Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе і цікаве. Я давно хотів розібратися, дійсно, хто такий пан Федоров, тому що запитань багато. Тому сьогодні ми починаємо програму під назвою «Who are you, Mr. Федоров?» І говорити ми про це будемо з фаховим федорознавцем і людиною, яка дуже добре розбирається в цьому питанні, а саме Костянтином Корсуном. Костянтине, вітаю тебе. Вітаю. Скажи мені, будь ласка, от щоб зразу зрозуміли наші глядачі, звідки таке бажання дізнатися все про Федорова і звідки взагалі у вас стався конфлікт? Це почалося в 2019 році, як не дивно. Коли тільки ще народилася ідея дії, коли молода партія «Слуга народу» версія 1.0, зараз у нас версія 2.0 просувається, але тоді ще молода юна партія взяла президентські, взяла парламентські, віце-прем'єр-міністр Федоров прийшов з ідеєю, над якою сміялися до цього в ІТ-середовищі – створити Міністерство ІТ. Ха-ха-ха, як весело, ржали над цим айтішники, горді, незалежні, які вважали, що вони, ніхто не може їх підкорити і поставити на коліна. А тут приходить Федоров, каже, а чого ви смієтеся? Так і все правильно, має держава регулювати IT, як же без держави, ви що, як мимо нас такі бабки літають, ви що? І створив Міністерство ІТ. Ну і далі. І з цього, в принципі, почалося. Почалося з того, що я почав там ніжно, акуратно, щоб нікого не образити, казати, що ось тут неправильно взагалі-то. А потім почалася ідея з дією. І тут із дією я почав розказувати спочатку ніжно, толерантно, щоб нікого не образити. А неправильно це все. Ну не можна так. Це протирічить принципам захисту персональних даних, принципам кібербезпеки, європейським законодавству Європейського Союзу і ще багатьом речам. Це просто непрофесійно, некваліфіковано, це порушує права людини і так далі. І в 2019 році це почалося делікатно, але з урахуванням того, що не слухали. Знаєте, це ж коли людина ввічливо і спокійно тобі щось пояснює, це означає, що її слухати не можна. Можна її ігнорувати. Не треба. Просто не треба слухати. Навіщо? Навіщо, так. Тобто слухають лише тих, хто голосно кричить. Ось до цього, станом на сьогодні, я дійшов до цієї причому вже давно, вже кілька років. Але коли фахову думку ігнорують і роблять строго навпаки проти того, що ти знаєш прекрасно за 20 років професійної кар'єри, 20+, то це не може не викликати спротиву. Ти пояснюєш, ігнорують, все одно своє гнуть. І парадокс ж полягає в тому, що грубі, неправильні ці рішення, і Дія, і Мрія, і всі такі інші, які порушують грубо все європейське законодавство про захист персональних, та й українське також порушують, просто що у нас не працює законодавство. І все це продано свідкам дії як неймовірне досягнення. Той простий факт, що досвід тієї ж дії жодна країна світу собі не взяла, навіть безкоштовно. Це просто аргумент, не чують, не хочуть чути. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Федоров наш ідол, наш герой, наш кумир. Тому що він всі ці роки, 7 років при владі, а він найдовший з першого складу З-команди, він всі 7 років вкладався дуже потужно в персональний бренд. От те, що ми зараз маємо, це персональний бренд. Це ж просто дикість якась. Майдан вийшов не проти негативних процесів, а за якого міністра. Коли це було? Це було... Почекай, давай відверто. Він же не айтішник, він не СММщик. Це якраз маркетолог. Так. Він якраз людина, яка знає, як це формувати і продавати. Це показує, що в цьому напрямку він фаховий. Але він профі. Тут так, він профі. Знімає капелюха,
базара. Більше того, він навіть примусив тебе надягнути футболку з його обличчям, наскільки я розумію. О, де я? Ну так, де він зараз цікаво. Але головне на це, давай поговоримо про інше. У тебе є досвід інший. Ти, я точно знаю, не СММщик. Ти не маркетолог. Твій фах – це кібербезпека. І ти займався цим на рівні держави. Правильно я розумію? Так. Більше того, ти один з творців департаменту кіберзахисту СБУ, ти один з тих, хто просуває європейські протоколи безпеки в Україні, і ти показуєш, що ми все одно вимушені будемо на них перейти, тому що ми рухаємося в бік Європи. Але поговоримо про це трохи пізніше. Зараз я хочу запитати тебе про одне з, мабуть, найактуальніших запитань. А чому Федоров відмовляється від всіх посад і каже, я готовий повернутися тільки на одну посаду, в крісло міністра оборони? За його словами, жодна з інших посад не має реальних повноважень, щоб побороти корупцію в закупівлях тощо. Але міністр оборони не борцу з корупцією ніколи не було і не є. І ми ж не бачили і не чули жодного прізвища, замазаних в корупції від Федорова. І більше того, нема жодного звернення від Федорова до НАБУ і САП з назвами компаній, контрактів, прізвищами, всім іншим. То як ти вважаєш, яка реальна причина, це перше? І от, щоб з цього почати, що мотивує Федорова? Ну, як ти правильно сказав початку, я найбільш відомий в Україні федоровознавець, тому що я уважно з 19-го року слідкую за його діяльністю. Чому це, з чого це почалося? З того, що я на той момент майже 20 років займався професійною кібербезпекою. Приходить 28-річний шлепер і каже, роль кібербезпеки перебільшена. Ось це мене порвало, і з цього почався. Я уважно все за ним слідкую, критикую в 99% випадків, тому що він абсолютно не годиться ні для державної діяльності, ні для політичної. І це взагалі це величезна помилка, що люди чомусь його підтримують. Так ось, знаючи ці 7 років, як найвідоміший федоровознавець України, і послухавши ось ці дуже багато різних оцінок стосовно того, а чому, що мотивує Федорова, а чому він нічого, знаєте, як маленька дитина, не хочу, не буду, не хочу, не буду, мені лише оцю іграшку мені, будь ласка, навіть не будь ласка, я вимагаю, дайте мені цю іграшку. Різні аналітики, різні там політичні глядачі намагалися пояснити з мого точки сидіння, як то кажуть. Да? Я вважаю, що все ж таки причина банальна, і вона на поверхні, про це багато говорять, 90 мільярдів євро європейських коштів на Міноборони. Там не всі, звісно, що зайдуть в Україну навіть, не суть, але це просто настільки колосальні кошти. І ще мене ось, теж може дещо пояснити, що ми ж бачимо, що Федоров як талановитий, грамотний, ефективний СММщик побудував рекламну кампанію навколо себе із залученням лідерів суспільної думки. І буквально і сьогодні я дивився, і вчора. І завжди мене посміхає цей момент, коли вони кажуть першу половину правди. Кажуть, Федоров поламав схеми в Міноборони. Але забувають додати і побудував свої. Для того, щоб побудувати свої. Коли у нас, нагадай мені, може, ти знаєш, в історії України у нас багато було міністрів оборони. Так, Федоров 12-й чи 13-й. А коли було таке... П'ятий вже, вибач, будь ласка, він п'ятий. Не п'ятий, шостий у Зеленського. Шостий у Зеленського. Перший був Загороднюк, потім Таран, Резніков, Умєров, Шмигаль і Федоров. Угу. Так ось, чи колись до Федорова звучало прізвище персонального олігарха міністра оборони? Ти щось пригадуєш таке? Ні, такого я не пам'ятаю ніколи в житті. А зараз прізвище Конотопського, знаєш, з кожної праски, що всі тендери під нього заточені, чи 50% тендерів виграють його компанії. А чому це ігнорується ось відомими
платними антикорупціонерами, які там рвуть сорочку на собі. Ах, який міністр Федорова вірніт. І це просто ось не витримує найменшої логіки, тому що Федорова стільки зашкварів і стільки корупційних скандалів. Просто вони, можливо, не такі, як у Міндіча. Ну, там, як роздувалося навколо Міндіча. Ось, але вони є, і ті 600 мільйонів Держспецзв'язку вкрадених на закупівлях дронів. Що це за історія? А ну почекай, давай робимо крок в бік. Що це за історія про 600 мільйонів, Держспецзв'язок і розслідування, якщо я не помиляюсь, або громадське, або суспільне тоді робили. Я не пам'ятаю дійсно, хто з них. Робили, теж не пам'ятаю, хто саме, а це хтось з наших таких найбільш провідних видань, але суть у тому, що НАБУ вже оголосила підозри. І голові Держспецзв'язку, якого призначив особисто Федоров, це безпосередньо його підлеглий, тому що віце-прем'єр-міністр Федоров був куратором усього IT-блоку. Кожна держструктура, яка щось, хоч якимось боком була до захисту інформації, вона була підпорядкована Федорову. Тобто він привів Шмигаля і всіх його заступників і поставив свого заступника з цифрових трансформацій. Тобто НАБУ оголосила підозри у розкраданні 600 мільйонів гривень на закупівлях дронів, названі фірми, я їх не пам'ятаю назви, названі схеми. І все ж почалося з того, що вся ця історія, коли я тільки про неї почув, і ще до публікації журналістського розслідування, інша українська фірма звернулася офіційним листом Держспецзв'язку з пропозицією продати ті самі Mavic і Аутели за ціною суттєво, там щось чи на 40, чи на 50% нижчою. Ми були представниками Аутел в Україні і тому пропонували дешевше. Я пам'ятаю цю історію. А їм відмовили. Проігнорували. Чи відмовили, чи проігнорували, але все одно через прокладки, в тому числі, здається, якісь там чи захід, чи польські, чи естонські, закупили за сильно завищеною ціною. І це було... А потім, якщо я не помиляюся, голова профільного комітету, який особисто наближений до Федорова, приходив на засідання там і брати на поруки цього очільника і все інше. Рятували як могли. Але давай відверто. Є в ньому щось добре. Не може бути погане. Наприклад, при ньому, і це правда, я, до речі, це визнаю, бо він давно знайомий з Ілоном Маском, завдяки своїй посаді на віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації. Він зміг зразу, як тільки зайшов на позицію, досягнути результату, що заблокували Старлінки. Хоча про цю історію, про Старлінки казали декілька років, що росіяни їх використовують. І от він зайшов на позицію і заблокував. Добра ж історія? З одного боку, начебто так. По-перше, я не думаю, що Маск домовлявся, в принципі, з якимось там віце-прем'єр-міністром. Я думаю, що це була домовленість з американським президентом на рівні президентів України, США або щось подібне, а Федоров просто був виконавцем. Але навіть якщо припустити, що особисто Федоров завдяки своєму знайомству з Ілоном Маском, це, якщо уявимо, що це особиста його заслуга, Федоров, так, тоді виникає наступне питання. А чому всі ці роки росіяни користувалися Старлінком, якщо Федоров, знаючи Маска, міг це зробити в будь-який момент? Як так сталося, що вони 4 роки користувалися Старлінком, і Федоров, який міг його заблокувати, його не блокував, а заблокував лише тоді, коли прийшов на посаду міністра оборони, дуже бажану для нього посаду. Там за рік до цього там розглядалося, пам'ятаю, питання Федорова або на прем'єра, або на міністра оборони. І він не туди не пройшов. І дуже розстроївся з цього. Але почекай, його тоді затвердили, і на плівках Міндіча це є, Міндіч і Шефір затвердили його як віце-прем'єра. Так, так. 100% він їм не чужий. Або прем'єром, або міністром оборони. Бо гроші інші, бюджети, потоки, це все
Що там віце-прем'єр? Тому він зараз відмовляється. Він же вже був в віце-прем'єрах. Він був першим віце-прем'єром, він був правою рукою першим заступником прем'єр-міністра. Тобто, якщо вона там поїхала в відрядження, Юлія Свириденко, то виконує обов'язки прем'єр-міністра перший заступник. Він там був, він там знає, і він розуміє, що там бабла нема порівняння з бюджетом Міноборони. Ні, бабло є всюди. Там бабло є всюди, але Бабло є порівняння всюди. так. Але рівень, масштаби абсолютно не ті. Ну, тобто, це крохи збирати. Тому ж він зараз і чіпляється зубами, когтями, нігтями. За цю посаду дайте мені посаду міністра. Нічого не хочу, дайте мені цю посаду. Не пропонуйте, там немає важелів. І що цікава аргументація його, що начебто він буде боротися з корупцією Міноборони таким чином, як міністр оборони. А ті 6 місяців він каже, що якісь там злі люди побудували корупційні схеми. Де заяви в НАБУ? 6 місяців ти був міністром оборони. Прийшов в міністерство, провів аудит. Не треба навіть в НАБУ. Ну, ти не віриш в НАБУ. Ти не повністю під контролем Офісу Президента. Взагалі, йди туди. Але теж нічого немає. І Так. досі немає. Його навіть зараз зняли, і нічого нема, жодної заяви. Я покомунікував з добрими людьми в антикорупційних органах, вони кажуть, ні, не звертався. Я говорю, а до того не звертався. Ну, може, якось анонімно не звертався. Я говорю, гаразд. А може, когось надсилав, там, заступника якогось. Говорить, Бориславе Євхимовичу, не звертався, бо це такий кейс, який би ми вже підняли на прапор. Я кажу, а чому? А це не до нас, це ви його запитаєте. Тому дуже цікава ситуація, дуже. Ну і, до речі, так, ти згадав до заступників. Там же ж така в нього команда, що там же ж клейма нема де ставити. Там такі в нього заступники, і він забрав з собою з Мінцифри, в Міноборони. Там, ну, просто заступники виконують всю чорну роботу. Чорну, сіру, схемки, рішаки. Вугілля копають? Чорну роботу, це значить вугілля копають, так? Ну, яку фотографію кокс, от, знаєш, чорна така порошок насипаний. Оце кокс, каже. Так кокс же білий. Кокс чорний, наркомани чорний. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам, що ви зараз з нами. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео і підписуватись. Це все важливо. Канал працює для вас, а ви працюєте, будь ласка, на допомогу каналу. Нам потрібна ваша допомога. Без вас ми ніщо. Тому, будь ласка, зараз напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Перше. Друге, напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Де ви зараз? Місто, селище, країна, район, область. Пишіть, це все важливо. Напишіть, звідки ви спостерігаєте за цим ефіром. Я дякую вам, і географію ваших глядачів ми завжди вивчаємо і робимо виступ. Ще одне питання з актуальних, а потім я хочу перейти до твого фахового федорознавства. Дивись, Залужний, ну, відверто, був знятий так само без будь-яких причин. Тому що Федорова, я вважаю, зняли без причин. Він не дав причини Зеленському. Як, до речі, Свириденко, як і всі інші. От зранку прокинувся і сказав, а от хочу от цього, а цього немає. Ну, тоді давайте розпустимо уряд. Приблизно так. З Залужним було ще страшніше. Тоді всі західні експерти, фахівці, представники НАТО, посли G7 казали, не треба знімати, бо ви будете втрачати на фронті, ви отримуєте проблему на фронті, ви будете відкатуватися. Зеленський мені сказав, будемо знімати. Зняв Залужного, я, до речі, про це тоді повідомив. Тоді вся позитивна блогерська тусовка Банкова, всі ці банкомати волали, це неправда, його не зняли, не слухайте Березу. Вийшов навіть прес-секретар Нікіфоров, президента, і сказав, ні, ніхто нікого не знімає. І через декілька днів виходить указ. Ну, тому що брехати як брехати. Я пам'ятаю, навіть Лачин тоді писав, той, який зараз закликає за Федорова, не вірте, це все брехня, не може бути. Ну, тому що Офіс розіслав всім темники, і вони їх виконували. Але чому Залужний не включив тоді ресурси, хоча міг, і їх значно більше в нього було, для протесту проти свого зняття, а Федоров і його команда
юзають цей протест по повній. Ну, це ж нікому не таємниця. До речі, те, що зараз протест трансформувався з підтримки Федорова проти свавілля Зеленського, це дуже добре. Це показує, що все ж таки суспільство еволюціонує. Хоча Федоров намагається, я бачу зараз і далі, намагається акуратно вписувати себе в порядок денний цього протесту. Так от, скажи мені, будь ласка, зараз навіть Кіма вже вписали в цей протест. Я, до речі, за те, щоб Кіма теж зняли, до речі, бо це непогана історія. Але чому Залужний не використав і інтереси держави поставив на перше місце, а Федоров власні амбіції? Ти можеш мені пояснити, як федорознавець? Ну, тебе чарівна манера давати 90% відповіді в самому питанні, але все одно я прокоментую, звісно, тому що це також сильно мене тригерить, це питання. Державницька позиція Залужного, який свідомо вирішив, попри образу, попри розтоптане відчуття справедливості, попри інтереси країни, яка гостро потребувала фахового військового на чолі з Збройними силами України. Це була дуже непроста ситуація на фронті, як вона і зараз, не дуже проста. Ось. І Залужний через це все переступив. Він придушив своє его, придушив свої амбіції, які ми зараз вже розуміємо, вони були і є президентські амбіції. Можливо, тоді не було, зараз точно є. Але це людина державницького мислення. Тобто вона подумала, генерал Залужний, а що буде краще для країни? Ось буде, можна було для нього зробити краще, тому що шалена підтримка особиста генерала була на порядок більше, ніж у Федорова наразі. І багато хто людей навіть вимагали від нього: Валерій Федорович, звільняйтеся зі служби, чи якось там робіть свою політичну партію, давайте боротися разом, давайте захищати Україну, тому що ці зелені заганяють її на нашу країну, нас усіх, доведуть до Цугундера, як той казав у тому фільмі. Він це чув, він це знав. І досі багато людей покладають на нього свої надії, але все одно, попри все це, попри несправедливість, попри інтереси країни, він вирішив для себе, а як буде краще для країни. І він вирішив, я наскільки це розуміло з відкритих джерел, із тих небагатьох його якихось дуже таких зауважень, ремарок, статей, що він вирішив зробити так, як краще країні. А Михайло Федоров, йому очевидно, що інтереси країни, лише привід отримати посаду міністра. Тобто він зараз же ж відчайдушно чіпляється за цю посаду, дайте мені посаду. Він свідомо руйнує навіть єдність зеленої команди. Він свідомо атакує головкома Сирського, атакував. Який би він там не був, я теж не фанат Сирського і його методів, абсолютно категорично, але він був чинним головкомом і керував військами, які наносили там, в тому числі deep middle страйки по Русні і по окупованим територіям. Але коли це вкрай безвідповідальна позиція, така пацанська, знаєте, дитяча. Ось мене образили, я буду плакати, я буду кричати, я буду всіх звинувачувати. Подумати про те, а як краще для країни? Ні, це не про Федорова. Це про Залужного, але це категорично не про Федорова. Тому що він поставив свої амбіції і політичні амбіції, майбутнє, і він же тепер уже політик офіційно у нас, як він сам себе позиціонує. А Залужний не позиціонує себе політиком. В будь-якому випадку він дипломат, але не політик. А Федоров прийшов, тобто Федоров свідомо в особистих інтересах розгойдує цей човен, як любить же казати сама за пропаганду. Не розгойдуйте човен, а тут людина, яка, за його ж словами, 7 років вірно служила не народу України, а президенту Зеленському. І він тепер розгойдує човен. І тепер Зеленський просто на розтяжці виходить. Да? Така ось дивна ситуація. Я ніколи не міг такого уявити, щоб Федоров зібрав Майдан проти Зеленського. Це просто ось якось
в мене очі досі не закриваються, очевидно. Тому так, тут ось те, що у людини ось тут, у душі. Любов до України чи любов до себе коханого. Нема чого додати. Тоді запитаннячка. Скажи мені, будь ласка, давай зробимо крок назад і все ж таки повернемось до головній темі нашої програми. Ой, місце Федора. І тут треба все ж таки починати з самого початку. Ти пам'ятаєш історію, як бігуси робили сюжет, в якому показали, що Федоров просить гроші на ботів для формування образа Зеленського для роботи в інтернет-мережі. Ботафірми Федорова, відомі всій Україні. До речі, найцікавіше, що їх не бачить жодна правоохоронна структура. Говорять про них всі, а от правоохоронні структури не бачать. Зараз побачать чи не побачать? Це перша історія. Друге, тот Федоров, який формував імідж Зеленського, той Федоров, який, по повній просто вкладався в те, щоб вони отримали владу. Той Федоров, який 7 років, як ти кажеш, це, до речі, цитата прямо Федорова, я 7 років вірно служив президенту, не створюючи власної політичної кар'єри. І, до речі, він мовчав і про звільнення Залужного, і про династію, жодного разу не сказав, і про будинок в династії для Вови. До речі, хто такий Вова, Федоров теж, мабуть, не знає. І фактично своїм мовчанням він завжди погоджувався і з корупцією, і з свавіллям, і з тим, що відбувалося. Скажи мені, будь ласка, от Федоров зараз пішов ва-банк, а Федорову можуть щось повернути, скажімо так? Бо мені здається, що Зеленський людина дуже мстлива. Я це особисто на собі відчув. Я можу сказати. От хто, а ти так точно, да. Так, я це відчув особисто на собі. Я знаю, до речі, дуже мстлива людина. І яка не любить визнавати свої помилки. А коли на помилки вказуєш особисто. І Зеленський зараз перелякався. Перелякався через Майдан. Картонковий Майдан. Перелякався через те, що відбулося. Його примусили зняти Сирського. До речі, Сирському, я скажу тобі відверто, в мене взагалі ніякої симпатії. Бо я дуже добре пам'ятаю, от як тобі чесно кажу, я добре пам'ятаю, як він нам, коли ми заходили в Ірпінь, як він сказав, а там під Бахмутом є оборонні споруди, а я в той момент там був. І я тобі хочу сказати, що нічого не було. І багато ще, що мені є до чого, що йому пред'явити особисто. Бо я якраз тоді був звичайним піхотинцем. Так, звані солдата. А це людина, яка відчуває найкраще рішення, які приймає генерал на тому напрямку. Так от, Федоров, є що повернути? Зеленський зможе бумеранг кинути в інший бік? Чи ні? Як ти вважаєш? Якщо говорити про те, чи є що пред'явити Федорову, то там вагон і маленька тележка, як то кажуть. Тобто там матеріалів стільки, що на 10 довічних вистачить. Тому що, по-перше, зрозуміло, навіть якщо ти не федорознавець, зрозуміло, що будучи 7 років вірно служачи президенту Зеленському, ти нічим принципово не можеш відрізнятися від Чернишова, того самого віце-прем'єр-міністра, від Галущенка, від усіх цих корупційних чортів. Ти не можеш бути свіжим огірком у бочці з солоними огірками. Це, в принципі, неможливо. А якщо говорити, якщо слідкувати хоч трошечки за діяльністю конкретного цього джентльмена, як я це роблю, то там просто мільйон, починаючи з історії про дрони на 600 мільйонів, потім була ще історія з Dia Engine на 62 мільйони вкрали, що НАБУ опублікувало записи, де вони там сміялися, корупціонери, що ручки відвалюються гроші переносити. І весело їм так було. Це те, що такі, знаєте, дуже відомі факти на поверхні. А є ще фонд United 24, а там мільярди і мільярди. А що там?
А він же ж ще 22-го року постановою уряду дозволили йому не публікувати звітність. Ну, і взагалі там не звітувати особливо. Тобто, уявляєш собі фонд на кілька мільярдів доларів, за які не потрібно звітувати. Це те, що так сходу на поверхні. Ну, А тоді це треба ще... перевіряти криптокошельки, гаманці у тих, хто контролює цей фонд. Це лежить на поверхні. І ти кажеш, чи будуть там СБУ закривати ботаферми. Вони можуть це зробити отак, в будь-який момент, хоч завтра, хоч сьогодні. Тобто в ДКІП СБУ достатньо професійні люди працюють. Особливо, коли йдеться про особисту команду Зеленського, наприклад, да, чи когось з такого рівня, людину, яка там приймає державні рішення, яка керує СБУ, по суті, чи Татаров, там, да, чи колишній Єрмак. Тобто там буде відмобілізований найфаховіший особовий склад, який давно все слідкує, все знає, і ці матеріали просто треба легалізувати. Тобто, якщо говорити, я хочу свою відповідь уточнити в тому плані, що чи знають правоохоронні органи ДБР, СБУ, і НАБУ, і всі інші, чи у них є матеріал на Зеленського і його команду ВСЛ, молодих і кмітливих? Точно є, точно знають. І фактів там дуже багато. Інше питання, чи будуть давати хід цим матеріалам? А давати хід – це значить, що оголошувати підозри, проводити обшуки, затримувати, доставляти в суд, прийняти запобіжний захід. Оце все, що ми бачили по Єрмаку, по Чернишову, по іншим там фігурантам оцих кримінальних розслідувань. Очевидно, що політична ситуація наразі Зеленському не дозволяє цього. Хоча йому дуже хочеться, от прям ручки, тому що компромат же є на кожного. Кожен, хто працював в уряді, на нього є отака папка компромату різного. Його можна по-різному трактувати. Можна матеріали НСРД просто опублікувати, як НАБУ любить робити, навіть коли ще там далеко до вироку суду. Вони просто публікують матеріали НСРД, де фігуранти щось обговорюють, що резонує суспільству. Просто публікувати цього. Оце можливо, тому що тепер, як не дивно, Зеленському треба збити репутацію Федорова. Репутацію антикорупціонера, яку він собі плекає. Ось дуже наполегливо. Якщо дати ось ці плівки Федорова, умовно кажучи, да, просто кілька епізодів його розмов з кимось про щось. Журналістам-розслідувачам? Просто публікувати. Можна розслідувачам, можна через журналістів, зазвичай, да, через журналістів. Анонімне джерело. Навіть не буде відомо, що це з Офісу, чи з ДБР прийшло, чи з СБУ, може з НАБУ. Ну, таки, ніхто не знає, які там у НАБУ політичні резони, робити чи не робити чогось. Вони ж зрозуміло, що з політичних резонів опублікували свого часу і по Єрмаку, і по Міндічу. Це ж зрозуміло. Але логіка цих політичних резонів мені там досі до кінця не зрозуміла. Але менше з тим, я впевнений, що і в підконтрольних Зеленському СБУ і ДБР є матеріали на Зеленського, питання в тому, наскільки вони будуть резонансними і чи дасть команду Федоров їх опублікувати. Я впевнений, що це, він зараз не може собі дозволити обшуки, підозри з СБУ, від СБУ і ДБР. Це просто Майдан виросте там в 10-ро. Це буде додатковий імпульс. Це буде додатковий імпульс Майдану. Додатковий імпульс, невідомо, який чим закінчиться. Це ж невідомість, чи підуть вони на штурм Банкової, чи не підуть, наприклад. Так, на цьому балансує Зеленський. Тому так, кримінальних якихось оцих дій, обшуків, затримань, це лише там романтизує і ще більше підсилить образ Федорова як жертви режиму, частиною якої він досі є 7 років. Ось тому, але ось такий варіант, що якийсь компромат такий болючий, який б'є сильно по репутації. Це ж 46 законів влади, така, я зараз слухаю книжку таку класну. Чудово, ти читав, я знаю, ти любиш читати, а я більше зараз слухаю.
І там є, ось, якщо в тебе один з яких там 5-й чи 6-й закон, якщо в тебе слабенька репутація, сміливо атакуй репутацію свого конкурента, свого візаві, свого політичного опонента. І я думаю, що це буде. По-перше, те, що в силу свого обідчивості, як ти кажеш, Зеленського, він ні за що не дозволить повернутися Федорову Міноборони. No way, як то кажуть. Але це вже таких стосунків ніколи вже не буде між ними, як були. Довіри не буде між ними, тому що Зеленський вже зрозумів, що Федоров його ворог, як би це не парадоксально звучало, але по факту так і є. І тому Федоров буде мститися. Обов'язково буде. Питання лише коли і як. Я думаю, що до голосування ну не знаю, можливо це буде і на днях, можливо сьогодні, можливо наступного тижня. Можливо, Зеленський почекає якихось інфоприводів хороших, наприклад, прийняття Сенатом в Сенаті антиросійського закону про санкції, де буде автоматичний ситуативний зріст рейтингу Зеленського, коли будуть там позитивно його згадувати всі, в тому числі в Україні, це знизить градус протесту. Можливо, тоді ці матеріали слід вилізти. Я думаю, що у Зеленського все ж є якась команда політологів, безумовно. Не дуже там професійна, але вона, мабуть, є. Або людей, які вважають себе політологи, чи політтехнологами, точніше, політтехнологами, які, ну, в принципі, хто призначив Федорова міністром оборони? З якого переляку це було у січні? Але це зробив Володимир Зеленський. Ну, там нема було з кого, в принципі, там, да? Якісь резонівного, але людина, яка дупля не ріже, що така армія. Не служив навіть срочної служби. Ні дня не був в армії. Був лише ось цих в світі рожевих поні, цифровізація, дія. Побудував навколо себе своє маленьке там царство, створив міністерство імені себе, яке ніколи не існувало і не повинно було б існувати. Нагріб на себе всі бюджети, там Держспецзв'язку під себе, освіту, науку, ігровий бізнес він, Дія Сіті, як воно називається, підприємство, не Дія Сіті, яке регулює сферу Play City. Ну, слухайте, він був таким собі напіволігархом, у нього була там дуже багато галузей в офіційному підпорядкуванні, і він тепер, і все одно йому мало, але все одно це все фігня в порівнянні з бюджетами Міноборони, і правильно він каже, що впливати інакше на військову сферу, крізь головком Верховний і міністр оборони, ніхто не може у військовій сфері. А питання, чому то тоді, Міша, а чому ти взагалі вирішив, що ти мусиш впливати на це, якщо ти не військовий навіть і ніколи не служив? Він так подає, що ніби ось йому з неба там прийшло там знаміння, що ось ти, Міша, мусиш боротися з корупцією в Мінобороні і обов'язково бути міністром. Ну звідки? Чому він так вирішив? З якого переляку? Але я знаю інше. Ти дуже влучно, навіть не уявляєш, наскільки ти влучно вгадав з політтехнологами. Вони зараз, це мені сказали, злі язики з Банковою, знову ж, хочуть використати минулорічне розслідування Громадського про Дію Сіті і бронювання в ньому російських айтішників, або, вірніше, айтішників компанії, яка пов'язана з Росією, і ти можеш сміятися, онлайн-казино. А найцікавіше, що це буде бити якраз по його репутації, всі це розуміють, бо контролював він. Взагалі, ти знаєш цю історію? Бо я хотів би, щоб ти розказав зараз нашим глядачам, якщо ти її знаєш, бо люди не знають взагалі. Я от запитав, тобі кажу, як є. Я провів невеликі опитування. Після того, як отримав цю інформацію, я провів невеликі опитування, 20 людей. Одна людина сказала, що щось чула. Взагалі, пройшло повз. Ніхто не знає. І я розумію, чому за це зачепилися зараз на Банковій. Тому що показати, що під час війни для когось війна, а для когось мати рідна, і зв'язки з Росією фігня, це не дивно.
Так от скажи мені, будь ласка, чи знаєш ти цю історію? Якщо знаєш, може ти її розповісти? Ну, я просто ось на днях публікував 15 зі 100 відомих мені фактів про Михайла Федорова. Якщо от погуглити просто зараз 15 фактів про Михайла Федорова, скоріш за все, першим випаде ось цей допис мій на Фейсбуці, Viber-каналі, WhatsApp-каналі. На цензорі так само я дублюю свої матеріали. Так, насправді тут же дві історії. Ну, Як про дві? російський слід. Перша історія, давай я дуже коротко. Це про те, що у Дія Сіті, не пам'ятаю день і час, ну погугліть 15 фактів про Михайла Федорова, які не пишуть на картонках. У Дія Сіті були заброньовані працівники компаній, які розробляли софт для онлайн-казино. І ці компанії мали зв'язки з росіянами. Там чи співзасновник, чи директор мав громадянство, чи якась фірма. Я тут деталей цих не пам'ятаю. Так? І це розкопало, здається, громадське. Це було розслідування, воно є, теж легко гуглиться. І я сподіваюся, що громадське його не знесли. Але ж це не така гучна історія, і політтехнологи щось не допрацьовують. Тому що була набагато гучніша історія про те, як через Дію можна було заплатити якісь за державні послуги. Ну, є там певна категорія послуг, платних, державних, хоча це з точки зору моральності мені не зрозуміло, якого біса. Ми, заплативши всі податки, ще за щось маємо платити, за державні послуги, які ми вже заплатили. Але ладно. Так ось, історія полягала у тому, що замість того, щоб до цих, платні послуги передбачають процесінг якийсь, так? В Україні тоді було 5-6 уже відомих, класно працюючих і відносно дешевих, там той самий Приватбанк державний. Але Федоров і команда вирішили розробляти власний процесінг і не придумали нічого кращого, ніж запросити розробляти його фірму, яка мала зв'язки з Росією. Ну, тобто, фірма розробила там процесінг, систему, оцю CRM-ку, там всякі різні такі штуки, щоб прикрутити до платежів в Дії. Тобто, це Федоров особисто. Ну, як, я не розумію, немає сценарію, в якому Федоров не знав про це. Це виключено. Щоб у його власну Дію, власне дітище, чим він пишається вже 7 років, неймовірно, несамовито, пустити когось він не знає, із якого він не має доляшку, я не можу такого уявити. Так ось, ця фірма, вона розробила той кривий процесор, він працював погано, він був дуже дорогий, щось 1,5-2% за кожну транзакцію, здається. Хоча при тому, що там було у конкурентів щось 0,3-0,5, щось типу такого. Теж це публічне розслідування, і про це знали, про це писали. Років 1,5 це вже була ситуація з тим, що ця фірма, яка має зв'язки з Росією, там, здається, її директор був співзасновником російського казино Пінап. Пінап. Ось Дія Пінап, оці два слова, Пінап. Забити в Google і випаде журналістське розслідування, і не одне з цього приводу. Це просто те, що стосується зв'язків з Росією, а там же ще і по корупційним питанням, знаєте, це, так, формально оголошені підозри по справам по корупції не Федорову і не його заму, а підлеглим. Тобто, голові Держспецзв'язку, у нього там 2 чи 3 підозри. І заступнику голови Держспецзв'язку з питань цифровізації, який не призначається без відома Федорова, так? Тобто, формально Федоров тут ні до чого. Але Вова з династії теж формально ні до чого, до журналістського розслідування і до справи. І корупційні, всі ті корупціонери, які під слідством перебувають, вони теж до вироку суду наче ні до чого. Тобто, історій багато. І те, що ти згадав про Дія Сіті, це така, взагалі менш відома. Я тому не дивуюся, що
мало людей її знали. А от про казино, російське казино Пінап, яке фактично контролювало платежі в дії і ще й заробляло на цьому по 1,5-2% з кожного платежа, ось я дивуюсь, що цю історію ніхто не знає. Тобто політтехнологам банкової треба більше, глибше, якось уважніше читати. І якщо читати вони взагалі не хочуть вміють. накопати на Федорова, читайте Корсуна. Дивись, вони взагалі проблеми з читанням, але в них проблеми зі всім, з мозговою активністю, з розумінням, з інтелектуальною. Невігласи залишаються невігласами, але це не можу казати про наших глядачів. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь наш канал, я дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, поширюєте і коментуєте. До речі, напишіть в коментарях, чи здивовані ви тою інформацією, яку відкрив вам зараз Костянтин Корсун. Раджу підписатися на його на його Фейсбук-сторінку. В описі цього відео ви побачите посилання, тицяйте, підписуйтесь, знати будете більше. Ну і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, місто, селище, країну, район, область. Пишіть, це важливо. І якщо, не дай Боже, я зникну з вашого поля уваги, то тоді знаєте, що мене заблокували в Україні. Бо завдяки тому, що Михайло Федоров був одним із тих, хто підписав санкції по мені, знаючи, що це порушення Конституції, до речі, знаючи, що це порушення, підписав все одне, бо цар вимагав, а він 7 років вірою і правдою служив царю. Це дуже смішно, до речі, його використали, він підписав і його викинули. Так от, Зеленський намагається запровадити в Україні такі ж традиції, які є на Росії і Білорусі, де опозицію не можуть дивитися, їх блокують, і для того, щоб дивитися, треба використовувати VPN. Ну що ж, використовуйте VPN, тоді подивитесь і будете знати більше. В будь-якому випадку пишіть зараз місто, селище, країну, район, область і свої думки з цього приводу. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Ти знаєш, мені є, Костянтине, що тобі опанувати. Ти кажеш, в них там підозри, все інше, розслідування. Ти знаєш, Михайло Федоров до того моменту, як зайшов у владу, мав карну справу. Більше того, не політичну справу, абсолютно. А знаєш, за що вона? Я всім намагався кричати про це ще в 19-20 році, але хто ж мені послухає? За що ця справа була? Кримінальне провадження було порушено відділом боротьби з кіберзлочинністю управління поліції в Запорізькій області по факту створення групою громадян, мешканців Запоріжжя, злочинної групи, яка займалася тим, що продавала жінкам в інтернеті засіб для схуднення, який по факту був набіром безкоштовних текстів, а продавався він за грубі гроші, чи 200, чи 300, чи 500 доларів, в залежності від того, наскільки жертва можна було. Випередив Оземпік, просто ніхто не оцінив. Виклади. Я говорю, Міша випередив Оземпік, такий засіб для схуднення. Просто Мішин засіб не допомагав, бо трохи зарано з'явився. Треба було трохи почекати. Слушай, якщо можна жартувати, але ж давай відверто, без жартів. Як тільки він став на посаді, закрили всі справи. І не тільки проти нього. Проти Вані Баканова теж була справа, і ми це пам'ятаємо, там за гідроелектростанції. І теж закрили. І чому я згадав про це? Тому що в Лізі Банкової кажуть, в нього тепер є мотивація. Всі справи, які відкриють проти нього і його оточення, можна буде закрити, якщо схопитися за владу. Скажи мені, будь ласка, а оця вся історія взагалі, вона про що говорить? Ну, тому що, давай відверто, я не вірю, що в той камарильї Зеленського серед 5-6 успішних менеджерів, які всі вже отримали підозри в корупції, є порядок. Я більше того, я нещодавно наводив цей приклад, я колись дивився ефір, і там був священник. І ведучий каже йому: батюшка, ну скажіть, будь ласка, хто краще, сатаністи чи сектанти?
Ну, хто з них краще? Дивіться, сатаністи, вони в жертву тварин приносять, вбивають цих маленьких цуценяток. А от сектанти, ну да, вони намахують людей. Але ж деяких жертв. Я пам'ятаю, як той священник подивився так на всіх на них, знаєш, там, і на ведучого, і каже, вибачте, я в сортах лайна не розбираюся. Тут так само. От я, чесно кажу, я не хочу розбиратися, хто з них менш лайняний, хто більш. Я розумію, що якщо людина мовчала про династію Львов, всі ці роки служила тільки президенту, а не державі, якщо вона підписала антиконституційні санкції, знаючи, якщо вона промовчала, коли звільняли Залужного і не сказала, що це дурня, а коли її звернули, почала волати, ну мені здається, що це точно не державник. Чи може я помиляюсь? І може мотивація у Міші геть інша? Ну, ось мені люди, які зараз вийшли з картонками «Мішу вірніт», мені нагадують людей, які вписалися у подружні розбірки. Ну, от знаєш, так, коли публічно чоловік з дружиною сваряться, б'ються, кричать один на одного, матюхаються, то найрозумнішим було б, ну, не втручатися в їхнє сварки. Тому що вони через 10 хвилин вони помиряться, будуть цілуватися і обніматися. А тебе, який вписався за одну з сторон, ще й крайнім зроблять з цього приводу. Ну ось мені така сама історія. Або інше порівняння. Там молодий бандит хоче більшу долю в общаку і наїжджає на старшого бандита. І два бандита між собою починають там розбірки між собою за общак. Так, ну оце там посада в даному бюджет Міністерства оборони, наприклад. Да? Що один не ідеал моральності, і що інший. І тому вписуватися за одну з цих сторін, ну це принаймні нерозумно. Тому ось я хочу теж сьогодні сходити, ввечері подивитися на цих людей. Я якось вважав, що в нас досить розумна молодь. І чи дійсно там за Мішу топлять, чи насправді Міша там просто примазався до цієї теми і намагається подати це як ніби протест на його підтримку. Ну от це треба самому подивитися, я якраз сьогодні ввечері планую це зробити. Ти знаєш, при всьому цьому є ще один момент, який я не можу обійти. Ти правильно сказав, Федоров ніколи не служив, але розповідав. І дуже цікава ситуація. Народний депутат України Івченко, Вадим Івченко, повідомив те, що раніше повідомив Сирський, а до цього вже казали, що Михайло Федоров, знаходячись на посаді міністра оборони, використав гроші на закупівлю дрона, які були потрібні на виплату зарплатні і забезпечення військовослужбовців. Пан Івченко офіційно, публічно заявив про те, що грошей на зарплати військовим є тільки до кінця серпня. А все інше Міша вже витратив. Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що це трохи, вже зашкалює? Бо це таке досягнення. Я навіть помовчу про те, яка кількість техніки не ремонтувалася для того, щоб закуповувати дрони. І коли там пояснювали йому, десь дрон, щоб долетів, потрібно комплексне рішення. І арта, і люди, і зв'язок, і РЕБ, і все інше. І треба ремонтувати. Величезна кількість техніки стає зараз невідремонтованою, але він кинувся на дрони. Я розумію, що це класний слоган, повинні воювати дрони, а не люди, але все забезпечують люди. Все. То в мене запитання, скажи мені, будь ласка, чому про це взагалі мовчать і не говорять? Бо мені здається, я тобі відверто скажу, мені все це байдуже. А оця історія, вона ж показує, що на посаді міністра оборони був невіглас. Ні, він там щось добре робив з цими старлінками, я визнаю це. Але коли він каже, 50% піхотинців і штурмовиків повинні бути іноземці, а де він візьме гроші на це? А де він? Це перше питання. Друге питання. А коли він каже, я коли це почув, я не знаю, як це коментувати, коли він казав, що ми
вже поборемо СЗЧ, а з 1 липня буде реформа ТЦК. Його зняли після 1 липня. Його зняли там тиждень тому. Де реформа ТЦК, яку він обіцяв? Контракти, де збільшення зарплатні до 400 тисяч? До речі, гроші на це теж відсутні. І от в мене запитання, тобі не здається, що він дійсно офігенний маркетолог, офігенний піарник, офігенний СММник, але як адміністратор і управлінець, його результат можна подивитися в тому, що дійсно чого немає. І тобі не здається, що він зараз просто рятує себе і своє політичне майбутнє, використовуючи дуже цинічно тих людей, які просто і не розбираються, і яких достала свавілля Зеленського. До речі, Міша про Зеленського ані пари з вуст. Ані про Зеленського, ані про Вову, для якого будують будинок в династії. Ось насправді мені було б дуже цікаво, я погоджуюся з тим, звісно, що ти сказав, про що ти заявив у формі питання. Так ось добавлю ще, що мені просто цікаво, а що ж було всередині голові Зеленського, коли він психанув і вирішив, ну зараз же подається, що весь Кабінет міністрів він звільнив заради одного Федорова, щоб звільнити Федорова. Слухайте, але ж це, щоб піти на такі кроки, на такі жертви заради однієї людини, треба мати дуже високу мотивацію. Тобто тобі треба, грубо кажучи, щоб ця людина просто тобі, ну, грубо, вибачте за слово, там, під двері насрала, да? Ну, настільки сильно тебе образила, щоб ти заради одного міністра звільняв весь Кабінет міністрів і ще через Раду це проводити, і 6 депутатів ганяти, заганяти, переконувати, примушувати. Ну, слухайте, це колосальний обсяг робіт заради зняти одну людину. Ну, по-перше, я не дуже вірю, але якщо це так, значить Міша дуже сильно, ну, не знаю, як Порошенка, мабуть, образив. Тобто, ну, в смислі, що ненависть до цієї людини настільки висока, що Зеленський вирішив ось такі тектонічні рухи робити, які він не робив там півроку. В Верховну Раду зганяти батагами, там, погрозами, шантажем, підкупом, щоб вони проголосували за звільнення уряду, всього уряду з прем'єр-міністрами, з віце-прем'єрами, з уряду там євроінтеграцію, плювати на міжнародних партнерів. Ось так я до чого це веду, що мене цікавило, а що ж такого страшного зробив Міша, щоб так дістати свого коханого шефа, якому вірно служить 7 років? От що він таке зробив? І, ну, знов-таки, чисто теоретично, в мене поняття лише, ну, розумну, можливу причину цього, що Міша просто його намахав. Тобто, ну, а як? Є іншого розумного пояснення в мене немає наразі. Тому що, ну, ти, наприклад, тобі треба в хаті зробити ремонт. Так, знести стіни, перепланування, ти запрошуєш бригаду, кажеш, хлопці, зробите? Зробимо, командир, плати гроші, зробимо. Скільки вам треба? 2 тижні максимум. Все. Ви приходите через 3 тижні, бачите, стіни знесені, нові не побудовані, робочі п'яні, цемент розкиданий, цегла валяється, а бригадир селфіки, там, тік-токи знімає на фоні всього цього. І ти, ну, яка твоя реакція? Вигнати нахрен цю бригаду, правильно? І не заплатити, то таке вже, да? А от те, що, ну, тобі домовлялися на березі ось про це, що ти проведеш реформу ТЦК, ти вирішиш проблему мобілізації, ти вирішиш, якось вирішиш питання з зарплатами військовим, а замість цього ти що, приносиш, показуєш, ти вверх не дивись, ти сюди дивись, які нові контракти замість зарплат військовим, нові контракти. Ну, тобто, буквально переключання, що ти йому про одне, а він тобі про інше. ТЦК, ну, не вирішено взагалі ніяк, да? Зарплати не вирішено, босифікація, ще й події у Львові. Розумієш, якраз перед цим. Перед голосуванням. І ще Вишневе, яке підпорядковується Міністерство оборони. Щоб проблему мобілізації навіть не намагалися. От
Тому в мене така ось підозра, така думка, в мене єдине логічне пояснення, що Міша жорстко швиранув. Домовлялися про одне, строки, все таке, але приходить півроку, нові інциденти з мобілізацією, нові там війська знов питають про зарплати, Рада забрала з військового, скільки там, 40 мільярдів, з ЗСУ віддала на єбачки. Так? Тут міг би хороший міністр оборони вийти на трибуну і сказати: люди добрі, що ви творите? От вийти на Раду, да? Так Міністерство оборони підтримало це. Підтримало на комітеті. Ну, тобто, всі кажуть, що там, що це Верховна Рада, це не міністр оборони. Міністр оборони хоча б мог щось зробити, міг вийти на прибуту і сказати: у нас війна, нас вбивають, ми її не виграємо поки що, люди добрі. Як ви можете забирати у війська гроші? Забирати замість давати? Ну, це міг би зробити міністр оборони? Запростяк. Не зробив. Більше того, офіційно погодив, щоб ці 40 мільярдів забрали з бюджету чи ЗСУ, чи Міністерства оборони, точно. Тобто, іще раз, те, що він мусив зробити, він не зробив. І на фоні того, що почалися нові інциденти навколо невиконаних завдань, які є причиною, наслідком того, що Міша не виконав те, що мусив зробити, я думаю, ось у нас же Зеленський, знаєте, трошечки, як би так сказати, емоційно нестійка людина. І багато рішень приймає під впливом не аргументів, не фактів, не розрахунків, а от емоцій. І, можливо, йому там подали якимось чином, ну, у Міші ж, крім мене, ще вороги є. І він психанув. Ну, тобто його так саме серденько оця образа потрапила Зеленському, що ми ж домовлялися, і ти обіцяв, і терміни називав, і презентації показував, і казав, що є бачення, ціль і візія, а проходить 6 місяців, а нічого немає. І ще гірше стає. Ну, це єдине моє таке якесь, не знаю, чи всі погодяться з цією логікою, але ось це мене муляло завжди. Так, а що ж могло так тригернути Зеленського, що він аж такі ресурси колосальні, всю свій політичний вплив кинув на зняття з посади однієї людини, члена своєї ж команди. Що його могло так образити? Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, єдине, що причину вважає іншою. Може, він і йому не ті таблетки від схуднення, пігулки від схуднення продав? Не знаю, просто тут треба розбиратися окремо. І тут, скоріш за все, дізнаємось про це з часу. У будь-якому випадку, друзі, напишіть ви, як ви вважаєте, яка головна причина, чого зняли Федорова? Чому Зеленський його зняв? От напишіть, що ви думаєте, я буду за це дуже вдячний. Костянтине, тобі я хочу подякувати за сьогоднішнє спілкування, за те, що ти був з нами, за твої думки і за твої ґрунтовні роз'яснення. Дякую тобі і за нових зустрічей. Костянтине? Так. Дякую тобі і до нових зустрічей тоді. Па-па. Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Окрема подяка вам за те, що були активні і не забули зразу підписатися, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити. До речі, якщо зробили не зразу, а зараз, або протягом цього ефіру, все одно дякую. Підтримка ваша дуже цінна каналу. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. До нових зустрічей. Па-па. Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. По-перше, що відбувається в Україні? По-друге, куди ведуть країну? А по-третє, як би нас не завели туди, звідки країна вже не вийде ніколи. От про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політиком, депутатом багатьох скликань, колишнім міністром внутрішніх справ України, колишнім екс-генпрокурором і військовослужбовцем ЗСУ
Юрієм Луценком. Юрію, вітаю. Вітаю. Юрію, дивись, тема номер 1. Українська правда зробила велике розлоге інтерв'ю з Михайлом Федоровим. Скажу відверто, я чекав жорсткого, такого, знаєш, некомфортного інтерв'ю, а побачив теплу ванну. А що сталося? Бо, відверто, інтерв'ю Федорова відбулося перед анонсованим маршем картонок, такий марш спротиву. І тобі не здається, що це просто прогрів? Бо більше того, Федоров в цьому інтерв'ю сказав головне: я менеджер, я хочу залишатися в системі, я не йду в політику. І я просто зразу згадав, це просто серіал, я не йду в політику, ми просто знімаємо серіал. Тобі не нагадує це нічого? Воно не може не нагадувати, бо Федоров був від самого початку частиною команди З, яка хакнула країну. Давай згадаємо тоді історію. Звідки взявся Федоров? Взявся він із міста Запоріжжя, де в далекій юності у нього був невеличкий грішок, він продавав довірливим жінкам воду під виглядом засобу для похудання, за що попав під розслідування фінансового шахрайства. 2 його подільника сіли, а Михайло зробив висновки і організував солідну контору по SMM – Social Media Management, тобто управління соціальними мережами. І він ніколи не був і не є айтішником, хоча багато так думають. Він є спеціалістом по управлінню соціальними мережами. Він комунікує із покупцями, або з політиками, або з виборцями. Це він вміє, і в нього це виходить дуже класно. Вибач, саме тому йому на виборах була видана позиція, яка відповідала за ботів. Бігуси в 2019 році викинули розслідування, в якому наводили скрин, де Федоров просив гроші на ботів, щоб просувати незламний та потужний образ Зеленського. Да, у штабі Зеленського було декілька знакових фігур, які всі потім ми вже бачили щоденно. Серед них був і Михайло Федоров, який відповідав саме за це, за управління соціальними мережами, в тому числі через створення величезних ботоферм. Коли росіяни захопили Запорізьку атомну станцію, вони охеріли від того, що на території станції лежали десятки тисяч телефонів на полочках, і це і є ботоферма, яка по сигналу з одного центру починає генерувати лайки, дописи, коменти тощо. От вони це захопили. Так само, як вони захопили ще одне приміщення, в якому були величезний майнінг, тобто та система, яка качає крипту. Все це було безкоштовно за рахунок дармової державної атомної електроенергії. Але це так, між іншим. Головне в тому, що функція Федорова у виборчому штабі, а потім функція міністра цифри Федорова у владі була дуже важливою для популістичної команди Зеленського. Він давав щоденно звіт про інформаційні загрози і реакцію на них, в тому числі з використанням ботоферми, які глушили будь-яких опонентів. Або розганяли навпаки всі ці ідіотизми про мільярд дерев, український супутник, що там ще, президентський університет, і всю цю потік благоглупості, які генерували перед війною президент Зеленський. Друга, раз в 2 тижні він давав фокус-групи, тобто опитування виборців про те, що вони хочуть від влади, як вони оцінюють, аж до того, що потім їхні народні фрази вкладалися в уста президента Зеленського. Звідси оцей «вийди звідси розбійник», він просто цитував те, пародіюючи те, як говорять його виборці, котрі готові споживати популізм, він видавав їм з екрану. І був з хлопцем свого оточення. І раз в 2 тижні соціологія. І от це була головна задача Федорова, з якою він блискуче, скажу прямо, справлявся. Але коли настали часи і у Зеленського став різко падати рейтинг, він ще навчився додатково ще 2 дуже важливим премудростям. Перше, роботою з криптою,
Тому що після падіння рейтингу влада завжди задумується про те, як вивозити непосильно нажите багатство. А краще, ніж крипта, на сьогоднішній день ніхто не придумав. І от він був крупним спеціалістом в цьому ділі. Напевно, і залишається. І друге, він придумав, як маніпулювати соціологічними опитуваннями з тим, щоб царю було не так важко. Потім почалась війна, величезний підйом і рейтингу, і доходів, а потім наступило, як і завжди в таких випадках, одна цікава річ. Справа в тому, що кожен, хто працює з Зеленським близько і довго, рано чи пізно задає собі питання, чому це не я? Якщо так можна керувати, то, напевно, я буду кращим президентом. Це запитання собі ставить практично все його оточення. Саме тому від первинного оточення Зеленського вже не залишилось нічого. От просто буквально нічого. І у Федорова закралось питання, якщо виборці хочуть нового президента і мають для цього абсолютно точно визначений фокус групами критерії, а вони дуже прості. Молода людина до 50 років, не була у владі до 2019-го, симпатична, некорумпована і розумна, не військовослужбовець і багато зробив для війни. І от Михайлу Федорову не вистачало от саме цього п'ятого елементу. Багато зробив для війни. Бо в Мінцифрі, він, звичайно, допомагав армії шляхом керівництва Держспецзв'язку, який закуповував безпілотники в рази дорожче, ніж вони коштують у виробника. Підкреслюю, в рази. Я це кажу не просто так, бо коли я тобі це казав на ефірі, тоді нас ставили під сумнів. І навіть ти маєш на увазі зараз спецзв'язок, скандал з закупівлею тоді аутелів. Ти маєш на увазі армію дронів. Пов'язало цих людей, вже йде судове засідання, але Федоров, як би не при ділах. І от він вирішив сильно допомогти на війні. І тому в ході змови триумвірата Федоров, Арахамія, Буданов проти всемогущого Єрмака, його винагородою було Міністерство оборони. Єрмака вони втрьох скинули. Михайло зайшов в Міністерство оборони і став наполегливо робити свій імідж, який чітко попадає під усіх 5 вимог виборців, які хочуть бачити нового, розумного, технологічного і так далі президента, і бажано, щоб війна йшла до переможного кінця без людей. Гуманоїдами, дронами, НРК, будь-чим, от тільки ніяких людей. Звичайно, це подобається певній наївній частині населення. І рейтинг Михайла ріс. В принципі, він робив і корисні речі. Тут також для об'єктивності, це треба сказати. Він перший, хто зрозумів, що політика Мадяра про дронові лінії, саме він зорганізував лінію дронів. Оскільки я пам'ятаю, навіть було 5 шарів такої лінії до столиці від фронту. Саме він запропонував вбивати близько 30 тисяч росіян щомісяця, щоб їхня мобілізація не могла заповнити втрати. Федоров, правда, написав 50 тисяч. Але фактично всі меседжі Мадяра та інших керівників технологічних родів військ він озвучував краще них, часу більше, і доступу до соціальних мереж більше. І тому став таким лідером технологічної війни. Але користь в нього була, величезна користь була в тому, що він особисто знайомий з початку війни, наприклад, з Маском та іншими західними провідними технологічними військовими компаніями. І згадай, Федоров приходить в Міноборони, і буквально через декілька тижнів він домовляється з Маском відключити росіянам Starlink. Але вибач, він був знайомий і раніше. Проблема Старлінків була і раніше. Він про неї знав і раніше. Чому він не реалізував раніше? Залишав собі козир такий для посади? Дивись, Федоров молодий, відкритий політик нової формації. От коли він до тебе прийде на інтерв'ю,
Задаси йому це запитання. А я тобі Дивись, скажу я по-іншому. хочу, не прийде, не Знаю. прийде. Знаю. Я ж не Ну, українська правда, я не зроблю теплої ванни. Дивись, сарказм ніхто не скасовував, а в мене особливо. А дивись, в мене інше питання з цього приводу. Справа в тому, що відключення Starlink для росіян було для них абсолютною несподіванкою. І це було круто. Але не меншою несподіванкою воно було і для українських керівників війська. І вони страшенно злі. Ти розумієш, якщо в тебе є технічна можливість осліпити і оглушити ворога, і ти про це знаєш бодай за декілька тижнів, ти можеш приготувати резерви і піти в прорив в потрібному місці. Бо ворог сліпий, глухий. Але Федоров не військовий. Він так не думає. Він просто пішов і доповів про це Зеленському. Замість того, щоб про це повідомити хоча б за 2 тижні Сирському. І тому, я ще раз кажу, об'єктивності раді, він робив корисні речі, але завжди це робив як політик, який хоче а. догодити Зеленському, б. створити власний імідж. А як можна використати його успіхи з повною віддачею для військ, ну, його обходили трошки менше. В інтерв'ю, про яке ти пишеш, також є дуже цікавий пасаж. Колишній вже тепер міністр оборони Федоров каже, що він визнає помилки влади, отакої, знаєш, абстрактної влади, в тому, що вона не допрацювала в питаннях контрактів та розмірів оплати і термінів служби. Хто ж це така влада? І чому кажуть, що щось готувалося, але не допрацювали? Ні, це неправда. Особисто Федоров за своїм підписом вніс на Кабінет міністрів України проект постанови про зміну грошового утримання військовослужбовців у вигляді експерименту. Потім на рішення Кабінету міністрів він особисто підписав відповідний наказ по міністерству, і війська отримали змінену форму оплати. Якщо вам цікаво, ну, наприклад, натисніть кнопочку Фейсбуку Тетяни Чорновол. Тетяна, яка вже котре після цього наказу Фер помер. Бо його слова і його справи абсолютно діаметрально протилежні. Бо на словах він говорить, що треба підтримувати технологічну війну, і треба покінчувати з радянськими м'ясними штурмами. А на ділі він практично на 200 гривень збільшив виплату БПЛАшникам і на декілька тисяч доларів збільшив виплати штурмовикам. Якщо ти робиш ставку на технологічну війну, то, напевно, треба стимулювати, щоб люди йшли, вчилися, мобілізовувалися і воювали в технологічних військах. І погодься, що, ну от я позвонив своєму хлопцю, з яким служив, тепер він командир роти БПЛА. Наскільки в тебе змінилася зарплата? Відповідь: на 500 гривень. Командир взводу, з яким я також служив, наскільки в тебе змінилось? На 200 гривень. А скільки в сумі? 22-23 тисячі гривень, на які треба утримувати сім'ю і ще й купляти по службі те, що не додає Міністерство оборони. Борислав, ти мене там чуєш? Да, я чую, я трохи припіднімаюся з всього цього, тому що, дивись, коли я про це казав, люди не реагували. Ти кажеш, подивимось, але головне ж в іншому. Ми спостерігаємо, що Федоров зараз, даючи це інтерв'ю, намагається зняти з себе всю відповідальність. Дивись. Абстрактна влада не допрацювала. Ні, там навіть більше. Дивись, він каже, у Мінобороні, і це дуже важливо, бо ми ж пам'ятаємо, хто був міністром оборони. Саме Федоров. Але він каже, в Мінобороні керівника департаментів фактично призначали приватні компанії, а на окремі процеси впливала правоохоронна система. Та є запитання, які приватні компанії давали наказ Федорову призначати на ту чи іншу посаду? Які приватні компанії, через кого, через президента, через кого, ну хай скаже, будуть, лобіювали тих людей? І які силові органи, і завдяки якому інструменту отримували результат? Дуже цікаво, бо, ти знаєш, не називаючи жодного прізвища, не називаючи жодної схеми, він розповідає про боротьбу з корупцією і про те, що наші кораблі бороздять простори Всесвіту. Ну, тобі не здається, що це якийсь
революціонер лайт. Я би сказав навіть лівореволюціонер. Дивись, ну, я трошки по-іншому прочитав той пасаж, про який ти говориш. Я вважаю, що він говорив, що він застав міністерство, в якому були такі директори департаментів та інші керівники, які були підкуплені або навіть спеціально призначені певними корпораціями. Ким? Він може Дивись, назвати давай ким? припустимо навіть, що він їх зняв. От я не знаю, бо насправді це закрита інформація, з кількох керівників департаментів Міністерства оборони при ньому було змінено. Але він звільнив Але ти даєш інтерв'ю Вибач. вже після відставки. Тоді скажи, будь ласка, що в департаменті, наприклад, в управлінні кодифікації, тобто це ті, які керують випробуванням апаратів, спеціально забивали класні апарати, а полегшували умови випробувань для потрібних людей, які платили в конвертах. Скажи конкретно прізвище, кого ти за це зняв. І чи відправив ти відповідні матеріали в НАБУ. Цього там немає. Але, Борислав, я пішов далі, я не полінувався, я навіть виписав собі 2 абзаци. Щоб всі розуміли, ну от якби стиль інтерв'ю, яке по ідеї має підняти нову хвилю протестів. Цитую. Його питають, яка ж причина вашої відставки? Причина пов'язана із закупівлями, я не сумніваюся, з тендерами 100%, з тим, що ми почали перебудовувати процеси у цьому напрямку. Це викликало велике незадоволення в багатьох людей, які почали постійно впливати і сіяти негатив не тільки навколо президента, а й в цілому в медіапросторі. Прізвищ нема. Можна таки здогадатися, що люди, які можуть сіяти і впливати навколо президента, ну це не така вже велика група людей. Ну це в кращому випадку чоловік 20. Так скажи тоді, ну конкретно, хто ці люди, які не задоволені, ймовірно, початим тобою процесами освітлення ситуації? Хто? Ну, я думаю, як мінімум, це Вероніка Фіншуй офіс. Це гарантовано. На вас. І... Що? Зараз. Як виглядав цей вплив на вас? Як намагались зупинити ваші реформи? І з боку кого він був? Ну, правда ж, ну, класне запитання. І далі навіть журналіст уточнює. Дехто каже, що це арахамія. Журналіст не боїться висунути запитання. Відповідь. Я не хотів би називати конкретні прізвища. Не було прямих погроз. Фундаментальна проблема, що дуже велика кількість високопосадовців не можуть собі уявити, що ти можеш сьогодні займати високу позицію у державі і не мати зв'язку з оборонним бізнесом. Знаєш, що мені це нагадує? Ну, хай мені вибачать за цю аналогію, я все-таки працював в МВС, ну і все-таки маю певний вік, і тому пам'ятаю блискучий концерт Хазанова на День міліції, який в ліберальській фракції робив типа доповідь міністра, і от він це класно сказав. То есть мы знаем, кто, где, когда, имеем отпечатки пальцев, съемки скрытой камеры, показания свидетелям, а доказать нічого не можемо. Я добре пам'ятаю. Тому дивись, це точно та сама історія. Якщо, коротше, навіть не будемо перечисляти, всім, напевно, все зрозуміло. Михайло Федоров хоче повернутися на місце, де навколо нього є можливості впливати і регулювати величезними грошовими потоками. Давай поставимо крапки над «і». Чому відставка Федорова відбулась зараз? І чому відбувається вже після відставки така велика боротьба? До речі, у Федорова ще одна хитрість є. Він каже, парламент мене зняв. Це він каже в інтерв'ю, це навіть винесено в заголовок. Ну, щоб не говорити про Зеленського. Але парламент його не зняв. Його кандидатуру не подав Зеленський. А парламент не голосував ні за виконуючого обов'язки міністра оборони, ні за відставку Федорова. Він просто до кінця, Федоров до кінця хоче залишитися вірним Зеленському і каже, що його розмова з ним ще не закінчені.
Так, він І сказав, тому він навіть іде на пряму брехню, кажучи, що його зняв парламент, там погані, а Зеленський розбереться. Так До от, речі, давай він- поставимо крапку над «і». Чому це відбулося? ну чому? Це відбулося тому, що 99% запитань такого порядку про політику відповідь завжди одна й та сама. 99%. Гроші. Тому що саме зараз, от поки ми з тобою говоримо, і ще найближчих декілька тижнів Міністерство оборони і Генштаб приймають рішення про заключення контрактів на загальну суму, от тепер тримайся за стілець, 30 мільярдів євро. 30 мільярдів євро. І від того, як буде сформована... Це 4,5 рази більше, ніж в минулому році. І від того, як буде сформована політика, залежить, хто зможе отримати державний контракт, а хто не зможе. В деяких речах я повністю на стороні Федора. Він, наприклад, сказав, що я не буду ні замовляти тепер, і не буду оплачувати замовлені раніше міни 120-го калібру, які летять на 5 кілометрів. Який в них сенс, якщо кіл-зон від 20 до 40 кілометрів. Я не буду, каже він, замовляти артилерію, яка не є далекобійною, бо вона не має ніякого сенсу на війні. Я не буду замовляти снаряди для недалекобійної артилерії. Але ти розумієш, які мільярдні інтереси стоять за цим? Ну так і треба казати в інтерв'ю, якщо це правда. А якщо це не так, а якщо це лише побічний ефект того, що він перекидав гроші на дрони, виробниками яких є його найближче оточення, тоді це теж треба визнавати. Якщо ти мене спитаєш, чи є позитивний ефект від зняття Федора, негативний є, безумовно. Бо це все-таки людина, яка мислить технологічно і має серйозні зв'язки із західними технологічними гігантами, що для нас дуже важливо. І дуже хоче сподобатися людям, що для нас також дуже важливо. Так от, чи є позитив? Позитивом може бути лише одне. Якщо не Федоров, після цього інтерв'ю вже зрозуміло, що він нічого не скаже, а парламент, або в рамках існуючої ТСК, зрештою оприлюднить нам, перше, переможців тендерів і структури їхньої власності та бенефіціарів. Звичайно, війна не дозволяє знати, скільки якої зброї ми замовили. Це військова таємниця. Але у кого замовили, ну, от, наприклад, дрони-перехоплювачі, перших 3 найбільших виробника. І хто є бенефіціарами цих фірм? Можна дізнатися? Потрібно. Легко. Але почекай, а можна я приклад приведу? Друге питання, їх всього 2. А можна дізнатися, виграли у вас оцих 3 фірми дронів-перехоплювачів? Можна дізнатися структуру, їхню собівартість. Встановлена рентабельність плюс 25. Тобто, умовно кажучи, 10 тисяч баксів коштує дрон, в даному випадку 5 тисяч баксів коштує дрон, і можна до цієї суми додати четвертину на прибутки цієї фірми. Вони сказали, що він стоїть 5 тисяч. Оприлюдніться. Не скільки дронів, а скільки вони коштують. І тоді елементарно і правоохоронні органи звертаються в Китай. Китай сьогодні розкриває інвойси. При мені такого, на жаль, не було, а зараз Китай спокійно відповідає: да, ми продали таку-то партію по такій-то ціні. Куди продали? На офшорку. Де? Або на прокладку. Де? Інколи в Сполучених Штатах, інколи в Європі, інколи в Азії. А от вже звідти вона помножена на 2, а інколи на 3, приходить в Україну. І ще до цього вони не бояться додати 25% рентабельності. Послухай, це ключ всього, що відбувається в Міноборони. Просто мільйонери повстали проти мільярдерів. І ті наживаються на війні за рахунок солдат. Не менше і не більше. Але дивись, от тут я тобі хочу зараз пропонувати. Ми з тобою зараз будемо не сваритися, сперечатися. Але спочатку звернусь до наших глядачів. Друзі, я дякую, що ви дивитесь цей ефір. І не забувайте, будь ласка, бути активними. Я дякую кожному, хто вже поставив вподобайку.
підписався, поширив відео і написав в коментарях, що він думає з цього приводу. До речі, пишіть в коментарях ваші думки, а також звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинулась доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місце, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо і аналізуємо. І це дуже важливо для каналу. Але дивись, при всьому тому, що ти кажеш, давай поговоримо, наприклад, про те, що останнім часом наповнюється чим інформаційний простір. Я особисто спостерігаю атаку на людей, які мають відношення до Федорова, до команди Федорова. Не для кого не є таємницею, хто такий пан Конотопський. Але він виробник безпекових системи безпеки Аякс. Але всі знають, і в міністерстві це теж всі знають, що він стоїть за виробництвом вампірів, так званих Баба-Яга. І от тут дуже цікава ситуація. Вивалюється розслідування. Я читаю там... Ти звужуєш ринок. Почекай, я не підтверджую зараз. У них абсолютна монополія, а в FPV-шках майже монополія. Почекай, але Конотопський не володіє компанією. Там взагалі інша жінка володіє компанією. От про що мова. Ти розумієш? Далі. Зараз вивели, теж Борис Рук вивели в розслідування по Павлу Єлізарову. Окрім того, вивели розслідування. Я можу перераховувати один за іншим. І у нас зараз, у мене відчуття, що зараз війна всіх проти всіх. По Хопсу, пам'ятаєш, по Левіафані. Один в один. Так от скажи мені, будь ласка, яка має бути реакція? Є людина, наприклад, мені дуже подобається, коли Українська Правда пише, згідно наших джерел, Федорова зняли через те, що до цього може бути причетний Фаєрпоінт, бо вони хотіли на дронах, до речі, навіть сумніву немає, що вони хотіли взагалі все забрати, але вони хотіли забрати 80% бюджету, а їм дали 25%. І далі Українська Правда чомусь замовкає. Але починають розмовляти злі язики з Банкової і добрі люди з Міністерства оборони, які кажуть, так, із тої суми, яка не отримала Фаєрпоінт, 55% отримав Конотопський. Чому про це забувають? Незрозуміло. Хто повинен з'ясовувати? Незрозуміло. Чому Федорову не поставили це питання? Теж незрозуміло. Чому взагалі мовчання з цього? І скажи мені, будь ласка, оця інформація, чому вона з'явилася зараз? Через те, що почалися битви за ці 30 мільярдів, про які ти кажеш? Давні дуже близькі до президента і до людей дуже близьких до президента, які борються проти кампаній, які з'явилися навколо Федорова. Є, звичайно, ще кампанії, які близькі до якихось третіх джерел, там, умовно кажучи, загальновійськової поставки, там, снарядів, артилерії, бронемашин і так далі. Там ще свої покровителі. І от всі ці гравці в темній кімнаті, без жодних відкритих тендерів, і це очевидно, бо війна. Ми не можемо проводити ніякі там прозорі тендери. Борються за шматок пирога. І ще раз кажу, якби вони боролися чесно на основі найнижчої ціни і найвищої якості, ну все було б окей. Але цього немає. Ми бачимо з компроматів, які вони викидають один на одного, причому таких доказових компроматів. Бо ти сказав про те, що, наприклад, у цього Конотопського він дійсно був великим виробником охоронної сигналізації до війни, а під час війни став робити дрони. Спочатку дрони-бомбери, які захопили завдяки маніпуляціям з системою їбалів, я вже багато разів про це казав, повну монополію в цьому секторі. Потім стали робити FPV-шки, і також їм допомагали через систему їбалів. Потім пішли далі, і от у них є величезний шматок пирога, який вони хочуть збільшувати. Тілерман посрався з Конотопським і через це весь цей галас? Не тільки, тому що, ну дивись, Федоров лобіює високотехнологічну війну. Дрони, НРК і так далі. Але в когось же треба забрати, тому забирають у артилеристів, грубо кажучи. І в цьому є певна справедливість, бо недалекобійна артилерія сьогодні потрібна набагато менше. Не кажу, що зовсім не потрібна, але набагато менше. Снаряди, які привозили там із різних дивних країн, також менше потрібні. А от дронів треба більше.
Але при цьому Штілерман, який наобіцяв всій країні вже 1000 ракет кожного місяця, які хоч причому, і крилаті, і балістичні, і антибалістичні, і навіть ядерну зброю, і навіть зміну Конституції, під те, щоб президента було більше повноважень, ну, напевно, виділяють бюджет, да? Також хоче. А ще хоче Арахамія своїми фірмами, а ще хочуть, ну і там ціла цепочка, я їх всіх не знаю. І для того, щоб був якийсь не те, що порядок, а ефективність використання цих колосальних коштів, щоб їх не розкрадали. А ми вже 100 разів з тобою виясняли, що будь-яка крадіжка на таких поставках означає, що солдат залишиться, ну, наприклад, 30% вкрали, значить у нього не 3 дрона, а 2. Для того, щоб прикрити побратима, 3-го не вистачило. Це ціна корупції. Так от, щоб цієї корупції не було, є дуже прості питання. Які фірми виграли, яку собівартість вони декларують, і хто є власниками? Призначати міністра, у якого є офіційний фаворит в військових поставках, свій військовий олігарх, з моєї точки зору, неприпустимо. От ти можеш собі уявити, щоб у Степана Тимофійовича Полторака був фаворит в поставках там, ну, хоч якої-небудь техніки? От я собі цього, ну, уявити не можу. Його типаж військового не співпадав з такою постановкою питання. Сьогодні вважається, тут Федор абсолютно правий, як він там сказав, високопосадовці не можуть собі уявити, що їхня висока посада не може дати їм зв'язку з оборонним бізнесом. Це стало нормою в країні Зеленського. І от в чому вся заковика. Все оточення Зеленського, сам Зеленський, друзі Зеленського, тепер уже бувші друзі Зеленського, всі хочуть урвати від 30 мільярдів, які нам на оборону виділить Європейський Союз. До речі, ми ще не отримали цих грошей. До речі. Вони ще кожен платіж будуть перевіряти. Але тоді, скажіть, ми закуповуємо FP1, FP2, Firepoint. Потрібні дрони? Дуже потрібні. Ефективні? Дуже ефективні. Я свідчуся. Мадяр це свідчить. Будь-який військовий, який проводить мідл і страйки, це вам скаже. Але скажіть, яка ваша вартість? Колись була 50 тисяч, потім 75, тепер 120 тисяч. Умовно зараз називаю. Не точно. Опублікуйте. Собівартість цього виробу така-то. І вам спеціалісти і журналісти-розслідувачі, і бажано ще й правоохоронні органи тут же розкладуться по молекулам. Тому що, як правило, 90% комплектуючих – це Китай. Китай дає ціни. Далі все дуже легко. І тоді ми будемо знати, скільки крадуть або навпаки не крадуть. Субвірки. І скажіть бенефіціарів. Тоді ми будемо знати, що йде достатньо чесна, професійна робота по підписанню контрактів. А поки що підкилимна боротьба бульдога з Моською, причому світло виключено. І при цьому ще Моська, якого вже боляче б'ють через викид компромату. Ну, коли кажуть, що фаворит міністра оборони Федорова купує в Еміратах вілу на 23 мільйона баксів, ну, і показують адресу, ну, звичайно, це боляче. Ну, Моська при цьому абсолютно не скаржиться на організатора цього всього умови цієї закритої кімнати. Він каже, ні, з Зеленським ми одна команда, і ми з ним ще не закінчили розмови, а у всьому винні тільки якісь невідомі, оці кое-где, у яких є відпечатки пальців і скрита камера, ну доказати нічого не можемо. А от Зеленський хороший, і я з ним ще не договорив. А чому він так каже, Борислав? Це ж теж не просто. Тому що, мабуть, дивись, він ж навіть сказав, йому запитали, скажіть, будь ласка, ви ще вважаєте, що двері не закриті? Він сказав, у нас ще не було фінальної розмови. От. Тож він сподівається повернутися на посаду. Він сподівається, а якщо не на цю, то на якусь іншу. Але на яку посаду він може сподіватися, якщо він вже заявив, що жодна посада йому не підходить, тільки міністр оборони? Дивіться, в їхньому середовищі, в їхній команді ходять такі ілюзії, що тільки злий Арахамія не дозволяє Зеленському повернути назад Міноборони Федорова. Арахамія настільки настільки поганий, що він єдиний камінь спотикання. Дивись, мені це нагадує, ми ж з тобою історію любимо, тому мені нагадує, не таку вже далеку історію, можна згадати там
римські часи, коли, як правило, будь-які дуумвірати, тріумвірати потім воювали між собою. А можна згадати недавні часи, 19 століття, коли Болгарія разом з усіма своїми слов'янськими і іншими сусідами, з Грецією, з Румунією, хто там ще, господи, з того боку, от вони всі разом воювали з поганою Турецькою імперією, перемогли і тут же вчепилися в горлянку один з одним. Далі почалася так звана Друга Балканська війна, де всі колишні жертви Османської імперії вчепилися в горлянку один одному, воювали, ті самі армії, які вчора воювали разом, почали воювати один з одним. Це така сама історія. Буданов, Арахамія, Федоров звалили Єрмака. Тут же Федоров переділив правила в Міністерстві оборони, в результаті Арахамія став його ворогом. Настільки став ворогом, що вже пішли публікації, що помічника Арахамії беруть біовзірці, тобто відбитки пальців, там, я не знаю, і біоматеріали ДНК, щоб довести, що саме він передавав конверти депутатам «Слуг народу». Це був перший натяк. А Не другий дай натяк... Боже, на цих конвертах знайдуть твої чи мої відбитки. Це ж тоді ми теж передавали ці гроші слугам. Дивись, ніколи в житті не займався фінансуванням навіть власних компаній, але... Дивись, ти ж сказав, що сарказм ніхто не відміняв. Так, сарказм ніхто не скасовував, але є ще й реалізм. Уже більше півроку, як є покази 3 депутатів, власне, на самого Арахамію. А підозра так і не виходить. А не виходить вона тому, що підозра НАБУ щодо діючого народного депутата має пройти через Генерального прокурора. Тому, чесно кажучи, якщо Федоров вважає, що на заваді його поверненню в міністерство є тільки Арахамія, то йому в п'ятницю треба марширувати із парку Шевченка з картонками не до театру Франка, а на вулицю Різницьку. Тоді буде якась логіка. А так логіки ніякої немає. Тобто, якщо ти вважаєш, що ти робиш реформи, зміни, приносиш користь війні, а конкретно хтось, наприклад, Арахамія, цьому заважає, а при цьому ще є докази його злочинної діяльності, а хтось не дає ці докази сформулювати у вигляді офіційної підозри, то йди до цієї поганої людини. І протестуй проти його бездіяльності і покривання. А всі ці натяки, я не хочу називати прізвищ, означають тільки одне. Ти хочеш. І підкреслення, що не президент мене зняв, в даному випадку не подав, а злий парламент, який, знаєш, вони вірять, що Зеленський може, якщо не Арахамія не завадить, повернути Міноборони, а якщо ні, то є резервний варіант. Федоров готовий, як мені кажуть, прийняти посаду заступника головнокомандуючого Збройних сил України, пана Драпатого. У нього є заступник, прізвище його Лебеденко, який відповідає за інновації, випробування, формування політик, настанови і так далі. Тобто якраз те, чим гордиться Федоров у своїй діяльності на посаді. Почекай. Лебеденка вже тиждень атакують потужно в інформаційному полі. Про це писала навіть журналістка ТСН Юлія Кирієнко. І там, дійсно, його звинувачують, що він злив інформацію, що він те. Тобто відчувається справжня інформаційна атака. Людину навмисно збивають. Тобто ти хочеш сказати, що зараз Федоров готовий збивати Лебеденка для того, щоб зайняти його посаду? Ні, це в тебе вже пішли журналістські збочення. Я нічого не хочу сказати, хто організатор цих атак. Я не сумніваюся, що Лебеденка так чи інакше знімуть. Чи попаде туди Федоров, я в цьому, наприклад, глибоко сумніваюся. Справа в тому, що цю посаду обіймає хтось за поданням міністра оборони і за підписом Верховного командуючого, яким є президент України. Тому повірити, що Зеленський підпише такий указ, в мене вистачає фантазії відсотків на 10. А те, що проти Лебеденка є бажаючи зайняти цю посаду, напевно. Хто організовує інформаційні атаки, вони, до речі, не дуже обґрунтовані. Це інше питання. В правилах СММщиків воювати інформаційними атаками. Вони на це вчилися. Вони хочуть перевести, тобто наше з тобою покоління виходило на Майдан
виставляло груди і було готовими до тюрми, до трубі по голові, до, в кінці кінців, кулі. Всі були до цього готові, хто йшов на Майдан. Тепер на Майдан ідуть ті, хто готовий підняти картонку, а за цим ззаду працюють СММники, які випускають інформаційні хвилі компромату або придуманого компромату. Це нові умови оцього частини суспільства. Їх влаштовує, їх вистачає на таку позицію. При цьому вони хочуть не змінити правила гри, а отримати посаду, яка може дарувати їм далі надію. Ще раз хочу підкреслити, якщо Федоров – лідер змін, як щиро вірять багато українців, і я спокійно до цього ставлюся, бо під час війни людям потрібні вітаміни, антидепресанти. Люди повірять. Вибач, будь ласка, Арестович вже був таким антидепресантом. Нормально, дивись, війна затягується, тому треба новий антидепресант. Люди вірять Федорову. Новий Арестович, я зрозумів. Ні, це не... Я глибоко переконаний, що гірше Арестовича, важко бути. Хіба що Сергій Лещенко. А в даному випадку, в принципі, у людини за плечима є певні досягнення, є певні таланти, є певна політична орієнтація. Поки ще не позиція, а орієнтація. І окей, люди його підтримують. Це все нормально. Ненормально тільки одне. Якщо він лідер змін, то чому він забороняє взагалі собі і іншим говорити, що архітектором всього, що твориться навколо, в тому числі дерибана на військових грошах, є президент Зеленський. А хочу тобі поясню. Так які це тоді зміни? Так це просто бажання бути співучасником, а не зламу системи. Але дивись, якщо йому нема що втрачати, якщо він готовий ставати революціонером, він повинен починати дійсно відкривати рот. Але тоді може прилетіти у відповідь. І мені кажуть, що незабаром може відбутися цікава історія. Що, наприклад, на того ж самого Конотопського, який, як з'ясовується, його системи Аякс продають в Росії. А навіть, дивись, проблема не в тому, що їх продають, бо їх, можна сказати, їх реекспортують із Казахстана. Але ці системи – це залізяки. Вони нічого, залізяка. Але вона обслуговується в хмаровому сховищі. Через хмару вона використовується і програмне забезпечення самого Аякса використовується на території Росії. І тобто вони не відтекли Росію, так як зробив це Ілон Маск із Старлінком. Так. І от тут а продовжують їх через Казахстан, напевно, продавати, але забезпечувати їм програмне... обслуговування в Росії на російських сім-картах. Це найцікавіше. І навіть в тимчасово окупованому Криму теж. Так от скажи мені, будь ласка, чи може це бути використано для того, щоб ось якось тиснути на Федорова? Це перша історія. А друге, тут мені злі язики з Банкової кажуть, що через це можуть бути санкції на Конотопського. І от тут в мене вже запитання. Федоров підписав санкції по мені. Це було порушення Конституції. Це було, ти знаєш, не гірше за мене. Повинна бути судова справа, повинен бути офіційний процес. Як він зараз буде вести себе? Він буде казати, ганьба, як так можна? Чи він скаже, ні, нормально, порушувати Конституцію – це нормально. І чому не карна справа, не притягнення до відповідальності? Чому санкції можуть бути? Чи не можуть бути? Я не сумніваюся, що викид у цієї інформації про торгівлю з Росією є першим кроком до санкцій. В умовах, які створив Зеленський і члени його Королівської ради, вона тимчасово називається Рада національної безпеки і оборони України, які всліпу голосують за все, за ворогів короля, саме так і відбудеться. Я навіть підозрюю, що Федоров все ще член Ради національної безпеки і оборони. Мені здається, що немає указу, його не виключено. Не виключений. Я перевіряв, не виключений. Оце буде найсмішніше. Тому, це ж класична історія бумеранга. І тут я якраз до цього і веду. Лідер змін, який каже, що навколо все корумповане і як він там сказав, департаменти куплені і працюють на окремі там фірми, значить, тоді треба спитати, хто архітектор цієї системи. І зрештою сказати, я виступаю проти політичної
антиконституційної системи, яку збудував Зеленський. І те, що він ще вчора працював з Зеленським, нічого дивного. Ну, вибачаю зразу за нескромність, але в мене вже років 15 є політична аксіома, яка не потребує доведення, встановлена емпіричним шляхом, називається аксіома Луценка. Поки лідер опозиції в Україні б'ється головою об стіну антинародного режиму, в пробиту дірку завжди заходить третій, який ще вчора був частиною антинародного режиму, але потім був ним ображений. Якщо ви проаналізуєте всі наші вибори, побачите саме таку історію, от буквально всі. Відповідно, і зараз те, що Федоров вийшов з команди Зеленського, але усвідомив, ну приблизно як ця американська блогерша, що він був в полоні ілюзій, а насправді все так жахливо. І він каже, да, все, я виступаю за злам цієї системи, бо він антидемократичний, антиконституційний, корумпований і злочинний по відношенню до наших захисників. Ну, був би повний респект. Я першим би сказав, що в Україні народився лідер уже молодого покоління. Але поки що він каже, ні, скрізь все погано, але ми з Зеленським ще не договорили. Це боротьба за місце у цій системі, і тоді це не лідер змін. Це просто використання, ну скажімо так, емоцій задля особистої самореалізації. Але скажи мені, будь ласка, якщо він такий лояльний, такий лагідний, такий ніжний і такий покірний, і навіть слова проти царя не каже, то чому його тоді зняли? Не можеш мені пояснити? І також, чи через його покірність і те, що він мовчить, досі нічого немає по Конотопському? Чи повинні, до речі, правоохоронні органи, це запитання до тебе, як до екс-генпрокурора, чи повинні правоохоронні органи дати оцінку цьому, чи ні? Це буде гачок, на якому будуть тримати його довго. Я вже давав відповідь, напевно, неповну. Федорова зняли через боротьбу за бюджет Міністерства оборони. Він, до речі, це також говорить в інтерв'ю, таки не хоче додати жодних деталей. А також за його політичну позицію, ну, скажімо так, його надії на те, що він стане кандидатом в президента. Це було відкрито. Я колись, по-моєму, казав уже цю фразу: в країні Зеленського є одна заповідь. Не балотуйся і не кради. Зе не терпить конкуренції. Тут саме цей момент. Ми вже поговорили про гроші. Обсяг 30 мільярдів – достатній аргумент для зняття будь-кого. Але якщо цей будь-хто популярний в суспільстві і має а ось не помітять. Ну, власне, знову ж таки, про це Федоров в своєму інтерв'ю каже. Я тобі там переслав одну бумажечку, мені випадково попало значить, циферки соціологічного опитування, яким годував Федоров Зеленського останній рік. А Зеленський вірить в ці цифри? Там на цьому... Він їм вірить. Якщо можеш, покажи. Я не можу вивести зараз на екран, на жаль, не можу, в мене нема засобу. Але Федоров на другому місці в рейтингу. Я тоді поясню приблизно. Це опитування, яке робилось для того, щоб царя убаюкати і показати його весь час зростаючий рейтинг. Там є грудень, січень, лютий, березень, щось там ще не пам'ятаю, і от уже після відставки Федорова, свіженький липень. По всіх прізвищах там дуже цікаві цифри. Зеленський постійно росте, починаючи там від 22 аж до 35 у червні. Те, що в нього підріс рейтинг, я знаю, бо влада СММників, оцих, які управляють соціальними мережами, змогла змоделювати суспільству, що ми переламали хід війни, і на фоні прекрасної діяльності Мадяра, люди в це вірили. Те, що ми маємо великі труднощі, я так м'яко скажу, на ґрунті, на землі, в конкретних містах, які ми вимушені здавати ворогу, відступати, те, що у нас безліч проблем пов'язаних із протиракетною обороною і так далі, це людям не казали. Марафон всім показував блискучі успіхи дронової війни, мідл-страйків, удушення Криму, удари по російським НПЗ і ПРОТам, і в принципі рейтинг піднімався.
І вони йому, ну, звичайно, я перепитував у інших соціологів, вони кажуть, ну, десь 25. Тут написано 35. Чому? Пам'ятаєш, ми з тобою розбирали фантастичну ідею, яку привіз Арахамія і Могилєвич в Україну? А давайте припинимо вогонь для проведення парламентських виборів в Росії і президентських виборів в Україні за один місяць, без підготовки, в один тур. Зеленський прекрасно розуміє, що він може виграти тільки в один тур. Бо в другому турі будуть голосувати всі, хто був за його опонентів, проголосують проти нього. Скільки б він не набрав, наприклад, 35 навіть, да? Проти нього буде 65 в другому турі. Тому ідея була така, а давайте виграємо в першому турі. Для цього треба мати старт. Йому намалювали 35. Вождь був щасливий. Йому сказали, дивись, іще трошки розкрутимо, даруємо мир, наобіцяємо, і електронне голосування, і 53. От як буде той же результат, як у Порошенка в 2014 році. І хай вірять. З 35 це можливо, з 25 це неможливо. Тому йому малювали таку цифру. Тим болючіше було його результат, коли він побачив, що з ним сталося після відставки Федорова. На 30% падіння. Я прошу наших глядачів не звертати увагу на абсолютні цифри. Бо їх, ну скажімо, і люди не зовсім чесно відповідають, і придворні соціологи малюють, ну крадуть у Залужного, домальовують Зеленському, це ж нормальне явище. Але от динаміка дуже показова. Піднімався, на 30% падіння. Це означає правду, тому що електорат Зеленського складається з 3 приблизно однакових частин. Це, ну, так звана самопоміч 2. Тобто антикорупціонери, ліберали, технократи і так далі. От їх 10% там. І з уходом Федорова вони розчарувалися Зеленському і відвалилися до Федора. Це вата, підпалена війною, але все ж таки вата за Булгакова, за Руською церквою, ну, забагато за всяку дурню, значить їх 10%. І тому, пам'ятаєш, ми з тобою казали, Усік або отримує санкції, або отримує компенсацію. І відмовиться від балотування. Так воно і сталося. На цьому тижні Усік відмовився. Це ще 10%. А він міг би бути лідером цього підпаленої вати. І третє, це власне електорат Зеленського. Чисто його, діти марафону, потужники. От побачиш, що коли все-таки закінчиться війна, саме стільки приблизно отримує Зеленський в першому турі. 10-15%. Це його. Але наразі демарш Федорова, верніше, дурна ідея «сделать себя самому», пам'ятаєш це їхнє гасло? «Сделаем їх вместе». От який заявив про свої політичні амбіції, а також спробував переділити ринок закупівель озброєнь. І в результаті падіння рейтингу Зеленського. В принципі, в час війни всі ці рейтинги я би мав в носі. Але наша біда в тому, що Зеленський думає над тим, як стати президентом, а не над тим, як виграти або принаймні закінчити війну. І з падінням на 30% свого рейтингу через такого дурню, яку він учорив чергову, ніякого припинення вогню, а значить неминучих виборів, він допустити не може. Тому його поїздка в США була присвячена одній темі. Я продовжую війну, гроші в мене є, і я вважаю Трампа найкращим президентом Сполучених Штатів. Друга частина фрази спеціально для того. Почекай, то ідея припинення війни обвалилася через те, що обвалився рейтинг? Дивись, звичайно, ідея припинення війни залежить від того, чи хоче Путін закінчити війну. Але трошки менше, але все ж таки значення має і бажання Зеленського закінчити війну. Так от, бажання Зеленського закінчити війну з падінням його рейтингу зійшло на 0. Тому що Конституція і закони прямо говорять, припинення вогню означає через 6 місяців вибори до Верховної Ради, через 9 місяців вибори президента. Крапка. Йому хана. Ну, тобто, його власне. І він прекрасно знає, що він не вийде навіть в друге коло.
І тому гроші є, підтримка Сполучених Штатів продемонстрована, підтримка європейців продемонстрована, парламент слухняний. В чому проблема? Воюємо далі. При цьому, хочу пояснити, що я мав на увазі про Штати. В Штатах Україна взагалі не стоїть в порядку денному. В Штатах вибори. І в цьому контексті їх цікавить інфляція, робочі місця, іранська авантюра Трампа, знов піднімається ціна на паливо. Так це ж є інфляція. І в першу чергу ціна на паливо. Україна тут для них ні до чого. Ні демократам, ні республіканцям. Але рейтинг України, а значить Зеленського, бо для далеких країн це одне і те саме, високий. Відповідно, фоточка з ним не завадить. І тому сюди приїжджає американська консервативна блогерша, який він говорить: Трамп найкращий президент в сучасній історії США. Прекрасно. Фоточка на пам'ять, ракет нет, но ви держитесь. Трамп підтримує Україну, ракети пошукає, грошей не дасть. Але почекай. Там були інші заяви. Він сказав: пожвавлення переговорного процесу. Ви поговорили про передачу технологій на виробництво цих патріотів. І тут відбувається найцікавіше. Виходить Боїнг і каже через Die Welt, видання Die Welt: ми не передаємо головку на самонаведення. Це перше. Далі виходить Кушнір і з Віткофом і каже: так, ми готові приїхати, якщо є про що говорити. І далі виходить Трамп і говорить: я взагалі вважаю, що Зеленський може закінчити війну. Все. То що, поїздка в ім'я фоточки? Так це по Кучмі тоді. Це ж все вже було. Все вже було. Все вже було. І тепер давай, напевно, підзакругляти цю всю нашу розмову одним простим питанням, яке не дає мені спати. Тобто, насправді... Як вистояти? Як вистояти? Бо вся ця війна нас навчила, що Україна завжди попереду інноваційна. Ми завжди першими винаходимо новий метод, як дошкульно вдарити по росіянам. Але через деякий час, інколи це займало рік, як в першій дроновій хвилі, інколи це займає півроку, як зараз, вони нас доганяють і масштабують наш винахід. Тоді нам треба знову винаходити щось нове. Тобто спочатку були дрони, потім були дрони-перехоплювачі, потім були дрони з штучним інтелектом, потім, про те, що ми зараз на новій технологічній хвилі. Удари сил безпілотних систем по Криму і окупованим територіям, по російській глибинці, знищування їхніх нафтопереробних заводів, їхніх нафтових терміналів, їхніх трансформаторів і так далі, доводить Росію до серйозних судом. Як ми це робимо? Мідл-страйки. В тому числі завдяки допомозі союзників, в тому числі Starlink, в тому числі Palantir, в тому числі і багато-багато інших речей. Росіяни, на жаль, усвідомили це і зараз буквально вже розкручують свій middle strike. Результатом цього випалені заправні станції на глибину десь до 200-250 кілометрів від лінії фронту. Результатом цього їхні реактивні дрони. Результатом цього їхні технології, які глушать Starlink. І це найбільш неприємна новина. Таким чином, нам треба знайти, як ми вистоїмо зимою. Бо просто заяви президента, що зима буде такою страшною, що ніхто не може уявити, цього, чесно кажучи, недостатньо. Заяви Штілермана, що він в день робить по 7 ракет, які стріляють раз в місяць, по одній штуці, також недостатньо. Тобто, треба якусь іншу технологічну ідею, яка могла би дуже сильно підірвати російське бажання воювати. Ми з тобою знаємо, що фонтан, якщо ти хочеш, щоб
його закрити. Треба не ловити кожну краплю, а закрити джерело фонтану. Джерело путінської війни – нафта. Чорноморський маршрут повністю перекритий. 25% російської нафти, яку гнали через Чорне море і Босфор, далі до Індії в основному, перекритий. Залишилося близько 75% російського нафтового експорту, який йде через Балтику. Я впевнений, що саме там лежить точка, на яку зараз мала би бути націлена вся і політична, і військова, і технологічна діяльність України. Називаються вони дуже предметно і дуже зрозуміло. Російські нафтові танкери. Крупних танкерів океанського типу, які гонять російську нафту з Балтики аж до Індії, там з неї роблять дизель, бо ми розбомбили їхні нафтопереробні заводи, і потім назад гонять уже дизель Росії. Так от 100 танкерів. Питання в задачі, як зупинити їхню ходу. Відповідь нам підказав Мадяр. Точно так же, як ми зупинили їхню ходу в Чорному морі. Питання, чи не приведе це до екологічних проблем? Відповідь – ні, не приведе, тому що удари наших безпілотників або морських, або повітряних йдуть не, власне, в тулуб, ну, де міститься нафта, а в машинне відділення. Тобто пробивається борт, вода заливає двигун, він глохне і ремонту не підлягає. І оця величезна консервна банка з нафтою буде бовтатися, поки не прибуде буксир, і якщо його не збити, то може відтягнути назад. А може і ні. Так от питання, чи це можна зробити технічно? Впевнений, так. Недарма обломки українських морських дронів вже прибило в Середземному морі до берегів Греції. Це загальновідомий факт. Чи є на це політична воля? Ні, вірніше не так. Чи підтримують це союзники? Відповідь, скоріше за все, ні. Але хочу нагадати, що і зупинку Північного потоку теж ніхто собі не міг уявити і ніхто не підтримував. Але знайшлись же герої, яких, до речі, сьогодні Україна не просто забула, а одного в себе посадила, а другого дозволила посадити в Німеччині. Питання наступне, чи є на це політична воля? Якщо хочеш припинити війну, да, вона повинна бути. Якщо ти готовий далі осваювати 90 мільярдів, ні, її не буде. Ну, ще раз для технічної ясності. Відстань між силами безпілотних систем і нафтовими танкерами в Чорному морі невелика. Ну, там 150-200 кілометрів. До Балтики, ну, під 1000 кілометрів. Але ж наші дрони літають уже до 2000 і навіть більше. Морські бути випущені і вразити машинне відділення. Да, я знаю, що це буде дуже неоднозначна реакція. Але якщо на кону стоять кінець війни, який припинить вбивство дітей, от, сімей цілих, зруйнування взагалі всієї інфраструктури нашої країни, ну, з моєї точки зору, от тут би Зеленському якраз проявити свої унікальні якості політичного хамства. Бо він їх демонструє для чого завгодно, але от тут чомусь не вистачає Фаберже, називаємо так. Дивись, але при всьому цьому ми спостерігаємо геть інше. Ми дійсно бачимо, що після ударів з боку Лівії по танкеру припинилися подібні атаки. Я не знаю, чому, до речі, тут теж дуже цікаво, але ми бачимо інше. Виходить Зеленський і каже, зима буде важкою. Все. Перед ним виходить Чмут і каже, треба виїжджати з міст і шукати або за кордон, або в село. І країна готова до того, що будуть зимою проблеми, а не до того, як вистояти, як долати все. І, до речі, до зими ж Україна не готова, це вже говорять всі. Втрачений час, гроші, можливості. То що підштовхує тебе до думки, що щось може змінитися і у когось відростить Фаберже? Дивись, саме тому удари на НПЗ дуже болюче вплинули на економіку Росії і гнітюче на населення.
Удари по BlackBerries аналогічно ударили по економіці, такій низинній економіці Росії, і дуже гнітюче на середній клас Росії. Тобто вони нарешті усвідомили, що це війна. BlackBerries, Wildberries, я не зрозумів. Один хрен. Коротше, ягода, якась вовча ягода, знаєш. Коротше кажучи, нарешті вони усвідомили, що війна прийшла туди, звідки вона появилася. До них, в Росії, додому, до кожного постукалася. Поки що не з мобілізацією, але вже з відповідкою. Окей. Але Путін чекає зими. І абсолютно чітко, прогнозовано збирається просто знищити нашу енергетику. Причому не стільки проблема в електроенергії, скільки проблема в теплі і каналізації. Водовідведення. Це цілі, які дуже важко компенсувати, а як завжди, літо промайнуло, а профільні міністри ні халєри не зробили. Єдине, що зробили, призначили нового прем'єра, який все життя займається енергетикою, і сказали, от він хай розбирається. Але неможливо збудувати розподілюючу генерацію за 2-3 місяці. Це просто технічно неможливо. На нього вже повісили, він вже є майбутнім козлом відпущення. Це вже зрозуміло. Але для цього людям кажуть, виїжджайте. Тобто проблеми індійців не хвилюють шерифи. І тому, якщо індійці все-таки в повний голос скажуть, що нас не влаштовує такий результат, і якщо рейтинг обвалиться ще вдвічі, а він тільки на це реагує, немає інших варіантів. От якщо картонки почнуть воювати з реальним проблемою, а не з другорядними персонажами, тоді я допускаю, що в нього не залишиться іншого виходу, як примусити Путіна розмінятися. Ми б'ємо в саме серцевину царства Кощей. Нема танкерів, нема нафти, нема грошей, нема війни. Хочеш, щоб танкери в тебе все ще залишилися? Зупиняємо війну по лінії бойового зіткнення. Чесно, я не бачу поки що іншого варіанту в умовах наших ресурсів, з того, що в нас є. Звичайно, якби в нас були обіцяні 1000 ракет, то можна було б сказати, на кожну ракетну атаку ми відповідаємо аналогічно ракетної атаки. У нас їх нема. Якби в нас були якісь інші варіанти, заглушити їх, збивати всі, скільки ви не випустите, ми все збиваємо. У нас також їх нема. І в світі нема такої кількості ракет ПВО. Значить, залишається якийсь нестандартний хід, який має підірвати, закрити фонтан фінансування війни. Можливо, я в чомусь не правий. Але приклад Чорного моря показує, що це технічно можливо. І що світ це сприймає. Навіть коли йдеться про казахську нафту, яка насправді є нафтою Ротшильдів. Навіть це сприймає. Скажи, будь ласка, Мадяр зміг би реалізувати це, якщо б отримав наказ? Не думаю, що це його компетенція. Він відповідає за middle strike і конкретно в першу чергу за тимчасово. Але дивіться, хто командуючим України. Хай це робить той, кому належить приймати таке рішення. Єдине, що ми можемо собі дозволити, це висувати технічне. Так. Не чути тебе, зник звук. Зник звук. Зараз? Так, ще раз. Так, з'явився звук. Технічною ідеєю, тобто ми не можемо подібнюватися молоді, яка на мітингу. Хтось дуже активно телефонує Юрію Віталійовичу. Зараз він повернеться до нас, буквально секунда. А я попрошу вас підписатися зараз. Якщо ви ще не зробили це, я попрошу вас поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, будь ласка, свої думки. Але пишіть, це важливо. Не забувайте ставити вподобайки. Вони дуже важливі для каналу, бо ви підтримуєте канал. А по каналу постійно атакує наша влада. На жаль, ситуація поки що така. Тому я дякую кожному, хто не забуває підтримувати канал. А от повернувся Юрій Віталійович. Відповідаю, прошу вибачення, вхідний дзвінок. Ми не можемо подивитися молоді, яка на мітингу
визначає, хто має бути главкомом. Хоча кандидатура, до речі, гарна нового главкому. Але ми можемо тільки хто має робити цю операцію, мають вирішити військові. Я тільки можу, користуючись аналізом ситуації, спираючись на думку багатьох фахівців, сказати, що ключ до припинення фінансування війни лежить в зупинці нафтово-кривавого експорту Росії. Те, що Мадяр перебив в Чорному морі, показує, що танкери можна зупинити. Технічно це можливо, причому не забруднивши два моря. Тепер стоїть питання, чи можна це повторити в Балтійському, в Середземноморному або в якомусь іншому Індійському там океані, от на цьому трафіку. З моєї точки зору, технічно це абсолютно можливо. Абсолютно можливо. Практика – критерій істини, казав нині немодний бородатий Карла Марла. Так от, практика Мадяра є критерієм істини, те, що зробити це можна. Відповідно, питання стоїть виключно в політичній площині. Ціна, те, що стоїть на кону цієї зими, страшні страждання людей і дезінтеграція взагалі економіки України, з моєї точки зору, виправдовує будь-які ексцеси у вигляді там звинувачень нас у порушенні міжнародного морського права. Тут, до речі, не всі фахівці з цим погоджуються, але всі фахівці погоджуються, що вбивство дітей в ліжках є злочином проти людяності. І в умовах постійно продовжуючого злочину проти людяності розглядати інші порушення, наприклад, там порушення екології у вигляді спаленого лісу в Харківського, Тереб'янського лісу. Це ж також, в принципі, порушення закону, спалювати ліс. І рикошет, який попадає там в будинок 19 століття, також порушує міжнародне гуманітарне право. Ймовірно, що і псування машинного відділення російської бляшанки також є порушенням приватного майна. Причому, можливо, навіть не російського, формально це може бути якась африканська країна. Але, перепрошую, мене це не гребе. В умовах, коли кожного тижня в нас убивають десятки дітей, цивільних, стариків, недвижимих хворих, все це відходить абсолютно на задній план. І от тут якраз відкриваємо Конституцію. Президент України клянеться на Конституції захищати права і свободи кожного українця. Не дивлячись на його демагогію, не кожен з нас президент, тільки він. І от тільки він може приймати таке рішення в ході війни. Крапка. Дивись, цей ефір 100% будуть дивитися, аналізувати на банк. Я сподіваюся, що вони почують і побачать. Колись я з тобою в ефірі озвучував, що треба бити по Валберіс, більше того, пояснюючи, наскільки це важливо. До речі, я дуже радий, що почули. Сподіваюсь, що і про інші ідеї, які звучать в цьому та інших ефірах, не тільки почують, а по цих ідеях будуть працювати. Бо це потрібно кожному, а не окремо тобі, мені чи ще якимось людям. Це потрібно країні. А країна вимагає дій. Не погроз, а дій. Ми знаємо, що росіяни – це біосміття. Але біосміттю не треба погрожувати. Біосміття треба утилізувати і створювати йому неможливі для життя умови. Тому... Борислав, переб'ю, дивись. Знищити все біосміття неможливо, а от позбавити їх заправки можливо. Тому працюємо в цьому напрямку. Твоя рекомендація ударити по алкохабам Російської Федерації дійшла до адресата. Те, що я пропонував, знову почули? Скажи, будь ласка, те, що я пропонував, знову почули? Почули. Я радий, що я можу так допомагати своїй країні. Більше того, я системно сиджу, аналізую, бачу, що дійсно які болісні моменти для Росії є. Погано, що те, що я бачу, дехто в Україні навмисно ігнорує, а накладає санкції в помсту за те, що я ставлю запитання. Та хто ж такий Вова, для якого будують дім в династії? До речі, хочу звернути увагу, що жодне питання про Вову, про дім в династії, про корупцію, про те, чому він підписав подання на накладання на мене санкцій на інших, про 7 років служіння президенту, а не державі, всі ці питання
Фьодорову наша потужна українська правда чомусь не поставила. Навіть не уявляю, чому. Ну, мабуть, зірочки так сталося, так? Злий ти, злий. Але справедливий. Але справедливий. Добренько, доживемо до кращих часів. Ти ж знаєш, що найтемніший період доби перед світанком. Далі буде все добре. Дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую, що був з нами. Па-па. Друзі, я щиро дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Я хочу подякувати вам, що ви не забули поставити вподобайки, підписались, прокоментували, поширили відео. Взагалі були активні. До речі, в коментарях напишіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що ті пропозиції, які сьогодні озвучив Юрій, варто не просто почути, а реалізовувати. Бо це може наблизити кінець війни, який чекають в Україні всі. А дехто не тільки чекає, ще й наближає. І ще одне. Я буду вам вдячний, якщо ви підтримуєте канал і своїми вподобайками, і своїми коментарями. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, як я і казав, місто, селище, країна, район, область. Пишіть, тільки точну адресу не треба. Все інше, будь ласка. А ще напишіть свої думки. Як ви вважаєте, що у нас попереду? Дуже цікаво. Ну і чи був цей ефір інформативним для вас? У будь-якому випадку, дякую, що дивилися, і дякую, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, приєднуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. По-перше, що у нас відбувається? По-друге, куди ведуть країну? По-третє, які у нас перспективи? Ну і головне, як нам здолати наших ворогів і запанувати своїй країні? От про все це будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, викладачем, людиною, яка дуже добре розбирається на внутрішній і зовнішній політиці України. Сьогодні з нами Віктор Бобренко. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я. Тримаємося. Щиро радий бачити, як завжди, кожну п'ятницю. Взагалі, наша традиція з тобою ранок п'ятниці починати з ефіру подобається нашим глядачам. Тому почнемо обговорювати найголовніші речі. Дивись, от вчора моя стрічка в Фейсбуці була просто завалена думками, дописами, реакціями на інтерв'ю Фьодорова. Український правда. Я хочу запитати тебе, як політтехнолога. Інтерв'ю Фьодорова УП – це спроба прогріти суспільство напередодні маршу картонок, який сьогодні повинен відбутися? Чи це старт політичної кар'єри? Ну, справжньої, така, знаєш, прогрів. І чому інтерв'ю нагадувало дійсно теплу ванну, і не було жодного жорсткого питання? Ти ж був в наглядовій раді Суспільного, якщо я не помиляюсь. Да. Хочу, щоб ти це теж оцінив. І, до речі, чому Фьодоров не називає жодного прізвища або схеми і навіть каже: я 7 років був в Кабміні і не знав, що таке відбувається. Це на кого розраховано? От, якщо можеш, поясни все це. От почнемо з кінця, да, на кого розраховано. Тобто він цим інтерв'ю десь в тому числі і визначається своєю електоральною групою. Тобто хто буде голосувати за його проект, за проект Фьодорова, да, хто його осідлає. Да? Чи є якась ніша, яка не бігає від лідера до лідера, да? Там, що от сьогодні там за того, там, от, особливо якщо там влада десь наступає, напирає, то от, наймасовіший протест – це підтримати того, на кого напирають. Да? От. І тому для Федорова ця інтерв'юшка в тому числі і позиціонування себе, як такого собі чудака. Знаєте, був фільм такий «17 мгновень весни», і там був такий персонаж, його грав Лановий, українець Лановий, Карл Вольф. І на противагу йому показували команду ЦРУ Аліна Даліса, і там один із команди був цей актор, як же ж його, ну, неважно. І він питає ж Ланового, там, вони обговорюють якусь кандидатуру,
каже, так ведь он же ж был в СС, а Лановий такий, ну, чи Карл Вольф, а у нас все были в СС. У нас всі були в СС, у нас всі були в слугах народу. Да? Так. І він тепер хоче якби предстати перед людьми такою лайтовою версією слуг. Тобто не темно-зелений, а світло-зелений, аж салатовий такий. Але От, він не антизеленський, він не антизеленський. Він, да, от в цьому же ж і найбільший парадокс цієї інтерв'юхи, що теж Міша Федоров, якби він не перейшов Рубікон. Він зайшов по пояс десь і стоїть посередині Рубікону. І він же ж сам говорить, що там ми ще крапку не поставили, ми ще не про все договорили. Тобто це купа сигналів. Взагалі саме інтерв'ю – це сигнал, це позначення. І те, що він в «Українській правді», бачите, це позначення, що Володимир Олександрович Зеленський інтерв'юхи дає закордонним виданням, а цей спілкується з українським виданням. Ну, я не знаю, як там було, ну, мені здається, що і журналісти не дуже надто гострі питання ставили. Ну, можна було б там уточнювати там по прізвищам, коли він там, типа, давайте прізвище не будемо називати, там, типа, а чого, а давайте будемо, а я за те, щоб називати прізвище, особливо, якщо там це хтось ти ж каже, що оточили, міністерство, сука, вороги оточили, в центрі Києва, в міністерство, в 2-3 ряда сидять вороги України, а ми не знаємо їхніх прізвищ, та якось воно не то. І тому треба прізвищем давати. І так, це інтерв'ю було з одного боку обозначити своїх, з іншого дати сигнал президенту, що ми ж не договорили, Вова, ми ж не договорили. Своїм, чужим, ну і трошки наратив суспільству, тому що якби Федоров дуже класно хоче влаштуватися, щоб його команда таранить фактично владу Зеленського через оцей картонковий Майдан. З одного боку, Майдан, якби це, хай він картонковий, хай він теж там лайт-версія, там не справжня версія, да, там. Бо на всіх справжніх Майданах я був, а на цьому я не виходив, і там молодь тут виходила, от навіть в Сумах, да, а я ні, тому що там, типа, я готовий проти Зеленського, я готовий за Україну, але я не готовий за Мішу Федорова. Тим більше, коли він каже, ми ще з президентом не про все договорили. Друге, що він даремно дуже сказав, там же ж, ну, як вийшло, що він каже, мене зняв парламент. Який тебе парламент знімав? Уряд упав і під шум оцих кресел і ти злетів. Міша, злетів же ж. І ніхто там не голосував. Що хтось голосував, давайте знімемо цього Федорова, міністра оборони. Не було такого. Це, ну, там, це відверта неправда. І він там, вони, то есть, і далі продовжують маніпулювати. Тобто він же ж не може, він ще не може. Він посередині річки, от Рубікон, якщо хтось знає цю історію, да, перейти Рубікон в давньому Римі означало там вв'язатись в громадянську війну. Тому що Цезар там, чи Помпей, чи Лукул, чи хто б небудь, Сула, там, доходиш до цієї річки, а далі починається сама Римська Республіка. А тут це ж її колонії, де ти можеш бути, ну, консулом, да, в якихось територіях. Але в саму республіку ти можеш заїхати виключно як приватна особа, без легіонів. І тому перейти Рубікон означало все, втягтись в війну, ти вже сам себе... Прийняти остаточне рішення. Ну, це в переносному сенсі, да, це означає жребій брошений, як той же самий Цезар казав. Жереб кинуто, я переходжу Рубікон. А Міша Федоров не хоче переходити Рубікон. Тобто, значить, він, мабуть, сподівається, що його таки кандидатуру 18 серпня чи коли там внесуть. А поки що він дійсно розігріває ситуацію. Я думаю, що зараз всі зроблять, не довіряючи один одному,
всі штаби, ну, у Зеленого собі, Федоров десь собі, когось зафрахтує. Я думаю, Петро Олексійович теж йому цікаво, ну, мені було би цікаво. От, і буде у нас 3-4 якихось умовно соцдослідження, і ми побачимо там дещо по чому, да? Скільки, яка там цільова група у Федорова. Але я принаймні можу вже сказати, ну, як вона позначена. От, буквально пару хвилин. Да? От є покоління молодих людей. Почну здалеку. У мене старший син, коли був помаранчевий Майдан, а він був хлопчик, йому було 8 чи 9 років. Я такий приїхав, пропахший Майданом, там герой Майдану, тому що там я тут був в Києві, якраз командиром був сумських студентів, там у мене було кілька сотень їх, курінь цілий був. От, і він плакав, що йому там не вдасться там теж подвиг совершити, а він хотів подвиг совершити, йому ж 8 років. От, але я кажу, і на твоє життя теж подвигів вистачить. Да? Він вже був там на Майдані Гідності там зі мною, це там ціла там детективна історія, як ми зустрілись з сином на Майдані. Але між тим, я до чого веду, що виросло покоління, у яких не було свого Майдану, а з якихось причин вони не на війні. І їм потрібно, але ж потрібно себе позиціонувати як українці. Вони себе, ну, але ну, дівчата, понятно, що не на війні, тому що дівчата, да? От, ну і якась частина хлопців, комусь ще нема 25, хтось заброньований, але теж вони хочуть якби причетності до чогось великого. І тому вони виходять на цей Майдан. Умовно, але це дуже часто люди, які в 2019-му, хай було 20, да? 18-20 років. Це який рік народження? Це значить рік народження 1999-2000. От вони вперше в житті голосували за Зеленського, а потім за партію «Слуги народу». І от зараз їх Міша забрав. Він їх вивів з-під носа Зеленського. Це тому, що вони хочуть повірити в міф про Федорова. А міф про Федорова, що, дивіться, там можуть класно говорити, сам по собі симпатичний, молодий, що ж, 40 нема там ще, такі до дівчат б'ять. От, ще, крім того, в міфі, який створювала сама команда Федорова, і підігрували йому весь офіс президента, що він умнічка, що він от самий розумніший. Там от у Зеленського було 5-6 ефективних менеджерів, от десь 5 розбіглися, там хтось Шміндічі, Єрмаки, десь все. І остався тільки один Міша Федоров. Ну, от, воно недовго дійсно відповідать, ну, на фоні загального рівня слуг народу, там ку-ку, сиді, я сам відкрою, ну, взагалі там вони ж нульові, ну, там в більшості своїй, да, то виглядати розумним і правда не важко. Не важко бути розумним в середовищі, ну це теж як ото, я пам'ятаю, був совєтський Єралаш, коли там якийсь шестикласник зайшов в перший клас і все розказує, все знає, там 2+3 він знає, там він кращий учень, бо він попав не в свій клас, це він в 6 класі двоєчник, а в першому він відмінник. Це такий Міша Федоров, тут по-любому там, то есть ти приходиш в команду «Слуг народу», ти самий умний, якщо у тебе клепка є. То що рівень інших ніже плінтуса. І от Міша, який, ну, мабуть, же і мав раніше якісь амбіції, да, все-таки ж, він хотів, він був в Мінцифри, він в Мінцифри себе не заходив, а тут теж можна показати, що от він причетний до подвигу. Він там подвигів на війні не робить, але там він главний по тилу, да, він логіст і лобіст Збройних сил України. От, і от вони або науковими методами нащупали, або там методом тика вони нащупали оцю електоральну групу. Умовно, молодь, яка хоче системних змін, для них показали
противагу, що от ламповий Сирський, да, вони ж так і кажуть, ламповий, як ламповий телевізор. Зараз же ж молодь навіть не знає, які вони лампові телевізори бувають. А я то пам'ятаю, у мене там ще колись був, коли я був діткою, навіть пульта не було, треба було приходити і переключати вживу канали. Да, їх, правда, було всього 2, потім 3. Ну, але тим не менше. І от Сирський, типа ламповий телевізор, знову ж, це міф, який створили, що от передовий цифровий Федоров, який там от вміє по-іншому приймати рішення, він вміє делегувати повноваження, а Сирський типа в усе вмішується, типа Сирський, ну от Сирський там старого зразка якогось, да, а Міша молодець. От, ну це як там, типа, молода перспективна географічка, наприклад, і трудовик, який там, типа, на подбухі, да, там, от, серіала «Слуга народу», звідки там, де Зеленський був вчителем історії. Так от приблизно для молоді якраз Федоров і є уособленням їхньої, там, скажімо, мрії про владу, таку, яку вони бачать владу, що от SEO, там, типу, якийсь вищий менеджмент, який розуміється на словах там візія, місія, стратегія, мутегія, там, ну, типу, де Сирський, де стратегія, а типа, а Міша, блін, класно в цьому шарить. От, і тому оці молоді люди, тобто, що зробив Федоров? Він откусив трошки у Залужного, трошки там у всіх пооткусував, але найбільше він откусив у Зеленського. Він откусив тих, хто за нього голосував в 2019 році. І якщо ви зараз глянете, що, наприклад, який там всього рейтинг, електоральний рейтинг, не рейтинг довіри, я ж повторюю, що рейтингам довіри вірити не можна, то туфта. От, а електоральний рейтинг, у нього, наприклад, буде 10%, то в середовищі от вікова група, а соціологи міряють же все по вікових групах. От вікова група 18-29, ця група міряється, а там потім 30, 39, 40, 49, ну поняли, да. То от в віковій групі 18-29 рейтинг Федорова буде не 10%, а 30%. Тобто третина молодих людей – це його. Це збігається десь, ну, не повністю там прям луза в лузу, да, але збігається взагалі, є електоральна група ліберальна, да, які голосували за «Самопоміч», зараз за «Голос» голосували, от вони там, ну, то, що це був фронтменом, був Вакарчук, там, і, ну, голосували там люди з ліберальними поглядами, з ліберальними установами, да, от, можливо, там, ну, в цій категорії більше молоді, тому що я все-таки вже дядько, і я десь по економіці я теж притримуюсь ліберальних якихось поглядів, але десь в соціалці, там, типа, в культурі, в освіті я все-таки більше консерватор, да? Ну, і там по деяким питанням, по яким там, ну, зрозуміло. От, і тому я там не є там повністю, я про себе не можу сказати, що я ліберал, але ліберальні цінності в економіці для мене важливіші. Держава – це нічний сторож, там, типа, створила всім рівні умови, а не оце те, що я зараз, да, із-за чого зняли Мішу Федорова, насправді, а не те, що нам розказують. Насправді його із-за бабок зняли, тому що там тісно стало всім, всі хочуть заробити. Міша прийшов зі своїми, там, ну і так далі. От, так от, Михайло Федоров перегрузив на себе частину молоді. Зараз він, в принципі, оцим інтерв'ю своїм, він, ну я би не сказав, що він в ногу собі вистрілив, але якщо він не почав, ну сказав А, каже й Б, називай прізвище, а він цього всього не зробив. Тобто тут і рибку з'їсть, як то кажуть, і по пояс в Рубіконі. А чому «Українська правда» зробила таке інтерв'ю м'яке, комфортне? Я побачив, як от це дуже було влучно сказано, його наче єлієм обмазали. Ну, це було така тепла ванна, що можна було навіть кайфанути.
Чому вони погодились на це? От один раз тільки вони задали прямо питання, там, типа, що чи можна прізвище, він сказав ні. Тобто, кілька намагань було. Але так, я погоджуюсь, давай версія була. Да. Але йому не поставили запитання. Ви служили 7 років президентом, чому ви не служили в державі? Ви підписали санкції по громадянину України, знаючи, що це як член РНБО, що це... От він же ж підписував проти Берези, ж підписував. Да. Поясни чому. Чому. Порошенку теж ж підписував? Да, підписував. Далі, дивись, йому не ставлять запитання. Ви ще не знали про корупцію, яка відбувається? Ви не бачите, ви кажете зараз, ну, коли ви щирий, та там величезна кількість питань. По ОЛТЕЛам запитання, на яких 600 мільйонів гривень вкрали, то там величезна кількість. Жодного питання жорсткого не було. То в мене запитання. Українська правда для себе обрала фаворита? Чи це улюблена історія журналістів, які створюють такі комфортні умови для деяких людей, які йдуть в політику, що, скажімо так, сподіваються на потім підтримку? Що це було? Бо для української правди завжди там жорстка позиція. Я уявляю, щоб вони так ставили запитання Міндічу. От мені просто було б цікаво подивитися. Ну, що це було? Я не знаю, чесно кажучи, їхні мотивації. Ну, дійсно, треба визнати, що інтерв'ю було так дуже лояльним до самого Федорова. А яка тут мотивація? Ну, я чув там, типа, банальне, що там зайшли, занесли там, типа, і все, вони там сказали, оце задавайте, це не задавайте. І я там теж, типа, це було, занадто там. Мені здається, що вони обрали собі фаворита. От вони собі обрали фаворита і вирішили його підтримувати. Це історія, як коли, пам'ятаєш, Лещенка не чіпала. Українська правда Лещенка Сережу не чіпала. Мовчала, хоч це відбувалося. І тому що він свій. І от тут історія свій-чужий мені нагадує принцип Америки. Пам'ятаєш? Так, він покидьок, але він наш покидьок. Наш принцип, да. І можливо. І хоча вони тоді неправильно по фаворита вибрали, тому що зараз його рейтинг вийде на якесь плато і закріпиться на рівні тих же ж, потім трошки здується, воно у всіх здувається, і у Залужного трошки. Чому? Тому що багато людей, які шукають лідерські проекти, вони перебігають від одного до другого. І знову ж там, ще по якимсь переконанням. Тобто ви ж вибираєте якийсь товар, крім того, що ціна і якість, ви вибираєте ще за якимись там критеріями. Або так само дівчата вибирають собі сужених. Да? Там, я завжди студентам розповідаю на пальцях або на тренінгах. Я от зараз по області їздив з тренінгами, з деяких громад об'їздив тут, побачив. То я пояснюю дуже просто. Як є в пісні, да? Є пісня 90-х, а я люблю воєнних, красивих, здоровенних. Ось все, 3 критерії визначились, за якими дівчина вибирає собі жениха. Але все-таки хочеться уточнити. Так, воєнних чи здоровенних? Бо є воєнні, які не здоровенні насправді. Середнього росту, 170 рост, і нездоровенний, 70 вага. Так все-таки уточни, що на першому місці? Воєнний чи здоровенний? Чи красивий, щоб був, чи, можливо, ще якийсь, да, або щоб не пив, не курив, і цвіти всегда дарив, і тещу мами, а можна тещу мамою не буде називати, а все остальне підходить, так, тоді підходить, чи ні, чи вже все, бракуємо. І по якимсь критеріям, чуть, у нас ж гупнуло так, що аж шибки в мене затряслись. Про що я, що в такій ситуації люди для себе визначають якісь критерії, що перший критерій, другий, третій і так далі. І тому дуже багато хто перебігає, хто шукає тільки лідерський проект, а тут мало того, що побачили хорошого лідера. Повторюсь іще раз, якщо хтось вірить, що Михайло Федоров відповідає дорівнює тому міфу про Михайла Федорова, то ви нічого в житті ще не знаєте. Це бульбашка, це міф. Михайло Федоров – успішний менеджер і поки що єдиний в команді Зеленського, і Зеленський хоче його прибрати, дурачок. І тому давайте за Мішу виходить, тому що нам потрібен такий міністр оборони. Це все міф.
Але і тут кілька критерій для тих, хто вибирає. Да, там, типа, ви думаєте, що він нам найпрофесійніший в команді. Чи ви думаєте, а ви не включали критерій порядність? Да? Там, чому там Михайло Федоров не сказав нічого, якщо він такий от прям... Він і тут в інтерв'ю нічого не сказав. Він навіть сказав, давайте без прізвищ. Ну, давайте без прізвищ, я все знаю. Але він хоча б мог додати. Ну, я здав їх НАБУ, як пусту тару. Всіх здав, всіх на список. Ні, не здав. Всіх, як ото у Буданова, як у Буданова є список ананасів, да, пам'ятаєте, так? І Міша мог сказати, всі у мене отут записані, я кожному настучав. Я зараз не можу казати, можливо, навіть в інтересах слідства, але повірте мені, що там, типа, знову ж, він міг же сказати, що без попутав, що там, типа, ви думаєте, що я розумний, ви помиляєтесь. Чому? Тому що я наскільки наївний, що кругом мене ходила мафія, Міндічі, Шміндічі, Єрмаки, а я навіть не помічав, бо я ж чесний, я працював на країну і не помічав. Ну, значить, я просто-напросто десь щось, я або брешу зараз вам, да, або я не сильно розумний. Ну, бо не помічать очевидно. Чого він не сказав, хто гадство Вова з династії? Може ж він знає, або сказав би, хто такий Вова з династії, поняття не маю, але там проклинаю там Єрмака, там Чернишова, хто там Міндіча, да, там, типа, і Вову заодно, хто б він не був. Ми не знаємо, звісно, хто цей Вова, тому що красти України гроші під час війни – це великий гріх. І от він нам розказує, він показує свою лайт-версію, але він був, знову починаючи з того, про Карла Вольфа. У нас всі були в СС. У нас всі були в слугах і трошечки, значить, крали. І тому не треба. А мене ще питають, Віть, а чого ти не виходив? Там молодь, студенти, ти ж їх учив, вони повиходили. Я не готов замішувати, не готов, чесно. Я можу сказати, ти сказав, що міф, щоб закінчити цю тему, це геніальний міф. Тому що, дивись, він навіть каже, я в той день, коли мене зняли, повинен був підписати закон про мобілізацію, щоб... Який закон? Закони приймає Верховна Рада, це перше. Постанову ти хочеш підписати, а чому ти її не підписав? Хто тобі заважав в той день підписати? Зранку прийти і підписати. Yeah. Оце, це, знаєш, театр для дуже досвідченого глядача. Це перше. Друге, він 1 липня обіцяв презентувати цю концепцію реформи ТЦК. Не презентував. Він коли сказав, от це така маячня, все, буде 50% штурмовиків. Всі хочуть цього. Хочуть. Але всі що значить 50% штурмовиків? Він сказав, що в штурмових військах повинні бути 50% іноземців. 50% да. І це так ми не проти. Да, може для того не підняли зарплату. Вони ж цим операторам дронів не підняли там на 3 копійки, а штурмовикам там на дуже дофіга, там до 400. І ще раз, гроші це чомусь не прийшли. І хлопці от кажуть, що обіцянка – це цянка. Але знаєш, щоб поставити крапку, я скажу тільки одне. Людина, яка починає видавати себе за антикорупціонера і не називає жодного прізвища, людина, яка каже, я не з влади, але боїться назвати, хто його дійсно не подав, а то Зеленський, людина, яка забула про всі свої мерзотні вчинки, які він робив, і мовчить про все, що має до нього відношення, але має негативний знак, мінус. Мені здається, ти правий. Всі в них були в СС. Всі. Але можна хлопчика вивести з команди слуг, але слугу з хлопчика вивести неможливо. Залишається таким, як є. Друзі, він і помиляється. Він дуже зараз, тобто йому треба було б радикалізуватися, а Зеленим треба боїться. було... Куди він куди? Він хоче повернутися під крило до свого батька. А батька для нього хто? Зеленський. Ти ж бачиш, він каже, останнього фінального розмови фінальної ще не було. Да, не було Ми ще, поговоримо ще. Двері ще не закриті. Але тоді з ним буде, як з рейтингом Наді Савченко. Пам'ятаєте, колись Надя була найрейтинговішим політиком? Злетить, а потім і здується. І у нього не буде навіть тих 5%, щоб провести свою партію в наступний парламент і там на щось впливати. Це його перспективи. Більше того, я точно знаю, що Зеленський його не поверне, там буде красива штука, фінтушами, але потім
Зеленський, як будь-який нарцис, який любить мститися за образу, яку він відчув, почне мстити Міші за те, що той вбив частину його рейтингу. Бо зараз буде оприлюднений рейтинг. Пам'ятаєш, десь 2 тижні тому Зеленський був на 4-му місці. Вже не на 4-му, нижче. І тому Фьодорову Зеленський це не пробачить. Але переходимо до наступної теми. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір, але додайте трохи вподобайок. Я от дивлюсь, більше і більше глядачів, вподобайок якось не дуже. Додайте, ви ж дивитесь, вам же цікаво, а каналу це підтримка. І я дякую вам, що ви підтримуєте канал. Також підпишіться на канал, поставте цю вподобайку, поширте відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. От я бачу з нами вже Куренівка, вітання з Варшави Дубна, Дворічна Житомир, Миколаїв, Черкаси, Суми вітають. Вітання з Києва і Запоріжжя, вітання з Києва, з Цвеса, Сумщина, вітання з Хмельницького, Вовкулаки з Хмельницького, Рівне, Тернопіль. Я бачу, що у нас сьогодні дуже активна публіка, це дуже суперово. Вітання з Іспанії, слава Україні, героям слава. Вітання з німецького міста Кенігсберг. Це дуже цікаво. Вітання з Ранкова Одеса, Чернігів вітає, Вінниччина, Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Ерфурт. Так, Чернігів знову, Троя вітає незламних, Вінниця вітає. Пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це важливо, я щиро дякую вам. А ми переходимо до наступної теми, бо вона не менш важлива. На цьому тижні Дональд Трамп зустрівся з лідерами 2 країн, залученими у війні, жодна з яких не має очевидного завершення. Мова про Україну і Ізраїль. Обидва конфлікти дедалі більше наближають світ такого до масштабного глобального протистояння. Всі експерти кажуть, що якщо все ж таки Іран включиться по Україні, а Ізраїль включиться в глобальній війні, яка може бути через Туреччину, це може призвести до масштабного всесвітнього протистояння. І такий розвиток подій цілком можливий, але ніяк не неминучий, вважає, наприклад, оглядач Марк Чемпіон. При цьому, за оцінкою британського військового аналітика Лоуренса Фрідмана, який є одним з провідних в світі сьогодні, Путін опинився зараз у глухому куті, але відмовляється це визнати, і тому неймовірно, що він надалі відповідатиме на кожен новий виклик ескалацію конфлікту. Коли він не знає, що робити, він збільшує удари по цивільній інфраструктурі України і по цивільному населенню. При цьому відбувається цікавий момент. Одночасно з цим спочатку прес-алкаше російського МЗС Машка Захарова каже, що Росія готова до перемовин. При цьому Дмитро Алкоголіч Медведєв заявив, що Росія зараз перебуває в дуже важливій точці завершення СВО. І така ситуація відчувається, що ніхто не знає, як виходити з цієї ситуації. Більше того, Росія почала бити по новій пошті, Україна по терміналах, по логістичних хабах. Україна знищує Валберіс, знищує просто. Сьогодні в Волгограді палає Валберіс, склад черговий. І я кажу ще раз, Валберіс бізнеса на Росії не буде. Після нього буде Азон, після нього буде красний і біле, після нього там буде просто почалося взаємознищення. Путін не може нічим цим протистояти. Йому треба або припиняти війну, або визнавати, що ситуація патова, і перемогти Україну він не може. Скажи мені, будь ласка, от що відбувається? І чому, наприклад, той же самий Медведєв заявив? То це Фінляндія в ньому говорить 0,7 або 0,5, я не знаю. Чи він так дає такий сигнал по команді з Кремля? Які сценарії найближчим часом імовірніше? Що це було? Прямо за вікном. Та наша МВГшка збиває їхній дрон. Дай Боже. Да, у нас тут весело, гаряче.
Але що я хочу сказати, я не знаю, ну, Медведєв, він в п'янки слабий, ну, де ви бачили там Медведєва сильно, там, це ж теж один із міфів, що там, що русські там сильно п'юща нація, там, 200 грамів вже варнякає. Да, так от, що стосується ситуації по Путіну. У Путіна дійсно складна ситуація. Понятно, що таракани у нього в голові вирулюють там трошки по-іншому. Чому? Тому що Путін, коли він вчить свій народ фашизму, тут же ж зворотня реакція, да, як ще писав Ніцше, коли ви вдивляєтесь в безодню, знаєте, безодня вдивляється в вас. От, і тому, коли вони виховували з русських не просто патриотов, а фашистов, что деды воевали, если надо, повторим, мы можем повторить, другие нет, ми там, вища раса. То понятно, що і він вірить в те, що вони вища раса, і що якщо будуть взаємні системні удари, ми по їхнім Валберіс, вони по нашій Новій Почті, ми заплачемо перші. От, це помилка, але на цьому стратегічному баченні вищості русських, це ж елементарний, як звичайний фашизм, да, як ото був фільм у Рома, да? От, звичайний фашизм від Путіна. Чому? Тому що він думає, що вони вища раса. От, і ми, як правило, експерти не зважають на це твердження, вони зважають на інших, на те, що там у них 25 галузей економіки. Я дивився їхнього крупного спеціаліста Наталія Зубарєвич. От, я постійно дивлюся, я на багато там російських цих підписаний, лажу по їхнім статистикам і по цьому всьому. Борислав. Я кажу, вона дуже адекватна, вона не пропутінська, вона каже, як є, це дуже адекватно. І вона якраз вказує на ті проблеми в економіці, які потім реалізуються в реальні факти. Тож, якраз я Зубаревич теж моніторю. Да, і понятно, що там от, якщо по ній, то їм треба виходити з війни. Їм треба було виходити з війни ще в травні 25-го року, коли Трамп пропонував, був найкращий вихід. Зараз вона каже, 25 галузей, із них 23 в мінусах. У них по суб'єктам федерації уже більша половина з дефіцитом бюджету по року, тобто вони досягли того дефіцита бюджету, там їм спрощують, прощають борги, крім Москви, Пітера, що там, Ростов і Санкт-Петербург, все решта лежить, особливо там Кемерово, все, місцеві бюджети лежать. І на Росії все, Китай вони попросили 50 мільярдів доларів, але попросили в юанями, китайці не дали. Китайці, як продають їм, ніхто їм не дає там запчастини до дронів, так само і нам. По суті діла, там воює дві армії, да, дронщики наші із русскими, але у обох на відсотків, мабуть, 70 продукція китайська, да, тобто начинка в дронах, що там з їхньої сторони, що з нашої, да, тобто Китай воює сам з собою через наші зброю. От, і треба це розуміти, що на Росії все погано, заморожуватись треба. І тому я думаю, що вони на всякий випадок вони обговорюють і дві теми. І перша, заходимо в зиму, воюємо, і друга, виходимо до зими. Тому що вже коли ви втягнетесь в зимову війну, вийти важко. Там знову ж треба тендера провести, це ж так тільки здається. Да? Зимову шину зараз закупити для цих бензовозів, які ми палимо. Зимові комплекти термобілизни, якщо 1,5 мільйона армія у них, уявляєте, скільки це діти китайські на уроках праці зараз в Китаї мусять пошити. Вони, китайці, відзивають своїх дітей на 2 тижні раніше з канікул, да, щоб вони оце ж ще щось. Якщо 1,5 мільйона армії, це 4 пари на кожну, хай 3, 4,5 мільйона тільки ботинок треба там якихось, да, там, осінній комплект, літній і зимовий. Треба проводити мобілізацію, та багато що треба, але і вихід з війни погана штука, да, тому що треба буде дембільнути 700-800 тисяч, а це
не так, як у нас. У нас будуть проблеми, коли ми дембільнемо 500 000, тому що хтось повернеться в ті колективи, з яких пішов, а хтось повернеться, але умовно звик уже до інших грошей, да? Коли у тебе там 40, 50, 70 тисяч, а якщо штурмовик, то і 100. А повертатися назад на 20 вже буде не камільфо. У нас будуть свої проблеми, да, з ветеранами, свої. І в тому числі там у багатьох будуть психологічні проблеми, і треба буде відновлення, і так далі, і так далі. Але на Росії ці проблеми, вважайте, множте на 2, тому що там же ж хто пішов воювати? Без сміття. Ті, хто прийшов, свідомо підписав контракт, щоб іти вбивати людей іншої країни за бабки. Тобто ти ланскнехт, ти найманець, кондотєр. І з усіма витікаючими з цього. І тому вони насправді продають обидві версії суспільству. І кожен вірить в те, що да, от зараз чуть-чуть ще поднажмем, да, то, що Путін каже, будемо наступати, а там Маша каже, що там, типа, що ні, будемо там заморожуватися. Треба поговорити, як в ЦИОМ, як Левада-центр. В ЦИОМ – це їхня соціологічна контора державна, а Левада-центр, типа іноагенти, але вони дуже, Левада-центр, вони дуже класно дослідження роблять, щоб, бо росіяни ж бояться відповідати на питання, якщо там ви за СВО чи проти, а це ж там, зараз скажу проти і сяду, да? То там по-хитрому дуже вони питання формулюють, типа, якщо Владимир Владимирович решит прекратить СВО, поддержите ли вы его решение? Вот так приблизно питають. І всі тоді, да, Владимир Владимирович, поддержим. Только от прийми таке рішення. Росіяни не хочуть воювати. Єдине, навіть мілітарний дух у нас вищий за них. Мало того, от мілітарний дух в Сумах більший, ніж десь при всій повазі в Закарпатті чи в Чернівцях. Чому? Тому що до фронту близько, і оце те, що вони нас бомблять, да, там каби впадають, а у мене за вікном шахет пролітав, не шахет, і Талмас, скоріш за все, да, то воно мені не додає страху, додає ненависті просто. А так місто тримається. І умовно, ми маємо парадокс. Я, до речі, не знаю, як там у росіян, але я підозрюю, що у них там. Що у них мілітарний дух в Курській, і в Білгороді, і в Ростові більший, ніж десь там за Уралом. Я не готовий тут цього стверджувати, але я готовий стверджувати, що у нас, чим ближче до фронту, тим більший мілітарний дух, тим менше там, тобто не працює те, що Путін думає, що от зараз ще 1-2 нових почти, і ще там АЗС розіб'ють, і ми побіжимо, Зеленський, припини війну, бо ми дуже боїмося, там, цього не буде. Але Путіна таракани влаштовані так, що він, як фашист, думає, що ми побіжимо. Що ми ж нижча раса, це ж він же ж вища раса. Він не усвідомлює, що українці це народ багатіє, да? Да, дурень думкою багатіє, отож. І тому Росії по всім цим, коли дивишся, коли порівнюєш, все, їм треба виходити з війни, їм хана. Їм все, що потрібно, там потихеньку виходить з війни. Єдине, що їх би влаштовувала, можливо, лайт-версія, щоб Путін і Зеленський домовились не стріляти по тилам один одного. Але це для нас гірший варіант, тому що фронт без того, коли ми б'ємо їхню ближню і дальню логістику, вони ж, м'ясо ж у них же ж більше, у них же ж, демографічна ситуація в 4 рази краще, вони ж можуть призвати більше, і тому в такій війні ми програємо. Нам потрібно використовувати правильно там технологічну нашу перевагу, а це значить бити по їхнім там оцим бензовозам, по їхнім НПЗ і так далі, так далі. Тобто нам не потрібно чуть-чуть війну прикрутити, бо ще раз, Зеленський більше він розглядає, яка мета Зеленського? Залишиться у владі. А для цього я кажу, не просто залишиться, а зберегти і примножити владу, ще, щоб царські повноваження, а тут ще НАБУ і САП путається під ногами. То це мета Зеленського. Як досягти війни? Або провести якісь хитрі вибори, умовно, там в дії, не в дії, там, по-хитрому. Або другий варіант – вибори не проводить зовсім.
І тому прикручена війна, лайт-версія війни, умовно, війна формату там 20-21 року, коли там не 200 штурмів за день, там, а 2. Коли там ми завалили не 1500 росіян, а 2-3. Ну і самі втратили там, наприклад, там нікого не втратили сьогодні, да, там, чи ще що. От така війна, маленька війна, але можна ж військовий стан не відміняти. От про що мріє Зеленський. На таку війну він погоджується ще 10 років, але ж так не буває. Союзники нас так довго не зможуть підтримувати, там по 30 мільярдів на озброєння давати. І Путін так довго не витримає. Тобто Путіну треба виходити з війни. І от я думаю, що зараз на Росії приймається якраз рішення, чи заходить в зимову війну. Ну, тому що якщо їм виходить з війни, перший крок вони мусять зробити до виборів до своїх, обнадьожить. Сказати, от у них 18 вересня вибори, тобто умовно там 1 вересня почати говорити про те, що все, сворачуємося, я несу вам мир, да, там, Єдина Росія несет мир, голосуйте за Єдину Росію. Треба. Або зразу тоді після виборів, якщо вони все-таки виходять з ідеєю воювати, заходить в зиму, то після виборів зразу оголошувати якусь там 21-22 вересня, якусь там часткову мобілізацію, ну, не 500 000, можливо, це перебільшення, але 200-300 тисяч. Вони в 22-му році 300 тисяч з чимось призвали. До речі, хочу сказати, що вони відпрацювали в Пінзі бусифікацію, тестували, і вона їх задовільняє. Там щось під 20 тисяч вони змогли в Пензі і Пензенській області мобілізувати, так звана прихована мобілізація через бусики. І я думаю, що буде, скоріш, не загально оголошена, а почнеться бусифікація. Ну, так у них уже ж зараз через кримінал, да, там, типа, що під'їхала поліція, підкинула комусь наркоту, тут же взяли, тут же сказали або на СВО, або десяточку, правильно? І таким нехитрим способом. Да. Єдине, що треба тут додати, що не треба сподіватися, просто чекати, сподіватися, що Путін захоче вийти. Треба бити зранку до ночі по Росії. Да. Треба готуватися до можливої мобілізації на Росії і треба тиснути на фронті. Бо якщо всього цього не робити, то Путін просто думати буде, вони вже послабшили, треба тиснути йому. А нам треба навпаки. А він же сказав, він з моряками, коли зустрічався, він сказав, вони там всі пересорились. Тобто, наша урядова криза, це те, що Зеленський сам собі вистрілив в ногу, це їм, ну, скажімо так, це їх збадряє. Да? Я би сказав навіть, що Зеленський подарував Путіну, ну, не то, що там, ну, сподівання, що все-таки вони можуть за зиму нас додушити. І вони можуть прийняти це рішення воювати до березня, умовно. Але дивись, все це зрозуміло, але і нам треба все ж таки виправляти свої проблеми. Бо, наприклад, вчора тексти, до речі, перед тим, як я скажу, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі по перспективах, і напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь, це важливо. Географію наших глядачів я завжди дивлюся, озвучую і вивчаю. До речі, Троє вітає, це супер. Пишіть в коментарях, це важливо. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І, до речі, підписуйтесь на канал Віктора Бобренка, скаже, як зав'яже, бо він дійсно каже так, що аж потім вуха зав'язуються у декого. Але це проблема тих, хто не може витримати критики. Так от, тексти виклали розслідування та аудіо, на якому людина з голосом, ідентичним голосу командира 225-го окремого штурмового полку, майора Олега Ширяєва, дає вказівку підлеглим вести вогонь по українських військовослужбовців, які відступають з позиції без наказу. Він, правда, потім почав пояснювати, що це інше, я мав стріляти по тих, хто в формі, бо це можуть бути росіяни, вони переодягаються. Я запитав у декількох командирів бригад та батальйонів, які воювали і на Курщині, і не тільки там, з 225-го. Вони кажуть, ну, тексти виклали 10% від того, що є. Але про що кажуть журналісти? Про те, що 225-му ШП погрожують розстрілами і навіть стріляють по своїх. Між штурмами військових утримують як у тюрмі. Тих, хто завинив, кидають в ями, прив'язують до дерева правди і жорстко б'ють. Через
я вважаю особисто, я вважаю, що через оприлюднену інформацію повинно бути проведено повноцінне розслідування. Повноцінне. У разі, якщо інформація підтвердиться, то сісти мають командир, який давав накази, виконавці і тодішній головком ЗСУ Сирський, який не міг не знати, що відбувається в цьому підрозділі. Більше того, всі знають, що ці ОШП – це особиста гвардія Сирського. Він їм навіть на кокарду дав Барса свого позивний, хотів себе залишити в історії. Якщо інформація не підтверджується, сісти повинен журналіст, як той, хто дискредитує. Тобто потрібно, щоб це було розслідування. Але скажи мені, будь ласка, а який сценарій варто дійсно чекати, і як ми потрапили в таку ситуацію, що у нас там загряд-отряди з'явилися? Ми ж б'ємо, щоб не стати рашкою. Я розумію, мені кажуть, 225-й полк робить такі речі, коли їх кидають, коли в найжорсткіші ситуації, і вони виконують завдання. Але питання, засоби оправдують ціль чи як? Як ми потрапили в цю ситуацію? І які будуть наступні дії? Буде розслідування чи будуть заминати? Я думаю, що військові як каста будуть заминати це, не знаю. Хоча Драпатий, можливо, і прийме інше рішення виносити це в публічну площину, але взагалі військові як все-таки якась корпорація своя, да, вони намагатимуться про це не говорити. Тут ми мусимо пояснити людям, що ми ж все-таки війна, і на війні чоловічі команди, вони звіріють. Я про себе дуже такої думки, я би сказав, про це думаю, що я десь, можливо, з закосом в інтелігентність, да? Принаймні я не б'ю жінок, дітей не б'ю там, ніколи в житті. І все таке. Але я пам'ятаю себе в таких ситуаціях, коли в військовому колективі ти звірієш. І я кілька можу згадати таких ситуацій, про які, скажімо так, дітям не хотів би розказувати своїм. Да? Або якщо розказувати, як стануть дорослими, як почнуть розуміти. І тому я хочу зробити цю скидку на те, що будь-який військовий колектив, замкнутий колектив, він рано чи пізно, там є дві паралельні функції. З одного боку, це бойове братство, коли нам вижити з тобою легше, чому? Спина до спини, відстріляємося, так же ж? А з іншого боку, якісь жорсткі методи, і виходить те, що підняти свій соціальний статус, треба чийсь опустити. Тобто когось булимо, хто випадає від нас, хто, наприклад, не проявляє хоробрості, як ми, да? Хто там оглядується на ще щось, там, хто недостатньо жорстокий, з ворогом там, або там з мирняком, да? Це для росіян характерно, да? Хто там не виконує там накази командира, якщо в сусідньому полку в Скелі, чи в іншому полку, що наказав цей це Камбріг, це ж в бригаді було, да, і там наказав Камбріг поїхати там вбити мотоцикліста, який там моїй вагітній жінці спати не дає. Наказ виконання звіт. І це все, щоб ми розуміли, що армія воює зовсім трошечки, не так, як у нас в тилу. Там вони по-іншому. І просто хто був, той мене зрозуміє. Хто не був, треба просто побувати, мабуть, в такій ситуації. Тоді ви зрозумієте. До речі, ви дуже чітко зрозумієте, а чого ви вартуєте. Тобто готові стріляти там в мирняк там, чи ще кудись. Готові там до якоїсь жорстокості проти своїх, прив'язати свого ж побратима до дерева і бити. І ви просто про себе багато зрозумієте. Чому я там, наприклад, себе поважаю? Тому що я там, я, скажімо так, бачив багато смалених вовків і виходив кожен раз з ситуації, не заплямувавши себе. Да? Але ж до цього треба і готувати себе, що я не б'ю жінок, я не воюю з стариками і з дітьми там, і так далі, так далі. Так що з одного боку залишимо це, що будь-яка війна, вона робить чоловіків жорстокими. Власне, ми вид Homo sapiens, і хоч нас самі себе ми нагло назвали людьми розумними, ми не розумні. Насправді ми жорстокі. Жорстокішого виду
ссавців на планеті Земля просто немає. Ми найжорстокіший вид. І що ж ви хотіли? Нальот цивілізації занадто маленький, щоб оце все покрити. І показує по тих же ж самих росіянах, да, що цей нальот вони раз думали, що вони інтелігентні, цивілізовані, а вони прийшли, вам бучу зробили. О, так що тут, але ж далеко ходити не треба, а німці що творили, а що бельгійці в Конго творили, а що англійські колонізатори творили там під час Сипайського повстання. Тобто ми не можемо навіть назвати жодного там народу цивілізованого, на якому б не було косяків, а американці з Хіросіми, врешті-решт. От, або Нонгмі, да, там у В'єтнамі, да, ці фоточки всі помнимо. От як вони з В'єтконгом воювали. Тобто немає там нальот цивілізованості в суспільстві дуже маленький. Це треба в собі виховувати. А ні, а вам тварюкай вилізе десь, де не ждеш. Це перше. Але друге, що такі всі речі мають бути обставлені саме, щоб вище керівництво знало, що за таке буде по-любому покарання. І оце відповідальність якраз головкома колишнього Сирського, який влаштував взагалі полки. Я коли узнав, що там типа в полку Скеля 15 батальйонів, як? Так це ж дивізія, твою дивізію. Як, класичний стандартний полк, це 3 батальйона. 3 батальйона плюс там рота якихось автоматників, тобто особистий резерв командира полку. 3 батальйони, а тут 15. Так це вже ж не полк. А понятно, що вони ж створені для того, щоб тушити пожари, і вони створені для того, щоб їх побатальйонно використовувати. Цей батальйон смикнули туди, цей туди, цей туди. Що взагалі протирічить самому поняттю полк як тактичної одиниці. Там, типа, що так не можна робити, вас в академіях так точно не вчили, але вони так роблять, тому що так зручно. Сирському дійсно використовують їх як пожежну команду. Да, їм платять хорошо, але там вони Азвіріну, там, і цей Азвірін, він культивується. Культ жорсткості, жорстокості, там, презирства до смерті, там, типа, та все одно все здохнем, пішли. Да. От, і це все, і оце, це така солянка, яку, це мікроклімат в колективі. Звичайно, в нормальних бригадах такого немає. Чому? Тому що там все будується на традиціях побратимства, на вихованні, а не залякуванні. Але, люби Боже правду, то є у нас і такі колективи, і такі військові колективи. Ти знаєш, я тобі дещо пропоную. Я був в піхоті. Звичайна піхота. Це не штурмові війська. Ми тримали оборону. Я тобі можу сказати зараз одну історію. У нас була позиція на Запоріжжі, селище Білогір'я. Там була позиція вісова. Туди привозили їжу, треба було швидко прийти, забрати їжу і розбігтись. Тому що наче б накрили просто. Росіяни накривали зразу ж. Бо дрони літали, ще географи, всі інші, і вони списували. І тому дуже тихо, швидко приходили. І була ситуація, коли один з командирів, ти знаєш, є позиції, і от командир цієї позиції приїхав, хтось там, бо треба ж багато чого забрати, а він там був, він приїхав на своєму жужику. І ого, як у вас там. Так і він приїхав на своєму жужику, шум, гам, тиша, всі там перелякалися, тому що росіяни слухали, а у нас, щоб ти розумів, відстань на деяких моментах 2 кілометри була до ворога. 2 кілометри. Це нічого фактично. Міна з міномета звичайного прилітає. До речі, так колись склад снарядів, які були у росіян, підбив дідусь з звичайного 80-го міномета. Звичайно, просто влучив. Дійсно влучив. Так от. Даже не 120-мм, а це... Ні, 80-ку влучив, але так бабахало, ти не уявляєш. 2 кілометри, все поряд. Ще раз кажу, це 22-й рік був ще. Запоріжжя, Білогір'я. І от він приїжджає на розвісну, виходить бухий в лайно, просто в зюзю. І покійний Вас каже, я ж казав, не приїжджати, бо шум. І тут він бачить, що той п'яний. І він каже, кидаєш автівку, що в геть? Ні, і тут бере, затвор передьоргує і прострілює йому 4 коліса. І командир
мінометників підійшов, казав, за що я тебе вас поважаю? За те, що втримався. Не по колінах, а по колісах. Це дуже важливо. Тому у нас різне було. Я ще раз кажу, ми не були білі, пухнасті і цвіті. Ні, все, що завгодно було. Але заграти тріаді не було. Це вже керівництво винувате. Дивись, у нас були аватари, але їх ніхто не прив'язував, ніяких дерев, ям не було. У нас ми ВСП, так, ми там до точки евакуації, потім віддавали ВСПшникам там на позиції на розположі. Але ще раз, я знаю, що в нас було. У нас є те, що теж не хочеться згадувати, різні історії і конфлікти один з одним. Це життя, це звичайно, але такого не було. Я знаю це 100%, я це пам'ятаю. Є історії, далі кажуть, є що згадати, не можна що розповісти. Тому я кажу, тут повинно бути розслідування. І ми не росіяни, ми не повинні шукати собі виправдовування, ми не повинні шукати собі пояснення, що от інакше не можна було. Якщо інакше не можна було, значить ми перетворилися на них. Це той самий випадок, коли лицар в сіяючих обладунках трансформувався в дракона. Ми не можемо стати драконом, бо у нас вже один копіює Лукашенка і Путіна, бореться з опозицією, бореться з свободою слова, накладає санкції на громадян України, мовчить про корупцію в своєму оточенні, а потім пояснює, так війна, не можна. Не можна критикувати, не можна казати. Тому, знаєш, треба розбирати. Я вважаю, повинно бути розслідування. І я дуже хотів би побачити, щоб до цього розслідування були причетні військові, в яких є авторитет, і які будуть казати все, як є. Такі, до речі, доволі багато є, і серед командирів, і серед сержантів, є кому стати. Головне, щоб це не намагалися просто зам'яти. Оце найстрашніше. Але дивись, у нас і в цивільному відбувається якийсь треш тотальний. НАЗК за перше півріччя 2026 року завершило 415 повних перевірок декларацій, відібраних за ризик-орієнтованим підходом. 415. Порушення виявили в 412. Ти розумієш? З 415. А тепер найголовніше. Загальна сума порушень більше на 1,9 мільярди гривень. Майже 2 мільярди гривень після трохи більше перевірених 400 декларацій. А перевірити загалом треба декілька сот тисяч. Скажи, будь ласка, я розумію, звісно, що якщо повернеться вкрадене, то тоді не Україна буде брати кредити у всіх, а сама може роздавати. Да? Так. Але скажи, будь ласка, чи можна казати зараз, що корупція стала головним мотиватором сучасної України, країни мрій Зеленського, для того, щоб піти у владу? Бо така 99% показали порушення. Це очевидно, що риба гниє з голови, і якщо у них такі мотивації, вони ж не можуть зупинитися. Кейс того ж самого Федорова, да? Федоров приходить, приводить свої фірми, посуває ті йдуть жалітися Зеленському, і справжня причина, що чому зняли Федорова, не поділили гроші, не поділили замовлення, а на підході ще ж більші замовлення. Тут я то сподіваюся, що європейці будуть перевіряти все перед тим, як проплачувати. Але між тим же, хтось же теж думає вже, що цвітет медвяний вереск, а меда ми не п'ємо. І тому це самомотивація. І навіть втягують, я так думаю, що тих, хто ішов навіть не за тим у владу, да, але потім, тому що влада видавлює тих, хто живе не по цим поняттям. Там, украв, випив в тюрму, да, це там їхнє поняття, умовно, це я зараз жарт. Це з якогось фільму, не пам'ятаю, з якого фільму. «Джентльмени удачі». Так приблизно вони також і заманюють в свою команду. І там вистоять, не замазаться. Я вірю, що є слуги, які там не замазуються об це все. Але їх дуже мало. Або там одиниці. Да? Тому що все починається скромно. Та конверт, візьми там конверт, це тобі невеличкий там презент. А потім давали на відкуп якісь там фортифікації побудувати, ще перед цим велике крадівництво було. І зараз оборонка. Да.
де там пасеться, можливо, 20, 30, 50 людей, останні всі там типу, чекають, коли їм видадуть конверти. Вони теж заздрять, але оцей ближній круг, він же ж якраз навколо Зеленського. Вони всі навколо Зеленського. Тобто, очевидно, хто папа мафії. От, і у них там це самомотивація, там, як я можу там зайти і не просити там 10% з якогось фаєрпойнта чи з чогось, да, там, типу, якщо я кришую умовно там міни, снаряди, там, не знаю, там, арту там, чи хавчик, да, це моя тема, я її кришую, тому всі, хто виходять на тендера, повинні заносити там по 10%. Відповідно, тоді ж вони і хочуть, ага, я ж розумію, що якщо у мене мільярд, то 100 мільйонів мені відвалиться там, ну, тільки в біткоїнах, да, там, типу, якщо 10 мільярдів, то мільярд відвалиться, якщо 50 мільярдів, то я вже доларовий чи євровий мільярдер. От, і вони ж це ж так друг проти друга, відштовхуючи ліктями, біжать за цими грошима. І вони так, мало того, я чув там, що він каже, так ми ж по-божески, десятину. Ну, типу, блін, що, жалко чи що там? Десятину, небагато ж. От, ну, по-перше, хто значить десятину чи ні, тому що вони... Там же ж дозволено скільки? 20 чи 25% маржу, наценку ставить на своє, ну, на виробництво озброєння. Але ж вони ще на етапі закупок вони вже 20% крадуть, да, там, типа, ну, то есть, умовно, через якусь свою фірмочку пропускають ну, якісь плати, які вони беруть в Китаї, да, то есть, делають наценочку там 20%, а потім ця фірмочка вже продає фірмі-виробнику, і воно вже там заробили. Так що я не дуже вірю, що вони там всього там 10%, що вони так типа бережно відносяться до української оборонки, що не дуже багато тягають. Я думаю, що якраз багато і більше. От, але факт є фактом, що всі, хто попадає в те середовище, воно само середовище виховує, стримує, ну, якщо хочете, розвращає. Да, там, тобто, якщо у регіонів був принцип «без лоха і жизнь плоха», то якщо ти лохов не дуриш, то ти сам лох. О, так і тут, якщо у тебе немає там, який же ж ти там, типа, блін, що ти там пальці розсовуєш, якщо ти не кришуєш ніякий бізнес і з цього не маєш, то хто ти такий? Ти в нашій пісочниці взагалі ніхто. От, і тут питань тільки, як вони збираються легалізовувати ці всі гроші, тому що заробили хлопці грошей так, що на 2 житті хватить. Але ж треба ж їх потім легалізувати буде, з цим будуть складнощі, я думаю, у них у всіх. Знаєш, я декілька днів тому говорив з командиром одного з найвідоміших підрозділів дронів. І він каже, що він не дуже боїться того, що буде після війни. Каже, я боюсь іншого. Не те, що буде після війни, а те, як почнуть люди з'ясовувати стосунки з тими, що хтось поки воював, а хтось крав гроші. І, розумієш, дрони ж і в мирний час можуть запускатися і летіти. Я ж про це і кажу. Він каже, що ти розумієш, у мене хлопці знають і вміють, як працювати, а ті знають, як красти. Людина з дроном завжди переможе людину, в якій схема під контролем. І оце не варто забувати. Бо вкрасти – це ж дійсно частина. Тут навіть не легалізувати, тут залишитися ще живим після того, що ти вкрав. Це страшна ситуація. Я би дуже хотів, щоб замість дронів приходили правоохоронні органи і наводили лад. Я не хочу, щоб Україна перетворювалась на Сомалі. Мені дійсно не хочеться цього. І я розумію, що запит на справедливість, який є, якщо він не буде задоволений державою, то він почне задовольнятися вулицею. Це страшна історія. Да. Ми цього джина назад в пляшку ніколи не догонимо. І це треба розуміти. Тому висновки треба зробити зараз, щоб потім не волати: ой, як так сталося, всі ж готувалися до травневих шашликів, а в країні війна. Так і тут. Треба розуміти, що якщо не буде наведений лад і порядок, якщо корупціонери і крадії не будуть покарані, то, на жаль, вулиця візьме руки з питання покарання. Це неприпустимо. Апарат насильства повинен залишатися в руках тільки держави. Інакше ми втратимо нашу державу.
Сподіваюсь, що це всі розуміють. Віть, тобі я хочу подякувати за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за те, що попри те, що в тебе вибухи за вікном, ти ведеш ефір і відповідаєш на запитання. Це окрема подяка. Тримаємось, все буде Україна. Дякую тобі. Тримаємо стрій. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами. Хочу подякувати за те, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Окрема подяка за те, що ви підписалися на канал Віктора Бобиренка. В описі цього відео знайдіть посилання на його канал і тицяйте, а потім підписуйтесь. Будете знати значно більше. І, як завжди, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую, що дивились. До наступної зустрічі. Па-па. Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити про те, куди рухається країна, хто її рухає, яка мета у людей, які цим займаються. І чи справді для них Україна понад усе. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом і людиною, яка дуже добре розбирається у внутрішніх і зовнішніх питаннях української політики. Сьогодні з нами, як і кожну п'ятницю, Олег Саакян. Олеже, вітаю тебе. Вітаю, Бориславе. Радий бачити і чути. Щиро радий бачити теж. Олеж, дивись, от поки ми з тобою починаємо ефір, в Києві починається хода. Політична хода з картонками. Скажи, будь ласка, поясни мені, от як політолог, навіть не політтехнолог, тому що як політтехнолог мені сьогодні вже все пояснили. Політолог – це технологічне рішення, тому що хтось запускає політичний проєкт, це політичне рішення, тому що хтось не знає, як або ні, це технологічне рішення, тому що хтось не знає, як виходити з протестів, бо хтось вже зрозумів, що Мішу не повернуть ні в якому разі. Чи це новий етап просто такого протистояння окремої групи і Зеленського, і саме тому це якби окремий процес, за яким сьогодні переважна більшість людей спостерігає, ніж участвує? Ну, диви, з приводу акцій картонок, і, зокрема, ходи, є декілька, ну, не знаю, розрізів, давай, пластів, скажімо. Перший пласт – це те, що вивело людей на вулицю. Те, що влада сліпо, глухо, німо прийняла рішення, яке не пояснювала, яке не було самозрозумілим суспільству і яке стосувалося буквально нерву суспільних очікувань. Тут же ж лягло, що обрали Сирського Зеленський, а не Федорова. Федоров асоціював з усім хорошим, Сирський усім поганим. І відповідно суспільство вийшло сказати, що з суспільством так не можна. Як мінімум треба поговорити, як мінімум треба пояснити, як максимум треба дослухатись до суспільних очікувань як мінімум. І в цьому абсолютно справедлива частина цих акцій, і вони навіть не протест. Вони саме акції прямої демократії. Так само, як і були рік тому під час НАБУ і САП. Вибач, будь ласка, що переб'ю. А що, Зеленський не вивчив цей урок, і він не розуміє, що коли він починає займатися уріноофтальмологією відкрито і просто кладе свій статевий прибор замість того, щоб на фортепіано, на думку суспільства, він не знає, що відбувається далі. Якщо б був би, ти знаєш, що колись зламана ручка і не підписані угоди про асоціацію призвели до протестів. Якщо б зараз була не війна, а дещо інше, то я можу сказати, що Вова крокує до Ростова звучало б в реальності. Це ж всі розуміють. Владі властиво, щоб її заносило на поворотах. Коли влада ще і абсолютно, а в нашому випадку відбулася концентрація влади, є контекст війни, який дає для цього в тому числі і легальні певні основи, є практики в нас ручного керування, які з'явилися не Зеленськими, які були ним успадковані і розвинуті під час війни, тож є ціла низка історичних, які в спадок залишилися, вже винаходів самого Зеленського,
які посилюють цей тренд. Бо влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. А якщо і нема жодних запобіжників, так в такому випадку вон, дивимося взагалі на Сполучені Штати. Там ще жахливіші речі, направду, відбуваються. Єдине, що там немає війни, тому ціна за це там втрачене майбутнє, можливості тощо, а не конкретно життя людей, як в нашому випадку. Тому тут і зараз ціна того, що відбувається, менше. Але тим не менш, навіть країна-маяк демократії перестала бути маяком. Його розбирають на друзки для того, щоб продати на криптобіржах. Так от, повертаючись до цієї ситуації, справедлива абсолютно і обґрунтована частина – це в тому, що суспільство заявило, що з ним треба спілкуватися, з ним треба рахуватися. Друга частина – це там, де вже з'являється безпосередньо Федоров не просто як символ, а як вже політичний суб'єкт, якого таким більше робить вулиця, ніж він сам себе. І під час прес-конференції, і під час інтерв'ю зараз він фактично відмовляється від статусу політика, не палячи мости Зеленським, залишаючись в діалозі, хоч діалог тримає, не називаючи конкретних прізвищ, хоча, здавалося б, він пряму підходить до них, відходячи від своєї тези з приводу конфлікту з Сирським, вже говорячи, що ні, та спілкувалися, все нормально, це світоглядна історія, а Зеленському взагалі просто вуха надули, що в нас конфлікт. А направду це все інтереси виробників озброєння і інших, які збивали мене. Про корупцію, не заходячи в це поле антикорупції, не стаючи антикорупціонером, а навпаки людину, яка демонструє командну лояльність і говорить одразу, не готова говорити про прізвища, про все інше. Тож, він звужує і, судячи всього, конвертує весь цей публічний капітал, який був, в те, щоб мати хороші переговірні позиції, можливо, з приводу збереження в команді в якихось інших статусах напівпублічних. Можливо, щоб не наздоганяли, говорить про те, що він нікого здавати не збирається. Можливо, ще щось, не буду зараз забігати наперед, але є другий контур, в якому з Міхаїла зліпили те, чим він не є і чим він не збирається бути. І це робилося з одного боку як елемент його публічного захисту, але з іншого боку і як елемент вже амбіцій окремих груп і конкретних людей. Зараз ми спостерігаємо, до речі, в другому моменті тут відповіді стало призначення Драпатова. В першому моменті відповіді стало зняття Сирського. Мається по першому питанню, по другому питанню. Зараз третє. Це вулиця продовжує говорити про те, що з нею треба рахуватися, але ми бачимо, що з'являються вже нові лідери, які намагаються очолити і перевести акції прямої участі в акції протесту. І певною мірою це вдається, бо антирейтинг у влади шалений, критика влади вже стала абсолютно нормалізованим явищем, ніяка війна і самоцензурування вже не діє і близько. Влада сама дає для цього максимальну кількість приводів і підставляється по повній. Тож ми маємо зараз ситуацію, коли з цього протесту викристалізовується неоопозиція, яка може і згасне взагалі до декількох відсотків маргінальну нішу, може нароститися, якщо владою будуть зроблені помилки, але на цьому протесті спробують з'явитися нові лідери середньої ланки. Ну, пам'ятаємо, під час Майданів у нас були звичай польові командири або сотники Майданів. От щось приблизно таке буде тепер тільки з картонок, яке спробує, як явище, з'явитися. Вдасться, не вдасться? Велике питання. Я скоріше роблю ставку на те, що не вдасться, бо бачу вже занадто багато маніпуляцій цими акціями, а в умовах війни їх перехід в якусь іншу якість просто неможливий. Тому, в принципі, я думаю, що влада з цього вийде з згасанням цих акцій, самодискредитацію частини у цієї пінки, яка вже зараз почала підійматися, згасанням реальної частини протесту, але акцій, але з накопиченням протесту і репутаційних втрат для влади. Частина міцності, а там і так все рихленько у влади, з точки зору довіри, сприйняття легітимності і рішень, то що буде серйозно підважена цими акціями, бо влада виходить з нехай лайтово, але від'ємним результатом. Якби, звісно, не прибрали Сирського, якби не призначили Драпатова, то все було б взагалі геть кепсько. А так, в принципі, там відсотків на 70 вони програму виконали, відсотків на 30 відгріблі. Ну, а все це, як завжди. Спочатку треба політичну капрофагію зайнятися, поїсти великою ложкою, а потім можна зробити так, як треба. Ну, що ж, якщо їм так подобається.
Що зробиш? Знаєте, я сьогодні говорив зі своїм побратимом, він мені каже, от в мене донька і син, вони, різниця 2 роки між ними. Студенти, вони ходили на ці майдани, картонкові майдани, протести. І, мені подобається картонковий майдан, ну, звучить красиво. І він телефонує і каже, от ми говорили, він каже, я йому говорю, а що вони кажуть? Тато, Фьодоров вже так багато для тебе зробив, щоб тобі легше служилося. Він починає реготати. І він каже, ви мене запитали? Говорить, ну так, ну от як ти, що б ти був? Ти вже теж приєднався? Ти ж ходив на всі майдани. І тут каже, дивись, я ходив на майдани за Україну, а не за когось окремо. І це перша історія. Це каже людина, ну, скажімо так, звичайна, не політик, не публічна людина. А друга він їм каже, але я радий, що ви набираєтесь протестного досвіду, бо в Україні це необхідно, бо владу треба постійно тримати в напруженні. І отут він правий на 100%. Я з ним погоджуюсь так само. Єдине, що сьогодні вони вже не пішли на цю ходу. І я запитав його там, а чому? А він каже, а є все пояснити. І вони спочатку впиралися, все інше, а потім почули, і що? Кажуть, але ми ж зробили найбільше. Ми добилися, щоб з'явився Драпатий. Він каже, 100%, без заперечень. Вони своє виграли. Плюс вони там розповідають про те, що, бачиш, там заступницю призначили в Міністерство оборони класно, те. Тож є якісь моменти, на які, як маркери, вже молодь відреагувала. Але скажи мені, будь ласка, от я розумію, коли молодь щось не розуміє. Ну так, така тавтологія, але в них не вистачає досвіду, знань, життєвого досвіду. Інколи розуміння процесів, хто ховається. Дивись, я в їх віці так само не дуже добре розбирався. Але президент же не має права на такі помилки. І коли президент в інтерв'ю каже, в Україні загинуло на цій війні близько 50 тисяч військових, то він повинен розуміти, що кожне його слово на вагу навіть не золота, а на вагу довіри до влади. Бо 6 лютого цього ж року він заявив про 55 тисяч. І тут питання, або в нас відродилося 5 тисяч за цей період, який він вважав загиблим, або він не пам'ятає, кому що казав, або для нього 5 тисяч людей – це туди-сюди. І от тут багато запитань. Я сьогодні навіть написав з цього приводу допис, де написав тільки одну річ, що в Ізраїлі уряд знає реальну кількість загиблих, і вся країна знає. Тому що серед загиблих діти, батьки, брати, сестри, чоловіки, дружини, свої. Наприклад, у керівника Генштабу Айзенкота в нього загинув син і племінник на цій війні. І в Ізраїлі це сприймають як так, горе в сім'ї, але так, щоб хтось здивувався, у Бібі Нетаньягу рідний брат загинув на спецоперації. Як би хто не ставився до Нетаньягу. І ще раз кажу, для них є розуміння. Кожне життя безцінне. І тут виходить президент і робить заяву. Десь біля 50 тисяч. Скажи мені, будь ласка, це питання до тих, хто готував Зеленського? Чи це питання до ставлення до цих втрат? Я, до речі, не думаю, що це і питання до тих, хто готував, і питання до ставлення. От я би тут не надавав би цьому зайвих контекстів. Я думаю, просто питання до того, що Зеленському на цю тему складно говорити, і він не хоче на неї говорити, і тому плутається. Бо він же ж почав з того, що я би не хотів би зараз, тому що росіяни, і після цього навіщось назвав цифру, і одну, і другу про 400 тисяч. Хоча за язика його ніхто не тягнув і додав, що ще є велика кількість безвісті зниклих. Тут просто потрібно або вже називати цифру, тоді вона має бути точною, або просто тоді вже не називати цифру, а говорити загальними показниками, відносними цифрами, у відсотках до росіян. І тоді журналіст запитає, це ви маєте на увазі, що українців, значить, така кількість? Зеленський може сказати, я вам сказав ті цифри, які мав сказати. Це про... Я думаю, що це не про підготовку. Явно його до цього ніхто не готував. Готували би інакше, відповів би, краще відповів би. І це не про там ставлення до цих цифр. Там навпаки було видно, що
йому не його питання, він не отримує задоволення, як кажучи, від відповіді на це питання. Тому отут я все ж таки схильний вважати, що дається в знаки політичний непрофесіоналізм і неготовність, і, на жаль, непідготовленість до того, щоб відповідати на подібне питання. А оце якраз значно гірше, ніж якби його готували би. Те, що його не готували по цьому питанню, і те, що він не хотів готуватися. А питання, скільки втрат, ну, зрозуміло, що це топ-3 питань, яке поставить будь-який іноземний журналіст президенту воюючої країни. Завжди. Вибач, він як верховний головнокомандувач зобов'язаний знати точну кількість. Зобов'язаний. Це його обов'язок перед державою, перед кожним, хто загинув. Бо кожна людина, яка віддала своє життя за Україну, кожна, життя, здоров'я, віддала за те, щоб він керував країною. І якщо б не ці люди, він би керував в екзилі. Десь зі своєї італійської вілли або з Бейкер-стріт, з квартири, яку він купив на гроші, які вивели з Приватбанку в Лондоні. А він керує з України і живе своє краще життя. І він отак ставиться до людей. Знаєш, я тобі хочу чесно сказати. Я погоджуюсь, йому не подобається. Може не подобається, тому що жоден його товариш, бізнес-партнер, навіть його фітнес-тренер не причетний до Сил оборони України. Вони всі або заброньовані, або знаходяться за кордоном. Або отримали підозри в корупції. Може тому, не знаю. Але ти правий, йому не подобається ця тема. Але чомусь, коли про ці теми запитують, наприклад, в тому ж самому Ізраїлі, то кожен топовий політик, топовий, не всі, а топові політики, і не тільки військові, хоча, давай відверто, там вже всі майже 99% мають військове минуле. Так от вони чомусь називають і імена, і хто, і що, і як. І коли кожен рік по телебаченню йде Йома Зікарона, це День пам'яті, іде такий перелік по телебаченню з 6 ранку, якщо я не помиляюся, просто погано пам'ятаю це, але коли я перше побачив, я був здивований. 6 ранку, це напередодні Дня Незалежності Ізраїлю, іде перелік всіх, хто віддав своє життя. І вся країна це згадує. І це не номінально, це факт, бо кожен пам'ятає близьких до себе людей і розуміє, що кожне життя, яке віддали за Ізраїль, це і за кожного іншого, хто може жити в Ізраїлі. Тож президент має знати такі речі. Має. Безперечно, і більш того, він кожного ранку отримує смс-ку про кількість втрат, безвісті зниклих, поранених тощо. Тому те, що немає зведеної цифри, і те, що немає готової відповіді на це питання, я ж кажу, це ознака непрофесіоналізму, причому не стільки команди, скільки безпосередньо його в цьому питанні. Погоджуюсь. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, президент має знати, Верховний Головнокомандувач має знати реальну кількість загиблих в Україні до одиниці, до десятки, до сотні, але має чи ні? Чи ні? Напишіть це, будь ласка. Це важливо. Я буду вам кожному дякувати за це. І підпишіться, будь ласка, каналу потрібна ваша допомога. Канал намагаються мінімізувати, канал атакує влада, на канал намагається накласти санкції. Потрібна ваша допомога. Ставте вподобайки, поширюйте відео, підписуйтесь і коментуйте. Напишіть, до речі, не тільки те, що я просив, а ще звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це важливо. Місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, ми завжди дивимось, звідки ви спостерігаєте за нами і читаємо. От, наприклад, Віра Слоцька, Варшава, Дубна, вітання з Вінниці, Харків, Київ вітає, Кременчук вітає з Краміка. Сильно. Вітання з Черкащини, Бердичів вітає, Черкаси, Одеса, вітає Воскресенка, Київ. Колись на Воскресенку так любив їздити в кінотеатр «Аврора». Вітаю з Білостоку, Польща, вітаю з Воскресенки, Київ. Мої вітання з Херсона. З Ізраїлю вітають, Одеса вітає Франківськ, вітає Троєщина, Київ, дякуємо, Київ вітає знову, Німеччина, вітає, от величезна кількість людей, я дякую всім, Шервудський ліс навіть вітає, це вражає, я сподіваюся, це не Робін Гуд, Кривий Ріг вітає Вишгородщина, Сумська область, я дякую вам. За те, що ви пишете, реагуєте, я буду залюбки зачитувати далі. Будь ласка, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь наш ефір і що ви думаєте з цього приводу. Дивись, сьогодні з'явилося декілька новин, які фактично ставлять хрест на тому, що ми отримаємо найближчим часом ліцензії на виробництво
Петріотів, якщо деякі блоки нам можуть ще дозволити виробляти, блоки, хочу нагадати, там декілька десятків компаній взагалі виробляють весь процес, не тільки там якась одна компанія Lockheed Martin чи Boeing, там величезна кількість. Але сьогодні з'явилася інформація, що Трамп не впевнений, чи не дадуть США ліцензію на виробництво ракет до системи Петріот. В інтерв'ю Financial Times президент США сказав, що Вашингтон розглядає це питання і заявив це після того, як Зеленський сказав, що є добрі новини. Пам'ятаєш, він вийшов з тоді, сказав, є добрі новини, ми переговорили, все супер. Він казав, що на зустрічі з Трампом обговорили виробництво в Україні ракет-приховувачів Петріот. Я тоді сказав публічно, я сказав, що це буде неможливо. Ба більше, вже навіть Боїнг через журналіста Крістофа Ваннера з Die Welt німецького повідомив, що відмовляється надати ліцензію на головну, що є в цій ракеті, на головку самонаведення. І Трамп не може примусити зброярські компанії передати Україні технології. Ну, Трамп не цар, не може і не планує. Більше того, якщо хтось відмовиться, то до нього не прийдуть з ДБР чи СБУ, щоб щось зробити. Ну, так Америка влаштована. Там теж перегиби неймовірні, але ще раз кажу, це зрозуміло. Мої джерела на Вашингтонщині кажуть, є дві головні причини, чому Україна не отримує ці технології. Перша і головна – це те, що є відверте побоювання, що як тільки ці технології з'являться в Україні, вони з'являться на Росії. Хтось продасть, передасть, вкрадуть, що завгодно. Приклад, коли Зеленський каже, ми ще не почали наступ, а вже план цього наступу був на столі в Кремлі, мені сьогодні нагадали якраз з приводу цієї історії. А знайшли того, хто передав? Ні. А зараз ми передамо ці технології, їх теж хтось передасть, і знову ніхто не знає, хто винний. Це перше. А друга історія, ну, скажімо так, на цьому заробляють величезні гроші. Є відвертий дефіцит і попит. То який сенс віддавати Україні те, що, скажімо так, можна продати самим? Хоча друга історія якраз на другому місці. На першому місці недовіра партнерів до України. Скажи мені, будь ласка, чи можливо це виправити? Чи відверто визнає Зеленський, що ми не отримуємо зараз ці можливості виробництва? Бо мені це нагадує історію з томагавками, пам'ятаєш? Він навіть поїхав за томагавками, хоча всі знали, що не дадуть. Ба більше того, немає запускних для томагавків, бо вони запускаються або з підводних човнів, або з кораблів. У нас їх немає. А тайфуни, наприклад, це запускні такі стаціонарні, їх просто не те, що на складах немає. Їх така обмежена кількість, що не вистачає навіть споживачам томагавків. Це для розуміння. То в мене до тебе запитання. Що у нас попереду з Петріотом? Бо сьогодні з'явилася ще одна історія. Трамп, я не знаю з якого переляку, як так добре поговорив Зеленський з Трампом, повідомив, що відмовив надавати ті 300 ракет Петріоти, про які казав Зеленський. І ця ситуація взагалі мені дуже не подобається. Ну, про 300 ракет взагалі за гранню. Подивимось, куди це і Це як піде. Це відвертий треш. Це відвертий треш. Абсолютно. І причому я не розумію реально причини і не розумію ні причини цього рішення, ні причини озвучення цього рішення зараз, ні причини прийняття. Ну, коротше, це просто якась нісенітниця в стилі Трампа, у якого просто думка може змінюватись впродовж однієї години декілька разів в різні боки. Тому це взагалі поза аналізом до психіатрів фраз. З приводу Петріотів я не настільки категоричний, що ми не зможемо виробляти їх, але скепсис поділяю. Чому? Бо я також не думаю, що нам дадуть змогу виробляти повністю Петріоти. Як мінімум, частина компанії дійсно не захоче передавати свої технології, тому що це комерційна історія, перш за все. З приводу аргументу, що вони росіянам достануться, чесно тобі скажу, я вважаю, що це абсолютно надуманий аргумент. Чому? Тому що значна частина озброєння американського вже і так постачається Україні, і цей аргумент вже був давним-давно, що може потрапити до росіян. Є ціла низка озброєнь, в яких вже українці вносили свої зміни, інженерні зміни в виробничі ланцюжки американські, і по дронам, і по деяким іншим позиціям, навіть не озброї, а цілком собі класичної зброї.
І ця документація, скажімо, тут писалася, тому також абсолютно не відповідає дійсності. Всі необхідні формальні зобов'язання були взяті Україною ще задовго до того. А якщо говорити про витоки даних, то це не в Україні. Дані витікали через Discord з розвідні дані, потрапляли через просто зливи документів, і не в нас, очільниками розвідки, знаходилися люди, які розповідали про різні теорії змови і просували російську пропаганду відверто. Ну і зрештою, не знаю, звісно, але мені здається, що до такого навіть наші ніхто не доходив, щоб наші переговірники здавали свої телефони росіянам, а потім повертали, коли повертали їх собі, не віддавали їх власним спецслужбам на перевірку, чи не встановили туди ШПЗ. Це шпигунське програмне забезпечення і інші різні приколи, які з цим можуть бути пов'язані. Тож вже не буду просто там навіть іти в деталі, але історія російсько-української війни коли-небудь потім, коли розсекретять багато чого, буде дуже цікава в частині, скільки зливів інформації відбувалося саме через американські джерела росіян, а не через української інформації, яка чомусь, коли не потрапляла до американців, залишалася секретною. А коли потрапляла, то от зовсім не факт. Тому я думаю, що цей аргумент, він дуже притягнутий за вуха. Але ним користуються, тому що дійсно великі гроші і не хочуть ділитися тими даними, які можуть бути не з росіянами вкрадені, а щось може бути сплагіачене. Бо в нас з захистом персональних даних і, зокрема, інтелектуальної власності все дуже геть кепсько. І от щось візьмуть, сплагіатять, що зроблять? І що американці в українських судах, в Печерському суді будуть відстоювати, що в них скопіпастили щось, наприклад, і виробляє тепер це який-небудь завод в підвальчику в районі 7-го кілометра. Ну, я, звісно, жартую, але тим не менше наподобі. Зрозуміло, що вони хочуть залишити в себе і технології, і можливості контролю. Раз. Друге, з приводу того, чому я значно оптимістичніше за тебе, хоча скепсис поділяю. Це тому, що може бути часткова локалізація в Україні. Виробництво ракет, певних двигунів, фюзеляжі тощо, але, наприклад, системи наведення, які виробляє Боїнг, вони можуть постачатися готовими. Так само, як це робиться на інші заводи, наприклад. І в такому випадку, окей, нам передали там 70, 80, 60% автономності в виробництві ракет, а в тих частинах, де достатньо легко наростити виробництво комплектуюче, бо завтик в виробництві Петріотів, він не в головках наведення. Вони, до речі, наскільки я пам'ятаю, хоча тут не буду залазити і стверджувати, але, по-моєму, уніфіковані з цілою низкою інших ракет. І, відповідно, нарощення їх кількості виробництва, по-моєму, набагато легший процес, ніж в цілому, якщо ми говоримо про ракети Петріот. І комерція. Виробництво в Україні не означає, що це безкоштовно. І ліцензії передаються, і роялті платяться, і експортні обмеження так чи інакше можуть задіювати, що, наприклад, певним країнам не передається або тільки при згоді Сполучених Штатів як країни походження там 2 комплектуючих 2 болтів в цій ракеті. Ну, я вже не кажу там про наведення, все інше. Так само, як це було з передачею Україні тих самих F-16 або іншого озброєння, яке навіть вироблено в Європі, наприклад, але по ліцензії американській або з окремими американськими комплектуючими. Зараз не буду називати певні типи озброєння, і з якими ми мали пробуксовку на роки, навіть не на місяці, через те, що там буквально 2 болта було американських. А адміністрація Байдена виходила з концепції не ескалації війни, контролю за ескалаційними ризиками, і, відповідно, не давала таких дозволів. Тож і тут можна вибудувати так комерційну конструкцію, що це буде вигідно всім, тим паче, що ринок дефіцитний, попит на ці ракети шалений, і якщо його не закривати, то питання місяців, років, але на ринку з'являться аналоги Петріотів, і з той же Арісте Мамбу такі випустять і допілять, і інші виробники з'являться, щоб закрити цей ринок, оскільки Lockheed Martin просто не буде встигати задовільнити той попит, який є. І ціни не можуть безмежно зростати на ці ракети, тому що все одно їх потрібна певна кількість на ринку. Якщо ви її не виробляєте, то ну окей, в 10 разів дорожче вас куплять. Але коли воно з'явиться вже в 10 разів, то буде вигідніше купувати інші типи озброєння і з'являться точно аналоги і все інше. Тому ринок тут працює якраз
на таку кооперацію. А інсинуації з приводу передачі розвідних даних, вони прикриваються вузьким економічним інтересом конкретних груп, як на мене, просто маскуючись під національні патріотичні інтереси. Ну, що ж можу тобі сказати? Що сподіваюся, що все ж таки ми досягнемо якогось результату, тому що це той самий випадок, коли не тільки це нам потрібно, а якщо ми зможемо активно і ефективно протидіяти росіянам, то самі американці можуть це використовувати для того, щоб демонструвати, наскільки ефективна їх зброя, наскільки вони як партнери надійні, про що зараз говорять, ну і я мовчу вже про вибори, на яких це можна використати по повній. Бо поки ми спостерігаємо якраз, що у росіян є величезна, у американців є проблема, що росіяни тиснуть, а американцям нема чим відповісти. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому у нас є ще одна тема, яку я хочу з тобою обговорити. Я говорив з тобою до того. Я помітив, що того ж самого Краматорська, того ж самого Слов'янська, того ж самого Херсона майже нема в інформаційному просторі. Анонімні телеграм-канали, великі ЗМІ інколи висвітлюють подію, але, скажімо, я би не сказав, що приділяють багато уваги і взагалі, тому що відбувається. Мені херсонці кажуть, ми бачимо, попали по дому ракета, да, це трагедія, да, там люди, да, ми все розуміємо. У нас каби стирають місто кожен день, і такої уваги немає. І вони кажуть, нас кинули на призволяще. Все, ми нікому не потрібні. І я їм пояснюю, да ні, так працює інформаційне поле. А потім я подумав, ні, за що не праві. Це дійсна проблема. Це проблема. Бо, наприклад, сьогодні Тім Златкін, якого ми з тобою обидва знаємо, наприклад, написав допис, в якому перерахував, що сьогодні відбулося в Краміку. І я от подивився, я тобі хочу сказати, він має право на це. От, дивись, ввечері по спальному району росіяни фігнули одразу 4 200-кілограмовими кабами. Вночі місто крило російське РСЗО. Зранку російські дрони знищили 4 цивільних автівки, а FPV-шки вже ганяються навіть за людьми біля лікарні. Світло вмикають лише інколи, газу і води немає в більшості будинків, тиша в місті сприймається як щось надзвичайне. Це новини Краматорська за півдоби. Місцеві новини. Бо їм нема місця в загальнонаціональних та міжнародних новин, оскільки весь ефір заповнена ракета, яка потрапила у Львов. Це не про ракету у Львов, це про те, що інформаційна політика, на жаль, має сьогодні спотворений жахливий вигляд. І про те, що потрібно говорити, ми не говоримо. Скажи мені, будь ласка, тобі не здається, що це зайшло вже доволі далеко? Здається, але воно зайде ще далі, тому що у цього є декілька системних причин. Вибач, і тобі ще одне питання. Вибач, догонку просто. А тобі не здається, що взагалі питання фронту і прифронтових міст навмисно замовчується, щоб у людей не було відчуття війни? Бо війна там, десь, далеко, в новинах же її немає. Ні, до речі, я от не вважаю, що це спеціально, і згадай з 2014 року і далі, як це відбувалося. В мене просто в моїй персональній, скажімо, там долі і досвіді, це ж не вперше я спостерігаю подібні процеси. Я бачив, як він народжувався зсередини, як він розвивався, і зараз все йде абсолютно по тим самим лекалам. Але у цього є декілька серйозних причин. І вона не в тому, що хтось там зверху прийняв рішення, що не говорити про війну. Нічого подібного. Ну, кому в нас можна це сказати, чи як? Ну, на марафоні можна рознарядки спустити, але, знову ж таки, навіть на марафоні, якби люди знали, що там немає єдиної редакції, а є редакції різних телеканалів, і скоріше там хаос, ніж, не знаю, там єдина редакційна політика, якась цензура тощо, ну, там немає тієї цензури і тієї редакційної політики, як це вважається і вважається. Може, тоді б у марафону були б абсолютно інші рейтинги, і це був би дійсно дієвий інструмент. Нехай такий негідницький, можливо, якийсь злобний, але геніальний. А так ми бачимо, що це просто
стагнуюча історія, яка необхідна для того, щоб з олігархів зняти фінансування їх телеканалів, для того, щоб журналісти не пішли по світу, ведучі, режисери, звукорежисери, всі інші, і зберігти принаймні основи цього ринку, які формувалися десятками років, тому що просто немає ні ринку реклами, нічого об'єктивного. І це так само, як там підтримка певних бізнесів, так само тут підтримка цієї когорти професій. Але повертаємось до теми невисвітлення. Перший момент – це локальні медіа, які позакривалися, тому що вони здебільшого жили від локального політичного процесу. Коли у кожної фінансово-промислової групи маленької, локальної, або у кожного там напівкримінального угруповання, у кожного місцевого царька мав бути обов'язково своя газета, свій сайт, свій канал, своє радіо. Ну, це рідше. Але телеканальчик мав бути місцевий який-небудь, регіональний або міський, районний, свій сайт обов'язково, якийсь свій журналіст придворний, який буде їздити і фотографувати, і писати хвалебні оди. В 95% випадках може займатися реальною журналістикою, але в 5% випадків має обслуговувати конкретного власника, який забезпечує можливість цій людині займатися своєю професійною діяльністю. Ну, класична схема. І от війна. І все це накривається, і все це закривають. Подивіться, яка кількість медіа залишилась в Одесі, наприклад, яка кількість в Дніпрі, яка кількість в Запоріжжі, в малих містах, в інших. Тому вони виступали ключовим джерелом для новин в національні медіа, тому що коли сидить редактор хоч на національному каналі, хоч на національному інтернет-порталі, він бере інформацію з інформаційних агентств, з агрегаторів. Ну, умовний Укрнет. Відкриває стрічку, і там іде новини. А там якраз в агрегаторі є купа локальних медіа. А й зараз їх там нема. Відповідно, нікому говорити. Другий момент. Ці національні медіа зазвичай мали свої локальні корпункти. Першими під ніж пішли корпункти закордонні. А потім пішли корпункти внутрішні, регіональні тощо. Просто немає у медіа змоги, грошей для того, щоб утримувати локальних журналістів, які будуть передавати цю інформацію. Мало у кого залишилися там якісь дуже точково, вони всі на паях між багатьма медіа тощо, окремі люди, які залишаються. І це другий важливий момент, цей розрив, який відбувся. Третій момент – це інформаційний порядок денний, який будується від хайпу. Не від реальних подій, не від сюжетних ліній, наприклад, стандарт BBC. Якщо про щось сказали в ефірі, то мають цю тему згадати через 2 тижні, через місяць, через рік і через 10 років, якщо вона не вирішилася. Але має бути логічно. Якщо сказали А, має бути пункт Б, після якого відкладається в сторону. А не так, що сказали і забули. А далі, а Бог його знає, а що там? Та не знаю, не відслідковували. Ні. Це все має тягнутися. І це правильний стандарт. Але в нашому випадку все піксельно роздроблено. Сьогодні тут, завтра там, післязавтра третє, четверте, 25-й, і вже ніхто не пам'ятає, що там було сьогодні зранку. Не те, що було місяць тому або тиждень тому. І відповідно тоді в фрагментованому цьому потоці немає зарезервованого місця для того, а що там в регіонах, а що там в прифронтових територіях, а що там робиться конкретно на лінії фронту, а що робиться в містах, які найбільше страждають. Але тут же одразу скажу, що це не тільки про міста, які прифронтові страждають, а хтось знає, що відбувається в Тячеві, або в Вараші, або в національному медіа, може, Мірєфа себе бачить, або, може, Ніжин, чи, не знаю, Городок Львівської області, наприклад. Або всі ці десяток ямпілів, які по Україні розкидані в різних областях, від Донецької до Вінницької. Ні, їх також нема. І тому четверта теза. Це не про дискримінацію когось конкретного, а це про те, що цього ресурсу просто нема. І просто кожен, сидячи в одному з ямполів по Україні, він каже, нас не показують, бо, мабуть, тих показують. А ви придивіться, ви там і їх не побачите. Ви ні болю Херсона, ні болю Харкова не побачите однаково, окрім, мабуть, Суспільного.
яке принаймні старається це робити, і тут просто хвала і пам'ятник тим, хто це робить. Окрім малих локальних медіа, які ще залишаються на ентузіазмі, на грантовій підтримці, на просто підтримці певних небайдужих місцевих бізнесів або мігрантів за кордон з цих міст, які там відкрили бізнеси, тощо якусь можуть копійчину кидати для того, щоб їх локально в їх громаді локальне медіа, де там не знаю, їх однокласник журналіст не накрилось мідним тазом. От тільки на такому ентузіазмі це тримається. І це питання національної інформаційної політики. Бо якщо немає локальних медіа, немає локальних радіостанцій, інших джерел отримання інформації, то тоді п'ята теза, барабанний дріб. З'являються телеграм-канали як замінник всієї цієї інфраструктури, яка мала б давати інформацію. І також користуватися в тому числі і телеграмом, як же ж без нього. Але бути альтернативою. А хто тоді спонсорує? Правильно. Або той, хто хоче зманіпулювати вашою думкою в своїх економічних або політичних інтересах, тобто там гемблінг, там будуть якісь політичні гравці, які хочуть просто ситуативно зняти гешефт. Або до бабки не ходи, там будуть російські гроші. Там буде російський вплив. І таким чином ми можемо побачити, як в Телеграмі, і, направду, не тільки в Телеграмі, а просто в нас користуються каналами в Телеграмі. Ну, от якось в WhatsApp вони не прижилися. В Вайбері також росіяни присутні серйозно, не тільки в Телеграмі, на каналах. Просто там трішки інша природа. Там різні домові, шкільні, по інтересам і так далі. Там складніше заходити, там потрібно тримати не стільки редакторів, скільки ботамережі тощо, які заходять, правильно розносять інформацію і через таргетинг правильно діють. Але і там росіяни діють. Бо в них є і гроші, і натхнення, і цілі, щоб це робити. Тож, коли ми говоримо зараз про те, що міста себе не бачать, направду це лише верхівка набагато глибшої проблеми з безпекою національного інформаційного простору, яка фруструє така ситуація, як власне населення, яке каже, нас там нема, ми себе не бачимо, так і дає змогу ворогові користуватися цими прогалинами. Знаєш, ти правий. Біда тільки в тому, що те, що ти правий, не виправляє ситуацію. Тут же бажано, щоб наша влада відреагувала, а я поки не бачу ніякої реакції. На превеликий жаль. Бо влада і далі зацікавлена в тому, щоб інформувати про якісь свої позитивні речі, є бачки, кешбеки, вовини тисячі, а не для того, щоб вибудувати національну інформаційну політику. Ну, на жаль, саме так. Ну, до речі, знаєш, вибач, я переб'ю Да. тебе. От в мене буквально перед нашим з тобою спілкуванням за годину закінчилася нарада з нашими регіональними координаторами, і в мене постійно лягає на стіл аналітика і зрізи щомісячні по кожній області, що відбувається. Тому я в своїх стрімах говорю і про Херсон, і про Запоріжжя нагадую про ситуацію. Я спеціально за останні 2 місяці в мене сукупно відрядження, тільки остання хвиля відряджень, це 7 з копійками тисяч кілометрів. І я спеціально в Дніпро з'їздив, я їздив в інші міста. От в Запоріжжя не доїхав, так вийшло. В Павлогради тощо, для того, щоб своїми очами дивитися і для того, щоб бути присутнім там. Бо коли ми презентуємо аналітику, коли ми спілкуємося з місцевими, я розумію і бачу по очах, наскільки для людей важливо, що хтось приїхав з Києва і що їх чують, їх бачать, з ними спілкуються, і що хтось, можливо, щось десь донесе, можливо, щось про них скаже, але навіть просто те, що, ну ви ж там в своїх Києвах, або там в своїх Львовах, або там ще десь сидите, а людині, яка сидить під кабами, людині, яка сидить в прифронтовій території і сидить під ризиком того, що а ще окупують частину області, чи не окупують, а чи не дійдуть до твого міста, чи дійдуть. Це ж постійне питання, яке мені ставлять в низці міст. Їй зрозуміло, що дуже важливо, щоб до неї хтось приїхав, щоб бачити, що вони присутні в національному порядку, да побачити хоча б по телевізору інформацію в національних медіа про те, що в них там відбувається. Тому це вкрай важливо, навіть з точки зору тієї самої морально-психологічної і когнітивної стійкості. до речі, раз ми зачепили журналістів, давай поговоримо і про них. 27 липня в Києві поліція затримала журналіста громадського Євгенія Шульгата. Поліціянти зупинили таксі, в якому їхав журналіст, і надягнули на нього кайданки. За словами правоохоронців, підставою для зупинки нібито стало порушення правил військового обліку журналістам. Ну, але, знаєш,
дуже цікава історія, коли адресно вищемляють. Зараз поясню, про що йде мова. Водночас, відповідно до документів, які є в розпорядженні самої редакції громадського, жодних порушень правил військового обліку журналіст не має. Найцікавіше, що в 24-му році, а на той момент журналіст слідства інфо Євгеній Шульгат, який викрав тоді елітне майно керівника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка, теж хотіли вручити під повістку. Саме йому тоді знову. Ну тож, скажи мені, будь ласка, оця історія, вона ж підіймає 3 головних питання. Чи використовується владою мобілізація як засіб закрити рота, чи заважати роботі журналіста? Це перше. Друге, чи є у нас вибіркова мобілізація? Ну, наприклад, коли Монатіка ніхто не бачить, коли, наприклад, якихось там, ну, я навіть не знаю, когось з друзів Зеленського ніхто не бачить, а от Шульгата якось дивно постійно намагається зачепити. І третє, чи може статус журналіста давати можливість ігнорувати мобілізацію, коли такі відомі журналісти, як Бутусов, Калуш, Бігус, Олександр Янковський служать в рядах Сил оборони України. І до речі, а чому ані Федоров, ані жодна людина з його команди не обрали для себе шлях приєднання до ЗСУ зразу після того, як закінчили працювати в міністерстві? Це не для цього росла діточка? Слухай, от зараз ти дуже класно, як на мене, ці 3 ключових питання окреслив, але по кожному з них в мене зараз буде дуже не чорно-біла відповідь, направду. Давай. Хоча вся ситуація, вона, і всі 3 питання, вони абсолютно справедливі, тому що вся ситуація, вона вкрай є, я не знаю навіть слово підбирати, неправильною. Таке майже дитяче слово підберу, для того, щоб не використати нічого міцнішого в плані означення. Перше, чи використовується владою вибіркова мобілізація як елемент зведення рахунків? І так, і ні. Чому? Бо точкові приклади подібні існують, але здебільшого за цим стоїть не стільки абстрактна влада чи центральна влада, за цим стоять окремі персонажі, які зводять свої персональні рахунки, користуючись владними повноваженнями. Бо по них розслідування провели, бо їм бізнес-інтерес десь утиснули, на хвоста десь наступили. І здебільшого такі процеси прицільної і злочинної мобілізації, бо вибіркова подібним чином мобілізація є злочинною, це засіб зведення рахунків, вона відбувається саме на низовому рівні. І буквально ледь не те, що в кожній громаді. Ну, от можемо по будь-якій області взяти, зробити зріз, і якщо ми там підемо спілкуватися, піднімемо якісь зв'язки, все інше по-теплому, тощо, ми точно знайдемо таких випадків уйму. І значна частина конкретно знає, хто, де, кого, чому і як мобілізували тощо. Тому, перш за все, це не про влада, яка там, бо в нас критики влади уйма, і всіх не перемобілізуєш, і випадків там серед критиків, коли мобілізовували їх, ну просто, мабуть, раз, два, 3. А при цьому тисячі тих, кого не мобілізовували. Хоча, можливо, частина, до речі, сама боїться того, що їх можуть мобілізувати і може займатися самоцензурою. Цей фактор також потрібно враховувати, що точкові залякування також діють як більш системний ефект. Тому це про можливість зловживати мобілізацію, а не стільки про там владний механізм репресій. От до рівня репресій це не дійшло. Як на мене, і там навіть близько не знаходиться там. Але до рівня зловживання не просто дійшло, а укорінилося як частина системи. Друге, сама вибірковість мобілізації чи можлива? На це питання частково вже відповів так, і вона не просто можлива, а коли система позбавлена реальних правил, прозорих, зрозумілих, коли ТЦК відмовляється носити бодікамери, коли людей можуть там групи оповіщення з іншого міста приїхати в інше місто чомусь мобілізовувати, коли можуть прицільно зупиняти машину під конкретну людину, як цим журналістом, і казати, ви порушуєте і виймати, ну тобто таксі. Тобто це прицільна історія. Коли все це трапляється, то зрозуміло, тобто немає єдиних правил гри. В чому і проблема з мобілізацією? Одна з ключових, не єдина, до речі, системна. Третій момент.
Це про статус журналіста, чи є він інтелігенцією. Безперечно, не є інтелігенцією і не мав би бути інтелігенцією. Є і мали би бути, ну верніше, є правила нині, які сфери є критичними, некритичними, є зловживання на цьому, є різні способи уникнення мобілізації, всього іншого. Але, на мою думку, вся ця система, вона взагалі порочною є. Не мало би бути як явище бронювання, не бронювання, всього іншого. Мав би бути ротаційний принцип, циркулярний принцип взаємодії фронту і тилів, коли не всі одночасно воюють, але всі можуть пройти через війну. І коли зрозуміло, скільки по часу, як враховуються твої знання, досвіди, стан здоров'я тощо, але кожен має сліпий, хромий, дурний, розумний, геніальний, айтішник, кухар, стрілець, мисливець, не знаю, будь-хто. Під час війни всім знайдеться місце. І не всі необхідні на передовій. Але окей, на передовій один коефіцієнт, в тилах інший коефіцієнт. А якщо ти взагалі в трудовому резерві в цей час, так, тому що певні спеціальності необхідні в тилах. І, до речі, коли ти сказав про Монатіка, ти знаєш, в мене частина мого життя пов'язана з музикою і музикальною індустрією була пов'язана певною мірою. У Монатіка є 1001 можливість для того, щоб потрапити в армію, потрапити в той підрозділ і таким чином, щоб взагалі не воювати. Зрозуміло, як у багатьох інших подібного штибу людей. Але до його честі він якраз подібною історією не займався, наскільки я знаю, і навпаки, просто збирає, донатить гроші і допомагає армії, але при цьому не профанує, що нібито він служить в армії, нібито він там танки гризе, як Барбаріс. І по багатьом іншим так само ситуація діє. І мало би бути так само, бо одні потрібні тут, інші потрібні там. І ці можуть бути потрібні потім на іншому напрямку. Те, що в нас немає трудової мобілізації, це також проблема. Те, що в нас немає альтернативної служби, це також проблема. Під час війни це було б необхідно. Те, що в нас немає строків демобілізації, без цього жодна мобілізація не може бути взагалі і в поміні, вона просто існувати не буде, тому що це відчуття програності в карти з'являється у тих, хто першими пішли. Вони в результаті більше всіх нажухані державою. Це так підбираю, як кажуть, культурне слово, щоб не сказати там інше слово, яким це характеризують самі військові. Тож, повертаючись до теми журналістів. Я вибачаюсь, маленька ремарка, маленька. Ну ти знаєш, я говорив зараз зі своїми побратимами, у нас там неприємність велика. Знаю. І ми обговорювали, і мені один з моїх побратимів каже: Береза, що треба зробити, щоб над мене наклали санкції і вигнали нахрін з армії? Що треба зробити, щоб... Тому що, ти знаєш, я ж думав так, але зараз навіть по пораненню не відпускають. Ну, каже, як є. Я вже не знаю, як це робити. А ми з ним тягнули, з самого початку були разом. І ти знаєш, я дивлюсь на це і думаю, як зробити, щоб наклали санкції. Це теж ненормально. Знаєш, це якраз та сама історія, коли якщо б запровадили вже терміни служби, то нарешті б змінили б ситуацію і ставлення до служби в армії. Бо люди не хочуть йти на довічне. Бо коли хтось навіть збирає донати, навіть там мандрує, все замечательно, чудово, але не причетний до обмежень, які є в армії, а там дійсно, це, повір мені, от я тобі кажу, як людина, яка служила, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Там дійсно величезна кількість саме обмежень. І це б'є очень дуже сильно. Але це треба робити. І от якщо б люди знали, я йду на рік, на 2 роки, але він розуміє, що це дійсно через 2 роки він далі може планувати своє життя, це кардинально б змінило ставлення до служби в ЗСУ. На жаль, цього немає. Вибач. Принцип, який пам'ятаєш, ну ти це не знає аудиторія, але коли перший момент знає моя аудиторія, що декілька років тому я активно намагався змінити ситуацію з мобілізацією. А те, що не знає аудиторія, це те, що і тоді ми з тобою, зокрема, спілкувалися. Це було ще 23-24 рік, коли і з тобою в ефірах ми говорили про це, і я багато разів пояснював, що в нас далі буде просто повна дупа з мобілізацією, якщо зараз не почати нічого змінювати. І робили прорахунки, і багато чого різного, і от принцип, один з елементів, який закладався в моделі, яку просував.
Це коли визначається загальний масив, розуміється, що є відсоток в районі 30, які ніколи в житті не візьмуть зброю в руки. Ну, тобто, що ти не роби, як ти не змушуєш, людина психологічно не здібна до того. Треба дати інші можливості цим людям бути корисними, і вони погодяться, і з радістю це на той момент з них більша частина, скажімо так, з радістю б вхопилася б за таку можливість. Ну, ти не рік, а ти 3 роки, але ти не в мілітарній частині, наприклад. А зрозуміти той кількість, яка реально є, розподілити її на кількість днів в році, розподілити на цикли з розумінням, що горизонт війни дуже довгий, ми маємо відновлюватись під час війни, а не стиратися просто в один бік, що має бути в тому числі недопущення вигоряння, скільки людина може знаходитись на передових позиціях, скільки може в цілому знаходитись в армії, так, щоб її родина не посипалась, так, щоб в бізнесі можна було справи передати і бізнес не накрився, так, щоб можна було підприємству вижити, коли в них мобілізують якихось точкових спеціалістів. І тоді з'являється певний коефіцієнт. Раз людина відслужила, наприклад, рік або 1,5 роки, 2-3 роки вона знаходиться в тилах. Але через 2 роки вона знову повертається, і вона знає, в який підрозділ, бо вона вже за цим підрозділом закріплена. Вона весь цей час буде готуватися до служби, вона сама буде екіпіруватися, доекіпіровуватися. На заводі будуть розуміти, що в них 3 електрика, 1 воює, 2 зараз тут, а потім за 4 місяці плюс-мінус 1 місяць залежності там від ситуації на фронті, в них повернеться той електрик, або піде воювати інший електрик. Або якщо, на жаль, загинув, в них є відсроченість забирання іншого електрика, поки не знайдуть нового третього, йде цей. Тобто це все механізм, в якому бронювання взагалі не потрібно, окрім дуже специфічних точкових сфер. Але при цьому, яка дозволяє людині планувати своє життя, бізнесу і структурі будь-якій є, будь то міністерство, будь то мерія чи щось інше, планувати свій цикл роботи, і армії планувати реальну кількість тих, на кого вони можуть розраховувати, бо на рівні кожного підрозділу це би велося би, а не так, що зараз мобілізують, і дуже хороша ситуація, коли в районі 30-40% СЗЧ ще на першому етапі, а потім з тих, хто не СЗЧ, дуже добре, коли половина, принаймні, ні каси, ні храми і здатні взагалі тримати зброю в руках. А ще добре, коли у тієї третини, яка залишилася, немає великих грошей, або, ну, великих грошей, якщо ми вже потрапили, скоріше за все, немає, а немає якоїсь махнатої руки ще когось тощо, щоб в тилову посаду заскочити. І відповідно там 10-20%, які потрапляють тільки в реальну потребу армії, при тому, що по цифрах було в 5-6 разів більше. Сорі. Та Це про наболіле. погоджуюсь. Я тобі ще одно скажу. Я пам'ятаю, дивись, ми з тобою намагалися виправити ситуацію, і при тому при різних міністрах, і намагалися це зробити. Проблема в тому, що ну це цим людям було не потрібно, вони не розуміли, вони не чули. Та ми з Магдою в березні 22-го пропонували Офісу концепцію взаємодії, інформаційної підтримки і адвокації біженців для того, щоб мати зв'язки, щоб вони не втрачали з батьківщиною зв'язок і через них просувати потрібні речі, а також, щоб вони були мотивовані повертатися. Що тоді мені відповіли? Самі повернуться. Ні! Досвід Сербії і Хорватії говорить, що якщо 30% повернеться – це щастя. Вивчайте просто досвід інших країн. Нікому не потрібно було. З цим теж. Ну, це окрема історія. Ладно, це наша болічна історія, але колись теж і це мене теж. Друзі, я вас дуже попрошу. Будь ласка, в описі цього відео є посилання на канал Олега Саакяна. Бо поки інші пишуть, він відповідає. Притому дійсно відповідає на запитання. А ще в нього є гості в ефірі теж, тому він не завжди сам. Тому раджу вам підписатися на його канал, заходите, тицяйте, підписуйтесь на його канал і буде всім на щастя. Ну, ви точно будете знати більше, а в нього буде більше підписників. Це він. А далі вже може досягати якогось результату, бо це вже синергія двох сил. Ну і не забувайте, будь ласка, підписатися на цей канал, поставте вподобайку. Якщо ви вже поставили, я щиро вам дякую, якщо ні, поставте зараз. Поширте це відео, порадьте канал своїм друзям, знайомим, колегам, родичам, сусідам, приятелям. До речі, ворогам радити не треба. Нафіга, ворогам хороші канали. Ну і не забувайте коментувати. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь наш ефір. Куди закинула вас доля? Ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть про все це. Це важливо, ми будемо дивитися. От Кривий Ріг вітає. Взагалі, я щиро радий, що Кривий Ріг нас дивиться. Далі Одеса дивиться. Дуже цікавий стрім просто. Теж непогано. Так.
Що далі? Так, далі просто коментарі. Багато коментарів. Друзі, пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Так, секунду. Олежа, у мене до тебе питання. Останнє, але тільки не сьогодні. Скажи мені, будь ласка, НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, за перше півріччя 26-го року завершило 415 повних перевірок декларацій, вибраних за принципу ризик-орієнтованим підходом. З 415 перевірених в 412 знайшли порушення. Дивіться, я чого регочу, тому що це 99%. Це щось фантастичне. А всього порушення сума превисила 1,9 мільярда гривень. Тож, перевірили трохи більше 400, 2 мільярди знайшли порушень, і в їх треба заплатити державі. Але найцікавіше, що перевірити треба там декілька сот тисяч. Скажи мені, будь ласка, чи можна казати, що корупція стала головним мотиватором сучасної України для походу у влади? Чому такі результати? І чого чекати далі? Бо я трохи, знаєш, я завжди це цитую, як коли Матія сказав Калнишу, пам'ятаєш, да? Я офігів, Валера, я офігів. Ти не Валера, але Олег, я офігів дійсно. 400 декларацій, 2 ярда. Я порахував, якщо зараз припинять красти і зможуть ці гроші повернути, ми не повинні будемо брати кредити. Ми інших кредитувати будемо. У мене дуже коротка відповідь буде. Це черговий раз показує, що ми не бідна країна, ми просто обкрадена країна. І що проблеми України не в тому, що треба створити 1001 інституцію. НАЗК також створено, 400 декларацій. У мене питання, правда, чому тільки 400? Але чому не 1000, не 4000? Може, більше б суми були. Але поки в Україні не буде створено реально дієвий суд, а далі не спуститься це все до дієвого слідства, можна боротися з корупціонерами до скону літ. Це не подолає корупцію. Можна вираховувати конкретних декларантів, і це необхідно робити, але це також не подолає корупцію. І так, на жаль, можливість корупційного збагачення через те, що відсутня невідворотність покарання залишатиметься весь час. Не те, що в інших країнах немає корупції. Є, але здебільшого вона дуже точкова, або там, де от прям вкрав, змився в Аргентину, пластику зробив і взагалі не відсвічуєш, тобто це багато мільярдів доларів, чи не просто там, не знаю, якихось сотень мільйонів, і один раз і змився, а потім шукають роками і декуди знаходять навіть. Або вона знаходиться в таких мізерних відсотках, що виявлення і боротьба з цією корупцією економічно стає невигідною. І тоді населенню байдуже. Ця компанія взяла підряд на дорогу, чи інша, чи третя компанія. Там зашили якісь 1,5% корупції десь там між на різних ланках, і вона не шкодить критично ані якості, ані термінам, ані вартості. І відповідно, хоч одна, хоч друга, хоч третя компанія би виграла, а виграла якась, яка там кума чиєгось, умовно кажучи. Суспільство того навіть особливо не помічає, бо це критично не шкодить. А в деяких випадках навіть, але це не в українській ситуації взагалі про це говорити, але є цілі дослідження, які говорять про те, що мінімальний рівень корупції, він навіть допомагає розвитку економіки. Тобто ситуація, коли абсолютно стерильна, безкорупційна система і середовище, вона може бути шкідливою, ніж дуже низький рівень корупції в межах 1-2%. Але якщо імунітет падає і корупція виростає вище того, де вона економічно, боротьба з нею економічно є невигідною, то в такому випадку вона стає вже хворобою, яка ослаблює організм. Тож боротися треба за рахунок того, що створювати системні механізми невиживання корупції, а не тільки виявляннями корупціонерів в деклараціях чи ні. Мені важко тобі щось опанувати в цьому питанні. Єдине, що додати хочу, що в 2016 або 2015-2016 році, я можу погано пам'ятати, до нас приїхали в комітет, а я працював заступником голови комітету з протидії корупції. Приїхали британські лорди. Для нас це все було, знаєш, така неочікувана історія.
І ми сиділи, вони кажуть, у вас дуже жорстке законодавство, дуже жорстке, але воно компенсується необов'язковістю покарань. І от поки ви не виправите цю ситуацію, дійсно у вас буде боротьба з корупцією нагадувати рибалку National Geographic. Спіймали, показали, відпустили. На жаль, ми це маємо зараз. Я думаю, що нам буде необхідно реформувати все загалом, і разом, до речі, і антикорупційні органи, і антикорупційний суд, який на сьогодні не виконує свої обов'язки, і багато чого ще. Бо якщо ми це не зробимо, мені відверто лячно від того, що це може зробити вулиця. Втрата монополії на насильство державою призведе до того, що Україна перетвориться у східноєвропейське Сомалі. Цього допустити не можна. Тому запит на справедливість повинен бути задоволений. І задоволений згідно закону. Якщо закони не працюють, їх змінюють так, щоб вони працювали. Це лежить на поверхні. Абсолютно. Дякую. Дякую тобі за сьогоднішній ефір. Дякую за те, що ти був. Як завжди, аргументовано, ґрунтовно і по фаху. Дякую. До нових зустрічей. Все буде Україна. На все добре. Бувай. Па-па. Друзі, вам я дякую, що ви дивилися сьогодні цей ефір. Я сподіваюся, він був більш ніж інформативним для вас. Напишіть зараз в коментарях, задовольнив вас цей ефір чи ні. От це овації, мабуть, я дуже погано бачу, але напишіть в коментарях. Ефір був інформативним, бо інколи, до речі, пишуть, буває таке, що люди кажуть, я все це знав, або мені не цікаво. Напишіть. Був цікавий, корисний, інформативний, чи навпаки. Це буде ваша допомога каналу і ваш фідбек. Дякую вам за це. Тому до нових зустрічей вам. Я сподіваюся, ви вже підписались, поставили вподобайки, прокоментували і поширили, але головне, на чому я впевнений, ви допомагаєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, тримаємося, па-па.